Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Микола Горбань. Слово й діло государеве. Одні з найжахливіших сторінок давнього минулого малюють справи страшної на всю Росію XVIII віку таємної канцелярії. Що ж таке була таємна канцелярія? Що вона робила? Чому її так боялись? Які стосунки мала вона до України? На ці та інші питання дає відповідь книга, видана 1930 року, а потім надовго заборонена і забута, з бажання стерти з людської пам'яті знання, своєрідний оберіг проти підступу, зради, смертельної небезпеки. Ще один втрачений талант – Микола Горбань та його книги. Від давніх, далеких, давно забутих днів до нас дійшли пожовклі, порохом віків укриті папери, пише автор, який просиджував цілими днями в архівах, вивчаючи історію жорстокої боротьби влади з народом. Мабуть, ніхто у колишньому Радянському Союзі не знав так глибоко всі ці страшні сюжети, пов'язані з тайною канцелярією, чия діяльність розпочалася тим, що на тортури було взяти Царенка Олексія, сина Петра І, від його першого шлюбу з Євдокією Лопухіною. До речі, цар наказав постригти її в черниці і відправив аж до Відня. Олексій був безжально скараний. Батько схвалив вердикт тайної канцелярії. Вінценосний кат і сам брав участь у тортуруванні тих, кого йому поставляла тайна канцелярія. Що ж таке була тайна канцелярія? Що вона робила? Чому її так боялися? Та які стосунки мала вона до України? Так характеризував своє завдання автор книги з вельми промовистою назвою «Слово й діло государеве». Ці слова наводили жах на людей. Вони завжди супроводжували підступні доноси і були сигналом смертельної небезпеки. Але спершу про автора цієї незвичайної книжки. Одна зі статей про Миколу Горбаня, написаних уже після проголошення нашої державної незалежності, має промовисту назву «Втрачений талант України». Можна до тих слів додати уточнення «ще один втрачений талант». Здається, навіть не збереглося його портрета. Принаймні, редактори енциклопедії сучасної України не змогли знайти знімка Миколи Горбаня до біографічної довідки про нього, що її написав Сергій Білокінь. Він народився 110 років тому на Полтавщині. У селі Микільському Красноградського повіту жив земський учитель Василь Горбань, який рано приохотив сина до книжки, і, безперечно, саме книжка мала вирішальний вплив на те, яке майбутнє хлопець собі вибрав. Він вступив до університету імені Святого Володимира, де провчився з 1917 по 1918 рік. 18-літній юнак сидів над книжками, а за вікном гриміли революція, війна. Люди намагалися довести одне одному і усьому світові свою правоту, гинули за ідеї та звикали до запаху крові й смертей. Хто значить гадав, углиблений у науку юнак, що колись усе те матиме безпосередній стосунок і до нього. Це йому в університетські роки щастило заховатися від усіх катаклізмів. Це поки що не прийшла по нього жорстока епоха. Але так буде не завжди. Невідомо, що спричинило його перехід до Харківського університету, де він провчився 2 наступні роки. А вже завершував Горбань вищу освіту в ІНО, Інституті народної освіти, яким став той же Харківський університет, змінивши за вказівкою нової влади свій статус. Бо університети, саме як університети в повному розумінні цього слова,
виявилися пролетарській владі непотрібними. Вона культивувала робітфаки і такий собі сурогат колишньої справді вищої освіти, як ІНО. Починалася довга епоха напівосвічених людей і червоної професури, яку годі порівняти з професурою ще недавніх часів. Горбань навчається в аспірантурі на кафедрі історії України. Його головний ментор – такий науковий авторитет, як академік Багалій. Водночас із навчанням він завідує інформаційним відділом Радіотелеграфічного агентства України. Співпрацює з редакціями газет «Вісті» й «Селянська правда». Журналістика дає йому багато, вчить дисципліни думки і лаконічності її викладу. Після закінчення аспірантури він стає науковим співробітником цього ж інституту. Ще встиг, будучи на волі, попрацювати в Інституті української культури та в Українському науково-дослідному інституті сходознавства. Був у комісії вивчення українсько-турецьких зв'язків. Відомий наш літературознавець Олекса Мишанич, який реставрував подієвий перебіг життя Миколи Горбаня, з'ясував, що саме в ті 30 роки молодий учений, котрому було заледве 30, дивував широтою своїх наукових зацікавлень та бурхливою енергією. А він читав в інституті курси з історії України, історіографії, історичної географії, палеографії. Заповідалася яскрава кар'єра здібного педагога і амбітного вченого. В його активі вже були сотні серйозних публікацій, з-поміж яких, передовсім, варто назвати студію про можливого автора історії русів, нариси з української історіографії, Гайдамаччину. Він коментує археографічні праці академіка Дмитра Багалія, історичні пам'ятки і архівні документи. Охоче виступає з рецензіями на історичні твори, пише передмови до Марусі Марка Вовчка і Шоломів у сонці Катрії Гриневичевої. Його публікації з'являються не тільки в спеціальних виданнях, а й у популярному тоді «Червоному шляху». Його заарештували 1931 року у справі так званого Національного центру. Репресивна машина тоді тільки примірялася до недалекої Косовиці. Тодішні заарештовані ще мали якісь шанси фізично вціліти. І дехто справді вцілів. Їхні вироки ще не такі жорстокі, як у тих, кого було схоплено 34-38. Скажімо, Горбаневі визначили заслання на 3 роки до Алма-Ати. Після закінчення цього строку його знову було заарештовано. Тепер у справі української військової організації, про яку він, певно, ніколи не чув. Місцем заслання йому назвали Тобольськ. Термін заслання скінчився в 1937-му. Слава Богу, що його лишили в спокої. Він міг навіть вибрати собі роботу, яка його справді цікавила. Працював в архівах. Реабілітація прийшла аж 1957-го, коли почали повертатися додому сотні тисяч репресованих. Тих, хто лишився живим, пройшовши концтабори. Сибір неісходима стала братською могилою для незліченної кількості видатних українців. Із тих, хто не дожив до тих часів. Горбань додому не повертався. Невідомо, що було причиною цього. Біографія вченого доки що вивчена лише в загальних подробицях. Горбань був висланий до Алма-Ати, далі Тобольськ та Омськ. Як пише Мишанич, учений і на засланні, важко їй уявити в яких умовах, писав наукові праці. Викладав латинську мову в Казахському медінституті. Вчителював в Омську. Згодом, після звільнення і переїзду до Ташкента від 1960 року, був викладачем історії у місцевому педінституті. Працював в Держархіві. Там кандидат наук, доцент Микола Горбань, викладав латину і був завідувачем кафедри. Саме тоді він був реабілітований
Верховним судом Казахської РСР. Його земний шлях урвався 1973-го, на 75-му році. Є в тому своя закономірність, що Микола Горбань узявся писати історичну прозу. Не один з істориків, археологів та архіваріусів марив лаврами Кліо, але література – це дама вельми вередлива. Вона має чимало критеріїв до претендентів на звання письменника. І передусім таку доволі істотну необхідність, як наявність таланту у неофіта художнього слова. У Горбаля був такий талант. І справді потужний. Перша його і, на жаль, єдина історична повість «Козак і воєвода», що з'явилася друком 1930 року 5000-ним накладом у харківському кооперативному видавництві «Рух», засвідчила, в літературу прийшов невипадковий чоловік. Він не тільки мав відповідну підготовку для роботи в історичній прозі, історичну ерудицію, пристрасть колекціонера до сенсаційних фактів та колоритних постатей з історії, а ще й досвід роботи зі словом. Співпраця з газетами і журналами стала своєрідною школою літературного ремесла. «Козак і воєвода» – це слобідська Україна середини XVI століття. Щойно скінчилася Україно-польська війна, в якій козацтво та селянство виборювало незалежність нашого народу. Але сталося не так, як гадалося. На зміну польському пануванню в Україні прийшло панування російське. У великих наших містах російські залоги, повсюдно урядують їхні воєводи. Сум'яття в душі Івана Сірка, який живе в своїй мерефі, не відаючи, чого тепер на Україну ждати. У козацьких низах наростає хвиля невдоволення. Вже й гетьман Іван Брюховецький закликає до зброї взятися і непроханих гостей з України витурювати. І ось уже веде козацьку дружину Іван Сірко, веде на Харків, щоб вибити з нього російську залогу, яка не просто зайняла кругову оборону в тамтешній фортеці, а й налякала населення міста тим, що буцімто повсюдно в підземеллях заховано в порохових льохах те, що несе загрозу всьому місту. Отож, воєвода об'явив, що коли тільки пригородок упустить Сірка, пристане до нього, то він зірве фортецю з пригородком разом у повітря. Загине він, загинуть ратні люди, але загинуть і всі зрадники, та й з Сіркового війська чимало пропаде. Тож не диво, що проти волі своєї, проти бажання свого мусили харків'яни боронити від Сірка місто, пише Горбань. Як бачимо, обставини складаються не на користь повстанців. Сірко відступає з-під Харкова. Друга невдача – Зміїв. Чугуєвський воєвода послав своїх ратних людей для поїзку над Зміївцями. Хоробро боронилися повсталі зміївці, чимало нападників наклало головою під мурами Змієва. Однак не сила було встояти, не спромога. Ось як описує ту подію Горбань. Уже запалала пожежа в самому місті. Уже порозвалювані були стіни дерев'яні в кількох місцях. Уже виснажились сили оборонців. Побачили зміївці, що край надходить. Побачили і ухвалили кидати все і мандрувати до Сірка якнайшвидше, пробитися через ворогів. Настала хвилина страшної розпуки, прощання з рідним містом. У кожному подвір'ї метушилися люди, мов на пожежі. Витягали з хат скрині, одежу, жужмом кидали на вози, знову вбігали в хату, знову вибігали на подвір'я, не знаючи, за що й хапатись. Дехто в себе на городах та подвір'ї нашвидку закопував в ями хатнє збіжжя різне, притоптував, потім присипав землею і поспішав далі. Плакали жінки, плакали діти, стривожена метушнею ревіла худоба. Стогін, зойк лунав по всьому місту. Повстання захлинається.
північні слобідські полки, очолювані тими, хто добре пам'ятає перебіг подій під час антиросійського повстання під орудою гетьмана Івана Виговського, не пристають до Сірка. І несподіваний поворот подій. Тихого вечора прощався Сірко з своєю Сірківкою. Перебирається зі Слобожанщини на Гетьманщину. Пронизлива сцена прощання Сірків з Мерефою належить до однієї з найкраще виписаних у всій повісті. То там на Слобожанщині вибухають повстання. Гуляють із ватагами у степах хоробрі козацькі отамани на взір Остапа і Левка. Нищать ратних государевих людей. Однак сили нерівні. І хоч іще повстає Харків, та підстерігає повстанців поразка. Сюжет твору наприкінці його мовби переноситься в уяву читача. Він спрямований у майбутнє, в якому відлунюватимуться ці епізоди історії і вестимуть за собою і зумовлюватимуть особливості подальших подій. Козак і воєвода уриваються на пронизливій трагедійній ноті. І ось вони, фінальні рядки повісті, що дистанціюють зображувані в ній картини в далеку-далеку давнину. І в безвісті віків припали пилом та забулись імена тих харків'ян, що в давні тії дні боролися проти нового панства. Лишень старі пожовклі папери, що чудом збереглися до наших днів, ховають імена далеких і безвісних. Слово і діло Государеве, що побачило світ також 1930 року у видавництві «Рух», а через 63 роки виходило у видавництві «Обереги» з ініціативи його головного редактора Наталі Охмакевич. Книжка, в якій історик Горбань та письменник Горбань справді плідно співпрацюють і вигідно доповнюють один одного. Історична глибина і емпірична докладність посилені літературною повнокровністю. Це, гадається, особливо горбанівські тексти. Тут сконденсовано найпитоміші прикмети таланту Миколи Горбаня. Здається, ніхто в нас так вичерпно не писав про діяльність страхітливої тайної канцелярії та малоросійської колегії, про всі репресії українства, які чинилися ними над нашим беззахисним народом, що потрапив у колоніальне провалля. Багатьом його синам довелося пережити, або і не пережити, нелюдські тортури і брутальні приниження. Не маю жодного сумніву в тому, що ця книжка матиме вдячного читача. І не тільки з-поміж істориків, студентів чи вчителів. Вона справді буде цікавою всім допитливим людям з усієї неоглядної армії читачів. Михайло Слабошпицький. Вступне слово. Від давніх, далеких, давно забутих днів до нас дійшли пожовклі, порохом віків укриті папери. Багато сторінок минулого воскрешають вони. Багато давно зниклих постатей стає перед нами. Оживає життя давнє, тогочасне. Оживають люди тодішні, з їхніми радощами й болями, з їхніми мріями, з їхніми сподіваннями. Оживає давнє життя тогочасне, і страшні картини іноді розстилаються перед нами. Жахні малюнки минулого стають в уяві. І, може, одні з найстрашніших сторінок малюють справи страшної на всю Росію XVIII віку тайної канцелярії. Ці справи, що лежать тепер на схованці в Москві в древлехранилищі, і взяті за підставу для тієї низки історико-побутових нарисів, що і подаються в цій книзі. Що ж таке була тайна канцелярія? Що вона робила? Чому її так боялися та які стосунки мала вона до України? Ось на ці питання й даємо відповідь у цьому вступному слові. Полтавський розгром шведського війська, погром Мазепинської української старшини
широко розчинили двері московському торговельному капіталові в його наступі на Україну. Козацький старшина, що намагався сам будувати свою державу, Гетьманщину, де б старшина козацький панував так, як у Польщі шляхтич, козацький старшина, що перетворювався, поневолюючи широкі маси селянські в українського шляхтича, тепер мусив дати місце в Україні своєму конкурентові, російському дворянинові і купцеві. А з 1709 року в Україні швидше йшов процес перетворення України в звичайнісіньку російську провінцію. А поруч із цим козацька старшина, зрікаючись думки боротися проти свого північного конкурента, хоч і клясового рідного брата, російського дворянина, невпинно перетворюється в благородне малоросійське дворянство, невід'ємну і неподільну частку всього російського дворянства. Як відзначають дослідники українського права, з другої чверти XVIII віку помітно величезний вплив російських способів боротьби з злочинами, великоросійське карне право широко ввіходить до вжитку в Україні. Та надто це треба сказати про кари державних злочинців в Україні XVIII віку. Особливо злочинців, винних в образі чести царевої, в лихих замірах проти царя, в негожих лихих словах. Стара Гетьманщина XVII віку не створила спеціальних форм судочинства для «злочинців» в лапках, винних у лихих замірах проти носія вищої влади в Україні гетьмана. Як відзначає той такий дослідник Слапченко, деяким іншим видам злочинів у Малоросії зовсім не було місця. Такі є злочини, спрямовані на те, щоб одібрати престол, щоб усунути невгодного гетьмана. Кожен міг зібрати партію невдоволених ясновельможним, зібрати раду і на ній обрати нового гетьмана більшістю голосів. Гетьмани з невдахами і змовцями, звичайно, не соромилися розправлятися. Кінець цитати. Примітка. Професор Слапченко. Опыты по истории права Малороссии 17-18 веков. Одесса, 1911 год. Приміром, Богдан Хмельницький при нагоді вдавався до звичайних азіатських способів. Конкурентів своїх наказував потай стратити. Виговський теж кількох галицьких старшин, на которых имел не якийсь подзор, о неприязньку у себе, теж стратив. І таких прикладів можна навести чимало, як і всіляких кар за образу гетьмана. Але все залежало від реального співвідношення, а не було стрункої, добре організованої системи. Це ж можна сказати і про кари злочинців, винних у лихих замірах та словах проти московського царя, нового владаря української старшини. З наказу центрального уряду гетьмани, коли хотіли запобігти ласків царя, люто карали таких проступців, але ж знову це були окремі випадки. Інакша справа стала з початків XVIII віку, коли ботфорт російського дворянина-офіцера міцніше став на українському ґрунті. Тепер вже і в Україні встановився в основному той порядок, що й по всій Росії. Для розгляду справ державних злочинців в лапках з деякими іноді незначними одмінами. Тепер виникають ті спільні для всіх частин Росії установи, що ці справи розглядали. До цих установ протягом усього XVIII віку з України надсилають злочинців в лапках, як надсилають їх звідусіль, із Сибіру, із Архангельська, із Астрахані, з усіх найдальших кутків та закутків. На сцену виходить страшна тайна канцелярія. Шириться страшне слово і діло государеве. Московська держава знала слово і діло ще з початків XVII віку. Кожен, хто знав за кимсь злочин, образу найвищої влади або ж замір
підірвати цю владу, повинен був заявити слово, що знає він государеве велике діло. А далі вже починалося слідство. На початку XVII віку справи ці на місцях розглядали воєводи, допитували всіх причетних до справи поодинці і надсилали справи до Москви. Там їх розглядав якийсь з московських приказів, здебільш розрядний приказ, що віддав військову справу, поліційну справу і, зокрема, воєводське управління. Траплялися між цими злочинцями в лапках іноді й українці. Так було до часу видання за царя Олекси Михайловича одного з найважливіших законодавчих актів Московської держави – уложення 1648 року. Це уложення було, по суті, в ужитку аж до 19 віку, до часів виходу повного собрання законів за часів Миколи. Тільки деякі окремі укази коригували, вносили поправки до нього. В уложенні є цілий розділ, присвячений державним злочинам. І в цьому розділі закріпляється формально те, що було в ужитку на практиці. Кожен, хто знав про державний злочин, повинен був робити ізвіт, інакше йому за те, що не доніс, загрожувала сувора кара. За те, що он про такое дело ведал, а не известил, и сыщется про то да прямо, и его зато казните смертью безо всякої пощади. Так говорилося в уложенні. Повинен був доносити батько на сина, чоловік на жінку, сестра на брата, бо все одно, коли б виявилося, що знали вони про злочин близького родича і не донесли, їх би спіткала люта кара. Ізвіт – це був обов'язок кожного вірного підданого. Навіть від хлопів, від кріпаків-селян, обмежених у правах, залежних у всьому від свого пана, приймав уряд ізвіти в справах політичних, хоч і додавало до того уложення, а прич тех великих дел ні в каких делах таким ізвітчикам не вірить. Для великого государевого діла й холопські доноси в пригоді ставали. Знову-таки й у цей час перше слідство провадив на місці воєвода. І тільки у випадках, що особливо цікавили царя, давалося спеціальні доручення окремим особам, особливим вірникам царевим. Так було до кінця XVII віку. А там почалася нова доба в історії Росії. Доба великої перебудови життя. На нові рейки ставала Московська Русь. Та великий опір чинило старе, багато ворогів і явних, і таємних було у нього. У боротьбі з сусідами, в боротьбі, де московський торговельний капітал розбивав перешкоди, що стояли на його шляху до морів Чорного і Балтійського, вся держава зазнавала величезного напруження, несла величезні втрати і фінансові, і людські. У муках нелюдських з Московської держави народжувалась Російська імперія. Щоб побороти силу ворогів, доводилося рішучих заходів вживати. Своїми руками рубав Петро І голови бунтарям, десятками засуджував на смертні кари. Усіх сил прикладав, щоб приборкати невдоволених. І ось іменним указом з 25 вересня 1702 року наказав Петро: «Буде впредь на Москве и в московский судный приказ учнут приходить каких чинов-нибудь люди или из городов воеводы приказные люди, а из монастырей власти присылать, а помещики и вотчинники приводить людей своих и крестьян, а те люди и крестьяне учнут за собой сказывать государево слово или дело, и тех людей в московском судном приказе, не расспрашивая, присылать в Преображенский приказ к стольнику, ко князю Федору Юрьевичу Рамадановскому. Да и в городах воеводам и приказным людям таких людей, которые учнут за собой
сказывать слово или дело, прислать к Москве, не расспрашивая же. Конец цитаты. Примітка. Полное собрание законов, номер 1918. Не вірив цар Петро владі на місцях. Усі справи державних «злочинців» в лапках зосередив тепер в одному місці – в Преображенському приказі. Цей приказ ще з 1696 року провадив цілу низку поліційних справ, пов'язаних із порушенням ладу, як от про бійки на вулицях та вдома, співи там, де їх не дозволено, затримував підозрілих людей і розбишак, розглядав іноді і справи слова і діла. Тепер же Преображенському приказові, коли на чолі його стояла людина вірна і віддана Петрові, не відбираючи інших справ, передали й виключний розгляд справ у слові і ділі. Федір Юрійович Ромоданівський був людина близька до царя здавна. Брав він участі в цілій низці робіт і в цілій низці розваг Петрових. Тож йому Петро дає титула князя Кесаря. Князь Кесар – це була одна з вигадок Петрових. Мав користатися з такої ж шани, як і цар. Скрізь йому давалося перше місце, скрізь йому особливу шану віддавали. Петро, пишучи до нього, називав себе холопом і последнім рабом. Князь Кесар – це була пародія царської влади, з якою дуже тішився справжній цар Петро. Але коли князь кесарство було іграшка, одна з розваг Петрових, то вже керування над Преображенським приказом було справжнє діло. І скоро Преображенський приказ став страховиськом на всю Росію. Звідусіль звозили туди і злочинців, і доносчиків, і свідків. Щодня кипіла робота. Щодня на страшні тортури брали тих, хто мав нещастя тут опинитися. Слідство і допити провадилися нечувано жорстоко. Рідко хто виходив на волю, не зазнавши під час слідства тяжких мук. Є переказ, що навіть Петро дивувався жорстокості старого Ромоданівського і сказав йому: «Звірю, чи довго тобі людей пекти? Годі тобі знатися з Івашкою. Бути від нього пиці драній». Кінець цитати. Примітка. Івашка Хмельницький. Хміль. Знатися з Івашкою – пиячити. Ромоданівський у так званому «все п'янішому соборі» неабияку роль відігравав. Та це були тільки слова. Ніякої погрози Ромоданівському не було, адже Преображенський приказ ретельно виконував волю цареву, нищив без жалю його ворогів. Та самого Преображенського приказу було замало Петрові. 25 січня 1715 року Петро дав такий іменний указ: «Кто истинный христианин и верный слуга своему государю и отечеству, тот без всякого сомнения может явно доносить словесно и письменно о нужных и важных делах самому государю, или, пришед ко двору его, объявить караульному сержанту, что он имеет нужное доношение, а именно о следующих. Первое. О каком злом умысле против персоны его, царского величества, или измене. Второе. О возмущении или бунте. Третье. О похищении казны. А о прочих делах доносить, кому те дела вручены». Кінець цитати. Примітка. Полное собрание законов номер 28575. Безперечна річ, добрих християн в лапках знаходилося чимало. Надто як і згадати, що за недонос загрожувала сувора кара. Хоч і добре вправлявся із своєю роботою Преображенський приказ, та іноді настигали несподівані важливі справи. Їх доручав Петро розглядати окремим персонам, здебільша ляйб-гвардійським майорам, додавши до них відповідних урядовців.
Отже, виникали на якийсь час окремі для спеціальних справ призначувані майорські канцелярії. Працювали вони під непосереднім наглядом і керівництвом царя. Закінчивши, розв'язавши справу, повертався майор до своєї звичайної роботи. Канцелярія припиняла свою діяльність. І от з однієї з таких майорських канцелярій Толстого виникла канцелярія тайних розіскних діл, постійна установа, що від Преображенського приказу перейняла всі справи, пов'язані з словом і ділом. Петро Андрійович Толстой, далекий пращур славетного Льва Миколайовича Толстого, був один із видатних діячів петрівського часу. Була ця людина надзвичайно хитра, обережна, облеслива. Щоб досягти свого, не спинявся Толстой ані перед чим, ні перед якими хитрощами, зрадництвом, навіть убивством. Недаремно про нього і його брата говорили сучасники, що це люди в уме зело острое и великого пронырства и мрачного зла в тайне исполненные. Не один злочин за своє життя вчинив Толстой, не одного хитрощі його на той світ припровадили. Согрішив був Толстой замолоду. Брав він участь у стрілецькому бунті 1682 року, коли чимало полягло близьких родичів Петрових, родичів його матері, коли буйне стрілецьке військо на чолі держави поставило сестру Петрову царівну Софію, лютого ворога Петрового згодом. Та минуло кілька років, і Толстой уже на боці Петра, упадаючи коло нього всіма способами запобігаючи ласки. Далі, з кінця XVII віку, почалася його бурхлива кар'єра. 1693 рік правив Толстой за воєводу в Великому Устюгу. Коли погнав силою Петро за кордон учитися 60 своїх стольників, то 1697 року приїхав на кордон і Толстой. Є переказ, що сам він попросився, не так, як інші, що всіма способами уникали страшного відрядження. Пробув за кордоном Толстой майже 2 роки. А вчився в Італії морської справи. Про свою подорож лишив Толстой чудовий опис. Дуже вподобалось йому чужеземне життя, і це зблизило його з Петром. Та хоч привіз Толстой добрі атестати з-за кордону, та навчився не так багато. Тож кілька років був без діла. І тільки 1701 року призначив його Петро на відповідальну посаду – посла до Туреччини. Там у важких обставинах працював спритний посол до 1710 року, коли почалася нова війна Туреччини з Росією. Опинився Толстой у Константинополі, в тюрмі, і сидів рік і 5 місяців, аж доки не підписаний був мирний договір 5 квітня 1712 року. Та переговори про виконання договору затяглися, і знову опинився Толстой у тюрмі. Просидів 5 місяців знову, і тільки в 1714 році вернув до Росії. І ось, через 3 роки Толстой разом із Рум'янцевим дуже в пригоді став цареві. Велику службу, велику прислугу зробив. З-за кордону привіз на праведний суд царевича Олексія. Після цього зоря Толстого зійшла високо, і весь час він користався з милості Петрової, одержуючи нагороди і чинами, і орденами, і землями з кріпаками. 21 березня 1722 року він одержав найвищий орден святого Андрія. По смерті Петра Толстой був одним з найголовніших помічників і прихильників жінки Петрової Катерини І, допомагаючи їй опанувати престол. Перший час царювання Катерини Толстой мав величезний вплив, але вже незадовго перед смертю цариці виступив проти всемогутнього Меншикова, плануючи по смерті цариці на престол посадити дочку Петрову Лизавету,
Меншиков домігся арешту Толстого і 6 травня 1727 року, у день смерти цариці, був виданий після невеличкої судової комедії, підписаний її іменем указ, і того ж 6 травня Толстого разом із сином Іваном за цим указом вирядили на заслання до Соловецького монастиря. Химерна доля зле пожартувала з Толстого. Він, голова, один із міністрів тайної канцелярії, опинився в тюрмі Соловецькій. І та ж таки тайна канцелярія тепер накази давала пильно стежити за ним, не давати жодних пільг, найменших. Там, у Соловках, і помер спершу син Толстого, а далі і він сам у 1729 році, 84-літнім дідом. Так кінчилася кар'єра хитрого, жорстокого царедворця. Майорську канцелярію Толстого встановив Петро для розгляду важливої і серйозної справи. Провадила вона слідство над бідолашним сином Петра, царевичем Олексієм. Від батькового гніву утік був Олексій, син Петра від першої дружини Явдохи Лопухіної, яку з наказу царя силою постригли в черниці під іменем Олени. Утік був за кордон, до Відня. За спиною Олексія стояло все старе в московській державі, все невдоволене Петровими реформами. Тож не дивно, що коли царевича хитрощами виманив Толстой із Рум'янцевим з-за кордону до Росії, розпочалося велике серйозне слідство. Спершу провадили його в Москві. Виявлялися все нові й нові справжні й вигадані зв'язки Олексія з цілою низкою духовництва, старого боярства, з усіма, хто мріяв, що помре Петро, помруть і його реформи. Справа від самісінького початку набрала великого значення, адже ж мова йшла про сина царевого. Цар цікавився кожною дрібницею. У березні 1718 року майорську канцелярію Толстого з наказу царевого перевели до Петербургу. Тут їй, зважаючи на виключну важливість справи, дали назву «Канцелярії тайних розіскних діл». Звичайно ж, її почали називати «Тайна канцелярія». Так будемо звати її й ми далі. На чолі слідства стояв Толстой з 3 помічниками: гвардій-майором Ушаковим, капітан-поручником Скорняковим-Писарєвим та генералом Бутурліним. Сам цар не то що переглядав справу, але й сам допитував підсудних. Почалися страшні тортури, ба навіть страти, початок діяльності тайної блискучої. Довелося на тортури брати не кого іншого, а сина царевого. Дальша доля Олексія відома. Розлютований Петро призначив особливий суд. Це була комедія. Була ж відома всім воля царева, і суд присудив царевича до смертної кари без всякої пощади за злочинні наміри проти батька й держави. Це було 24 червня. Знайшлися серед усіх царедворців Петрових 3 відважні особи, що відмовилися підписати присуд. Решта, слухняні раби, виконали волю цареву. Уже після присуду, 26 червня, в присутності самого царя знову на тяжкі тортури взяли царевича. І того ж дня ввечері царевич помер. Така була перша справа тайної канцелярії. Такий був її початок. А далі вже в її сіті почала ловитися риба меншого гатунку, ніж царевич. Своєї діяльності вона не припиняла ні на рік. Усе життя Петрове. В своїх руках зосередила всі справи про слово і діло, перейнявши від Преображенського приказу і його справи, і його страшну славу. Цар Петро жваво цікавився її роботою. Весь час вислуховував доповіді начальника над канцелярією, переглядав справи, іноді й сам брав участь у допитах суворих і невблаганних. Діяльність канцелярії була весь час на очах імператора,
Важливіші справи завжди йшли на розгляд цареві. Тайна канцелярія ставала судовою установою, що вирішує справи державних злочинців. 1725 року помер цар Петро. Уже навіть в останні роки його життя поставала думка ліквідувати тайну канцелярію, цю установу, що виникла за надзвичайних обставин, і справи передати вищій установі – Сенатові. 28 травня 1726 року тайна канцелярія була влита в Преображенський приказ. Справи політичних злочинців мали перейти до слабого, вже похилого, хоч і досі лютого Ромоданівського. Та не Преображенській канцелярії в Москві доводилося розглядати важливі справи політичних злочинців. Їх розглядала нова найвища установа в державі – Найвища тайна рада, що стала щодо розгляду справ політичних злочинців спадкоємцем тайної канцелярії. Коли ж на початку 1730 року скасовано Найвищу тайну раду, коли наказано їй не бить, всі такі справи переходять здебільша до Сенату. Та так тривало тільки з рік. Сенатові не сила була впоратися з цілою масою цих справ. Та до того нова цариця Анна Іванівна дуже непевно почувала себе на троні. Отже, потрібна була спеціальна установа, щоб боронити її від різних змов та лихих замірів. І от за указом 24 травня 1731 року відновлено тайну канцелярію. На її чолі став старий фахівець Ушаков. Тут починається останній період діяльності цієї установи, що проіснувала до 1762 року. Начальник над цією установою Андрій Іванович Ушаков почав свою службову кар'єру з 1704 року, вступивши як доброволець-солдат до Преображенського полку. Уже ближчими роками він дістав офіцерський чин і виконує цілу низку царевих доручень. Так, 1707-1708 років він перебуває в Україні і вживає заходів, щоб припинити всілякі відгуки булавінського бунту. Згодом Ушаков працює в Преображенському приказі та, як відкрито за часів Петрових тайну канцелярію, а він стає за ближчого помічника її начальника графа Толстого. Отже йому, як старому фахівцеві, і доручила цариця Анна керувати нововідкритою тайною канцелярією 1731 року. Мінялися царі, мінялися временщики, сила бурхливих подій та високо підносила людей, то їх же кидала щосили об землю. А Ушаков був незмінно на своїй посаді. Аж до самої смерти, до 1747 року, стояв він на чолі страшної установи. Як пишуть про Ушакова російські історики, це була людина дуже хитра, підла. Політичних переконань у нього не було, пише професор Корсаков у своїй роботі «Воцарення Анни Іванни». Його професією було рабськи прислуговувати ладові, що існує, та вимагати свідчень проти цього ладу через страшне катування, якому він віддавався із захопленням. Кінець цитати. Ім'я Ушакова страшне було по всій Росії, навіть при дворі царському. Покровський говорить, що від самого імені Андрія Івановича Ушакова тодішні дворяни тремтіли, а дами непритомніли. Що ж уже говорити про широкі маси населення? Ніхто не був застрахований від того, що не сьогодні-завтра опиниться він у тайній канцелярії, у пазурах страшного, всевладного її начальника. День за днем сидів Ушаков у своїй установі. День у день на його очах на тортури брали всіляких «злочинців» в лапках. Так на цій роботі й до смерти дожив старий, посивілий дід, не людина, а монстр, чудище, як казали в XVIII віці. Та це чудище
робило ж корисну роботу для самодержавства. По смерті Ушакова на чолі тайної канцелярії до її скасування став його ближчий помічник граф Олександр Іванович Шувалов, що пройшов добру школу на спільній роботі з Ушаковим. Тайна канцелярія, звичайно, перебувала в Петербурзі, а в Москві був її відділ під назвою «Контори». Але коли двір переїздив до Москви, назви ці змінювалися. Які ж справи провадила тайна канцелярія? Яке було її завдання? Ми бачили, що ще за Петрових часів для слова і діла встановлено було 3 пункти. Перший – злий замір проти царя або зрада. Другий – бунт. І третій – похищення казни, крадіжка, розтрата державних грошей. Відновлюючи тайну канцелярію, цариця Анна передавала їй наслідство і розгляд справи, як говорили в перших 2 пунктах. Перший. Ежели кто каким умышлением учнет мыслить на наше императорское здоровье злое дело или персону и честь нашего величества злыми и вредительными словами поносить. Другий. Разумеется, будь кто за кем подлинно уведает бунт или измену против нас і государства. Отже, тільки ці 2 справи тепер становили велике государеве діло. Решти справ, хоч би й важливих, тайна канцелярія не розглядала. Як за часів Петрових, коли виникла тайна канцелярія, так і тепер, коли її відновлено, роботи їй було чимало. Часи Анни Іванівни – це часи страшного, надмірного визиску широких мас, часи, коли величезні гроші, зібрані, стягнені силою з населення, йшли на марнотратство царицини, її временщика-коханця Бірона та цілої низки двораків. Натуральні повинності, рекрутчина, тяжкі податки нечуваним тягарем лягали на населення. Україна в цей час переживала важкі часи. Саме на 30-40-ві роки припадає загострення процесу збезземелювання широких мас козацтва і селянства. Панство українське вбирається в пір'я, в лабети цупкі бере селян. 30-40-ві роки – час пролетаризації широких козацько-селянських мас. Це той час, коли, як каже професор Слабченко, перехід її в землі від дрібних власників до великих, утворення на Україні латифундій та знищення дрібної індивідуальної власності ведуть до великого зубожіння народних мас. Цей процес, що відбувається протягом усього XVIII віку, добре змалювали всі історики українського селянства. І до цих часів цілком можна прикласти слова Карла Маркса. Це час, коли експропріація безпосередніх продуцентів відбувається з нещадним вандалізмом. Пружини, що її рухають, то найбезсоромніші, найбрудніші, найганебніші та найдріб'язковіші пристрасті. Кінець цитати. Примітка. Карл Маркс, Капітал, том 1, сторінка 154. Зрозуміло, що за таких обставин маємо величезний опір селянський. Маємо ґрунт для поширення найрізноманітніших чуток, аби тільки вони давали надію на краще. Маємо ґрунт для самозванства. Лихого царя чи царицю скине добрий. На цьому ґрунті виникла справа 1738 року самозванця Миницького, що про неї говориться далі в одному з нарисів цієї книжки. Ім'я Бірона, цього, як каже Покровський, німця-управителя при сердитій пані, якою була Ганна, було оповите широкою ненавистю. Дворянство російське було теж роздратовано цілою низкою заходів. Уряд міг триматися тільки на багнетах, тільки терором. І ось тайній канцелярії, невтомному Ушакову, доводилося боронити цей уряд від ворогів. Кожен, хто так чи інакше висловлює своє невдоволення,
Міг сподіватися, що ось-ось на порозі його дому з'являться солдати і потягнуть до тайної канцелярії на допити, на муки. Кожен, у кого виривалося необережне слово про царицю, про її коханця Бірона, зазнавав лютих мук і лютої кари. Доноси стали повсякденним явищем. Слово й діло лунало по всій Росії. Звідусіль тягли до тайної канцелярії злочинців в лапках. Померла Анна Іванівна. Останні її слова до Бірона були «Не бійся», та боятися йому було чого. Настала пора боротьби за російський престол. І в цій завірюсі Андрій Іванович виловлює ворогів уряду. Сьогодні тих, хто проти регента, яким став Бірон за малолітнього царя, немовляти Івана Антоновича, завтра, коли регента заарештовано, тих, хто за нього. Сьогодні виловлює тих, хто проти малолітнього царя Івана Антоновича і його батька й матері, а завтра, коли на престол гвардія, представники російського дворянства посадили Лизавету, веселу дочку царя Петра, на муки бере тих, хто навіть ім'я Івана Антоновича згадує. Ретельно виконує своє завдання тайна канцелярія. Ретельно провадить справи, охороняючи особу і честь царів і цариць, приборкуючи рішуче всякий прояв невдоволення, на муки й кари віддаючи ворогів царевих. Як і у XVII віці, так і тепер. Кожен, хто тільки знав якийсь державний злочин, у перших 2 пунктах, під погрозою страшної кари повинен був донести і заявити слово й діло. Попам, указом із 17 травня 1722 року, наказано було негайно доносити владі про все, що вивідають вони на сповіді від своїх парафіян. Уряд, видаючи указ, як і личило в цьому разі, посилався на відповідні тексти. «Аще согрешит к тебе брат твой, или и обличи его между тобою и тем единому, аще тебе послушает, приобрел еси брата». Кінець цитати. Текст, правда, не зовсім підходящий, але уряд тлумачив його так, як треба. Мовляв, сам Бог за доноси до тайної канцелярії. А далі в указі просто відзначалося, що від цього, коли піп донесе, не поракуется исповедь, понеже объявление беззакония намеренного, которого исповедующийся отстать не хочет и в грех себе не вменяет, не есть исповедь, и же часть исповеди, но коварная к прельщению совести своей ухищрение. Кінець цитати. Так красномовно наказував уряд попам доноси на парафіян у державних злочинах робити, і кожен піп давав окрему присягу, що щиро виконуватиме цього указу. Отже, донос був обов'язком кожного. Скрізь, де б не була людина, коли знала вона государеве діло, повинна була кричати «Слово й діло». І де б не було, чи в корчмі, чи на вулиці, чи вдома, зараз же з'являлися солдати, хапали доносчика, а разом із ним і тих, на кого він доносив. І свідків. Коли справа була десь на провінції, то місцева влада не сміла навіть питати, у чому справа, а повинна була негайно і доносчика, і всіх, на кого він покаже, посилати чи до Москви, чи до Петербурга. А там уже починалося слідство. Часто густо траплялося, що доносчик ні на кого не міг донести в важливій справі, що перших 2 пунктів стосувалося, і за ложне сказування слова й діла терпів належну кару. Так само карали за неправдивий донос. За правдивий донос видавали нагороду, іноді карбованців з 5. Простежимо, як ішла справа в самій тайній канцелярії, що воднораз і слідство провадила, і присуди ухвалювала. Тільки нахапали доносчика і всіх, на кого він покаже, тягли їх до тайної канцелярії. Розсаджували по окремих казематах. Як зараз же починалося слідство. Перші допити
відбувалися часто в день доносу. Допитували спершу доносчика, а далі вже обвинуваченого і свідків. Коли обвинувачений признавався, то справа була проста. Коли ж ні, то зводили віч-навіч і доносчика, і свідків, і обвинуваченого. Коли по тому признання не було, а доносчик теж стояв на своєму, починалося те, що жахної слави наробила тайній канцелярії. Починалися допити з пристрастієм, з погрозами взяти на тортури в застійну, а далі справа доходила і до тортур. Найкрасномовніше говорить такий документ про ті тортури, яких уживали в тайній канцелярии. Обряд, како обвиненный пытается. Для пытки, приличившихся в злодействах, сделано особливое место, называемое застенок, огорожен палисадником и покрыт для того, что при пытках бывают судьи и секретарь, и для записки пыточных речей подьячей. А в силу указу 742 года велено, записав пыточные речи, крепить судьям, не выходя из застенка. В застенке же для пытки сделана дыба, состоящая в 3 столбах, из которых 2 вкопаны в землю, а 3 сверху попереть. И когда назначено будет для пытки время, то кат или палач явиться должен в застенок со своими инструментами, а оное есть хомут шерстяной, к которому пришита веревка долгая, кнутья и ремень, которым пытанному ноги связывают. По приходе судей в застенок и по рассуждению, в чем подлежащего к пытке спрашивать должно, приводится тот, которого пытать надлежит, и от караульного отдается палачу, который долгую веревку перекинет через поперечный в дыбе столб и, взяв подлежащего к пытке, руки назад заворотит и, положа их в хомут, через приставленных для того людей, встягивается, дабы пытанный на земле не стоял, у которого руки и выворотит совсем назад, и он на них висит. Потом свяжет показанным выше ремнем ноги и привязывает к сделанному нарочно впереди дыбы к столбу, и, растянувшись им образом, бьет кнутом, где и спрашивается о злодействах, и все записывается, что таковой сказывать станет. Если ж из подлежащих пытке такой случится, который изобличается во многом злодействе, а он запирается, и по делу обстоятельства доказывают его к подозрению, то для изыскания истины употребляются нарочно. Первое. Тиски, сделанные из железа в 3 полосах с винтами, в которые кладутся злодея персты, сверху большие 2 из рук, а внизу ножные 2, и свинчиваются от палача до тех пор, пока или повинится, или не можно будет больше сжать перстов, и винт не будет действовать. Второе. Наложа на голову веревку и просунув кляп, и вертят так, что оно изумленным бывает. Потом простригают на голове волосы до тела и на то место льют холодную воду, только что почти по капле, отчего также в изумление приходит. Третье. При пытке, во время такого же запирательства и для изыскания истины, пытанному, когда висит на дыбе, кладут между ног на ремень, которым они связаны, бревно, и на оное палач становится затем, чтобы на виске потянуть его, дабы более истязания чувствовал. Если же и потому истины показывать не будет, снимая пытанного с дыбы, правят руки, а потом опять на дыбу таким же образом поднимают, для того, что и через то боли бывают больше. Хотя по законам положено только 3 раза пытать, но когда случится пытанной на 2 или на 3 пытке речи переменить, то еще 3 пытается. И если переговаривать будет в 3 пытках, то пытки употребляются до тех пор, пока с 3 пыток одинаковое скажет. Ибо сколько бы раз пытан ни был,
а если в чем-нибудь разнить в показаниях будет, то в утверждение должен еще 3 пытки вытерпеть, а потом и огонь таким образом. Палач отвязал привязанные ноги от столба, висячего на дыбе, растянет и, зажегший веник с огнем, вводить по спине, на что употребляется веников 3 или больше, смотря по обстоятельству пытанного. Когда пытки окончатся и пытанной подлежать будет по винам ссылки на каторгу, то при посылке от палача вырываются ноздри, сделанными нарочно клещами. Если же которые подлежат смертной казни, то и таковых в силу указов до будущего о действительной казни определения велено ссылать на каторгу ж, а при посылке также ноздри вырезываются. И сверх того особливыми присланными стемпелями на лбу и на щеках кладутся знаки «Вор». В тех же стемпелях набиты железные острые спицы словами, и ими палач бьет в лоб и щеки и натирает порохом, і оттого слова видны бувають. Кінець цитати. Такий чудовий асортимент тортур був у тайній канцелярії. Спершу брали на тортуру 3 доносчика, звідси приказка «доносчикові перший кнут». А як він витримував, то вже й до обвинуваченого доходило. Іноді й свідкам перепадало, як плутало в свідченнях. Як правило, уживалося на тортурах кнута, рідше вогневих тортур, решту ще рідше. Після таких допитів часто тижнями лежали, гоячи рани, хворі, бідолашні в'язні, іноді ж траплялося, що й помирали. Та таку смерть вважали за цілком звичайну річ. Відзначалося просто: такий волею Божою помер. І годі. Про хід слідства, якщо справа хоч яку вагу мала, начальники над тайною канцелярією робили безпосередньо доповідь цареві чи цариці, хто в той час на престолі був. І часто цар чи цариця робили вказівки, як далі слідство провадити, чого і про що питати ще в'язнів. Коли тайна канцелярія закінчувала розгляд справи, тоді подавала знову цареві чи цариці свого присуда на затвердження. А тим часом арештанти, забиті в колодки, сиділи, чекаючи присуду. Іноді доводилося чекати місяцями, сидіти в холоді, трохи не вмирати з голоду. До тайної канцелярії привозили і надсилали злочинців з усіх кутків та закутків Російської імперії. Везли із Сибіру, із Пермі, з України. Та для України, для Гетьманщини, був деякий виняток зроблений. Починаючи з часів Першої малоросійської колегії Вищого уряду в Україні з 1722 до 1727 року і до часів гетьмана Розумовського деяку частину справ слова й діла розглядали в Україні. Важко сказати, які були взаємини між тайною канцелярією та урядовими вищими установами України в розгляді цих справ. Але й малоросійська колегія і канцелярія міністерського правління від часів Данила Апостола і до Розумовського, коли на чолі цієї канцелярії стояли призначувані від центрального уряду керувати Україною російські генерали, розв'язували деяку частину цих справ. Іноді ж тільки провадили слідство і винних надсилали до Сенату, якому підлягала колегія, а звідти вже їх надсилали до канцелярії тайних розіскних діл. У своїй практиці ці установи в Україні, призначені від центрального уряду, керувалися тими ж нормами, що й тайна канцелярія, і користалися з тієї ж любові населення, як і вона. Ось як змальовує діяльність тої канцелярії міністерського правління невідомий досі автор історії русів, що писав про події XVIII віку за переказами і оповіданнями сучасників. Бывшая из членов их отдельная министерская канцелярия или так называемая
Тайная экспедиция заставляла трепетать малороссиян в самых отдаленнейших их жилищах и в своих домах. Она была точное исчадие великой оной Санкт-Петербургской тайной канцелярии и не переставала от времени до времени допрашивать, расспрашивать, мучить разными орудиями и, наконец, пекти шиною попадавшихся ей несчастных людей. Дела ее и подвиги значили бы в нынешнее время бред горячки или помешанных умов, а тогда они были самые важные, таинственные и прибыточные. В ней истязывались и мучились люди как бы в римском чистилище, единственно по доносам и всех родов прицепкам и придиркам, перехожих и квартировавших солдат, а паче из беглецов и других бродяг, а доносы состояли о слове и деле государеве. И сие слово и дело было для злодеев и бездельников как бы сигнал или лозунг, либо талисман на их злобу и мщение, и состояло оно из 3 пунктов касательно жизни, чести и благосостояния государевой особы и его фамилии. Каждый обыватель, хотя бы он был наичестнейший человек и дознанного поведения, подвергался мучительствам по доносу самого дознанного злодея и бездельника. Когда не уподчивал кто солдата и всякого бродяги, когда не обдарил его или по неосторожности озлобил чем такого, то уже горе тому. Бродяга тотчас идет к городскому или сельскому начальнику и кричит перед ним, что имеет на такого-то именно донесть слово и дело государева. Куй его и меня. Начальство, не имея ничего о начальстве испытывать, но оцепеневшее от одного слова доносителева, оковывает в цепи оговоренного, равно и доносчика, отсылает их под крепчайшую стражею и видом самого ужасного секрета в министерскую канцелярию. А тама, не входя в исследование о состоянии доносителя и оговоренного, о причинах самого доноса и может ли он быть справедлив, и не входя даже в рассудок, мог ли сделать какое зло государю и его фамилии, которых он никогда не видал и видеть не может, но, повинуясь слепо своей инструкции, определяет доносителя в пытку, когда он в 3 разные ее приемы выдержит и утвердит донос свой, то уже оговоренный есть безответен, и его мучат и умерщвляют непременно. Предание общее и достоверное повествует о самом месте, где была министерская канцелярия, что, ежели б перстом руки божеской изрыть частицу земли на месте оном, то ударила б из него фонтаном кровь человеческая, пролитая министерскою рукою. Конец цитаты. Известно, что во всяком роде добра и зла есть свои тонкости или ветви расширения их. Таковы имели и таинственное оное слово и дело государева. Сверх 3 его пунктах, довольно угнетавших человечество и бывших великим для него бичом, прибавлены еще к ним поиски за честь и достоинство клейнодов и регалий государственных. И не говоря о многих подробностях жертв, изысканий тех, довольно сего доказательства истины, что один знатный помещик или владелец местечка Горска претерпел великие пакости и истязания за одного орла гербового на печатях употребляемого. Переезжавший через местечко оное офицер армейский по имени Якинф Чекатунов, недовольно утрактованный хозяином, увидел в доме его на одной печи горничной по кахлям или изразцам печным вымалеванного мастером орла, тотчас арестовал командую своего хозяина сего, отослал в министерскую канцелярию с доносом, что он жжет на печах своих герб государственный, неведомо с каким умыслом. Министерская канцелярия, сочтя донос тот полусловом и делом государевым, допрашивала помещика, с каким намерением поставил он на
печи свой герб государственный и его прижигает. Помещик, поставляя в доказательство свидетелей и свою присягу, хотя извинялся, что купил он печь тую в свободном местечке, городне, у гончара тамошнего, Сидора Перепелки, у которого между множеством фигур на украшение печей сделанных были между животными лица человеческие, а между птицами и орлы. Но чтобы то было священное и заповеданное, ему о том и в ум не приходило. И купил он все печи, а между ними и ту зазорную, с единственным и общим умыслом, чтоб зимою согревать горницы. Однако, несмотря на все извинения, орлы стоили помещику хорошего табуна лошадей и коров з денежним приданним. Конець цитати. Тут справа дійшла до анекдота. Але здебільше з тайної канцелярії пахло не жартом, бо хтось один не виходив на волю. Або обвинувачений, або доносчик, коли не міг до носа довести. Присуди ж, кари були суворі, жорстокі. Смертна кара, каторжні роботи, заслання до монастиря й Сибіру, різні кари на тілі. Серед кар на тілі перше місце займає найболючіша, найстрашніша кара – кнут, зроблений з широкого ременя товстої сириці, зігнутої вздовж, як жолобок, і так засушеної. Кнут мав один або три кінці. Це була люта кара, що для багатьох закінчувалася смертю. Били по голій спині. Щоб зручніше було бити, примушували злочинця ззаду обхопити руками шию помічника ката. Той цупко тримав злочинця в своїх руках. Отже, злочинець лежав на спині помічника ката. Ноги злочинця зв'язували вірьовкою, а кінець її тримав другий помічник ката. Коли в ката не було помічників, то солдати просто хапали з юрби якогось із глядачів з простолюду. Далі кат одходив від злочинця на кілька кроків і, розігнавшись з усієї сили, бив кнутом. Отак за годину встигав кат дати 30-40 ударів. Отже, мука тяглася довго. Були ще й інші способи карати кнутом, але мета одна. Кат б'є так люто, пише чужинець Стройс, що з кожним ударом оголюються кості. Примітка. Русский архив, 1880. Дивись Євреїнов «Історія тілесних наказаний в Росії» та Тимофеєв «Історія тілесних наказаний в русском праві». Санкт-Петербург, 1897 рік. Отже, його, того, що карають, розтерзують від плечей до пояса. М'ясо та шкіра висять шматками. Якщо карають узимку, то кров у ранах зараз же замерзає та стає тверда, як лід. У наших нарисах на кару кнутом натраплятимемо на кожному кроці. Коли за часів Лизавети смертну кару було скасовано, мовляв, з великого милосердя, то кара кнутом часто перетворювалася в справжню, тільки болючішу кару на смерть. І за Лизавети, і пізніше. Це відчували й сучасники. Приміром, відомий історик XVIII віку князь Щербатов пише: «Убийцы у нас осуждаются быть биты кнутом, но разным местам града, иногда даже без счету, даже до смерти, а иногда со счетом, ударов от 300 и больше. Некоторые из них в жесточайших страданиях, нежели самое умирают. Другие же, перенесшие всю жестокость сию, бесчувственные, отвозятся в тюрьмы и там умирают. А некоторые есть и такие, которые не умирают, а выздоравливают. Законы наши отвергают смертную казнь. То можно ли судье определить, да еще мучительную казнь? Если скажут, что это только мучительное наказание, от коего, не снеся, некоторые люди умирают, сие есть смешная отговорка, ибо не должно быть никогда, где отменена смертная казнь, определять наказание, от коего может человек лишиться живота.
А не такого ли рода наказания есть 300-400 ударов кнутом? И малое число надлежит располагать по сложению человека, дабы его не умертвить. Кінець цитати. Примітка. Щербатов. Размышления о смертной казни. Чтение. 1860 год. Страниця 67-68. Трохи легша була кара батоги. Це були палиці з обрізаними кінцями, завтовшки з палець. Хоч і вважалося, що батоги легша кара. Та й батогами можна було забити і на смерть, особливо коли наказувалося бити батогами нещадно. Далі йшли пліті, дуже поширене знаряддя кари за тих часів. Їх уживали і урядові установи, і приватні особи, поміщики, караючи кріпаків тощо. Для солдатів з часів Петра І заведено було спеціальну кару – шпіцрутини. Шпіцрутини – це довге гнучке пруття. Щоб карати ними, вишиковували 2 довгими рядами певну кількість солдатів, давши кожному в руки пруття. І далі, під звуки барабана, вели засудженого, оголеного до пояса цією вулицею. Щоб він не йшов швидко, йому прив'язували руки до рушниці, повернутої багнетом до нього. За цю рушницю й водили його. Отже, засуджений не міг іти швидше, ніж ішов той унтер-офіцер, що тяг його за рушницю, інакше міг напоротися на багнет. Кожен солдат повинен був щосили бити засудженого. І так водили часто доти, доки винний не падав непритомний. Часто кара шпіцрутинами перетворювалася в кваліфіковану смертну кару, надто коли призначалося неймовірну кількість ударів. Приміром, уже в 19 віці, що виходить за межі наших нарисів, цар Микола І наказав покарати 2 за те, що порушили правило про карантин. Так, виновных прогнать сквозь 1000 человек 12 раз. Слава Богу, смертной казни у нас не бывало, и не мне ее вводить. Присуд явно лицемірний. 12 000 ударів – це була та ж смертна кара, тільки в більших, страшніших муках. Часто з кнутом та іншими карами сполучалося вирізування та виривання ніздрів. Кати великими щипцями виривали зараз же після кари на тілі в ще непритомного злочинця ніздрі. І це був знак на все життя. З вириванням ніздрів тісно поєднувалося і таврування злочинців, що теж відбувалося відразу ж після кари на тілі. Кат брав залізну плястинку, всю вкриту голками з криці, приставляв цю плястинку до обличчя злочинця і щосили бив по плястинці, голки входили в тіло, лишали на ньому знак – тавро. Щоб це тавро помітне було на все життя, ранку одразу натирали порохом. Форми тавра були різні, і знаки, і літери, як ото «вор», що їх ставилося на лобі і щоках, по 1-2 літері. Не дивно, що коли в тайній канцелярії вживалося страшних тортур, коли присуди були суворі й жорстокі, коли кожен міг опинитися в ній через неправдивий донос, тайна канцелярія стала страховиськом. Можливість всіляких неправдивих доносів, зловживання всіляким злочинним елементом з слова і діла, іноді, щоб затягти свою справу або на якийсь час відстрочити кару, все це робило тайну канцелярію огидною в очах більшості населення. Не дивно, що навіть дворянство російське, яке перетворювалося в клясу диктатора, було проти тайної канцелярії, цього знаряддя в руках уряду, що боронило інтереси не всієї дворянської влади, але тільки особу носія найвищої влади в державі. Тож зрозуміло, що на чергу стало питання про ліквідацію тайної канцелярії. Петро III, що його часам належить славнозвісний указ о вольності дворянській, де говорилося «дворянам службу продолжать по своей воле, сколько и где пожелают». Указом з 21 липня 1762 року скасував тайну канцелярію. В указі говорилося, що
тайная разыскных дел канцелярия уничтожается отныне навсегда. И ненавистное изражение, а именно слово и дело, не долженствует отныне значить нічого. Далі говорилося, що, мовляв, Петра І примусили встановити канцелярію тогдашних времен обстоятельства і неисправленные еще в народі нрави. Кінець цитати. Тепер же потреби в ній нема, тим паче, що через існування тайної канцелярії злим, подлым и бездельным людям подавался способ или ложными затеями протягивать вдаль заслуженные ими казни, или же злостнейшими клеветами обносить своїх начальників или неприятелей. Кінець цитати. Отже, скасовано тайну канцелярію, щоб токмо неповинных людей от напрасных арестов, а иногда и самих истязаний защитить, но паче и самим злонравным пресечь путь к произведению в действо их ненависти, мщения и клевети. Кінець цитати. Так говорилося в указі про скасування тайної канцелярії. Та, безперечна річ, царський уряд, незважаючи на солодкоречиві заяви, не міг цілком одмовитися від організованої боротьби проти своїх ворогів. Тому наказувалося й далі всякому, хто знає справу в перших 2 пунктах, доносити найближчій судовій установі або ж найближчому військовому командирові. І знову-таки ці доноси не розглядалися на місці, а доносчика місцева влада повинна була надсилати до Петербурга, до Сенату. Додавалося до цього, що за справедливий донос всегда учинено будет, смотря по важности дела, достойное вознаграждение. Кінець цитати. Отже, хоч і скасовано тайну канцелярію, та зараз же їй і спадкоємця знайшли. При Сенаті утворено тайну експедицію, куди перевели на службу всіх урядовців тайної канцелярії і передали нерозглянуті справи. На чолі експедиції поставили секретаря тайної канцелярії Степана Шешковського. І в цій новій установі, що існувала аж до початків XIX віку, панували ті ж звичаї і кари, що й в тайній канцелярії. Як колись тайна канцелярія, так і тайна експедиція оповиті низкою переказів. Розказували, що як тільки приводили когось на допит, то зараз же Шешковський бив його палицею по підборіддю. З того й починав допит. Декого на допитах він катував сам. Як переказували сучасники, Шешковський був дуже побожною людиною. Навіть у тайній експедиції, в кімнаті, де відбувалися допити, всі стіни завішані були іконами. І в той час, як від тортур часто в передсмертних муках конали злочинці, Шешковський любив читати акафісти Ісусові. Звідси, кажуть, і приказка «притягти до Ісуса». А самого Шешковського називали духівником. Оцей страшний побожний кнутобоєць виконував іноді й дрібненькі доручення царицині. Приміром, одного разу донесли цариці Катерині II, що генерал-майорша Кожина про неї зле говорила. Зараз же наказала Катерина Шешковському зробити так. Она, Кожина, всякое воскресенье бывает в публичном маскараде. Пожалуйте сами и, взяв ее оттуда в тайную экспедицию, телесно накажите и обратно туда же доставьте со всей благопристойностью. Кінець цитати. І таких, як Кожина, що після кари, певна річ, мовчали, що їх недавно осягла благодать із рук Шешковського, було чимало. Та крім дрібненьких доручень, дрібненьких кар, тайна експедиція весь час неупинно виловлювала і винищувала всіх ворогів державного ладу. Поруч із якимсь п'яненьким козаком, що насмілювався щось про царицю та Потьомкіна сказати, бачимо тут і справжніх попередників пізніших революціонерів. І їх приймали тут і допитували так точнісінько, як усякого, хто тільки мав нещастя у тайній експедиції опинитися.
Способи допитувати за часів Катерини та її сина Павла були такі, що, приміром, Радіщев, відважний публіцист і вчений XVIII віку, коли його заарештували і він довідався, що його допитуватиме Шишковський, знепритомнів, а на допиті зрікся своєї славнозвісної книжки «Путешествие из Петербурга в Москву», заявивши, що він писав її по сумасбродству. Так само, як і в тайній канцелярії, так тепер у тайній експедиції чимало підсудних зазнавало тяжких тортур та тяжких кар. Дуже поширена була ще й така кара. Проголошували винного в лихих словах проти цариці чи ладу за божевільного і садовили до якогось монастиря, доки він в совершенство ума своєго не прийде. От солодкоречивого маніфесту Петра III ніщо, по суті, не змінилося. Отже, 1762 року тайна канцелярія не вмерла. Її заступила з честю тайна експедиція при Сенаті. А вже 19 вік приніс нові форми, і на чолі боротьби з усякою вільною думкою, з усяким проявом революційного руху став утворений 1826 року третій відділ власної його величності канцелярії та окремий корпус жандарів. Це були нащадки тайної канцелярії в 19-20 віці, що дожили аж до революції 1917 року і впали разом із царатом, вмерли разом з останнім царем. Від тайної канцелярії та тайної експедиції до наших днів збереглося, хоч і не цілком, їхнє діловодство. Великі і невеликі справи, переживши понад сотню років, дійшли до наших часів, зберігши імена десятків жертв страшної установи, що боронила носіїв самодержавства від усяких замахів, ба навіть дрібних образ. Справами цими цікавилися і вчені, і письменники. У російському письменстві вийшла ціла низка нарисів історичних, що за підставу для них стали справи тайної канцелярії. У цій книжці нарисів з історії слова і діла взято ті справи, що у них йде мова про злочинців-українців. Окремо трохи стоять справи з часів Веселої Лизавети, дочки Петрової, що не менше за нього вміла і випити, і погуляти. Весела Лизавета одружена була з сином простого козака Олексою Розумовським. Отже, все українське пішло в моду. При дворі з'явилися бандуристи, українці-співаки, всілякі українські страви, напої. Звичайно, від цього не легше стало українському селянству, що його в цупке ярмо взяли нові пани. З України, користаючись підтримкою могутнього земляка, потягся цілий хвіст усіляких шукачів щастя. Малоросіяни, тобто українське панство, пішли вгору, і всім ясно і зрозуміло було чому. І це стало за ґрунт для тисяч всіляких розмов про царицю Розумовського, про матір Розумовського, справжню відьму, як думали в Москві. Бовкне хтось десь негоже слово про малоросіяна, вже тайна канцелярія бачить у цьому натяк на некоронованого чоловіка цариці, і справа готова. Значна більшість справ, що їх використано для цих нарисів, досі зовсім невідома широкому світу. І тільки кілька нарисів написано на підставі справ, що з них раніше вже скористалися інші письменники, як от Семевський, Арсенєв, Єсіпов. Та за підставу для цих моїх нарисів теж узято справжні справи, а не їхня обробка. Усього таких нарисів є 4. Головніша література. Новомбергський «Слово и дело», том 1 и 2. Веретенников из истории тайной канцелярии 1731-62 годы, Харьков, 1911 год. Веретенников «История тайной канцелярии Петровского времени», Харьков, 1910 год. Карамзин о тайной канцелярии. Сочинение, том 1, издание 1848 года.
Тайная канцелярия в царствовании Елизаветы Петровны. Русская старина, 1875, номер 3. Семевский. Слово и дело. Санкт-Петербург, 1884. Есипов. Люди старого века. Санкт-Петербург, 1880. Есипов. Тяжелая память прошлого. 1885. Каратыгин. Язык мой, враг мой. Исторические вести. 1897 год. Арсеньев. Непристойные речи. Исторические вести. 1871 год. Тельберг. Очерки политического суда и политических преступлений в Московском государстве XVII века. Москва, 1912 год. Джерела. 7-й розряд Державного архіву. Москва. Древлехранилище. Дела тайної канцелярії і тайної експедиції. Примітка. Головнішу літературу подаю не так для читачів, як для критиків, щоб не було тих чудернацьких непорозумінь, що їх рясно в рецензіях Теліги та інших на мою першу повість «Козак і воєвода» написано про старий Харків XVII віку на підставі першоджерел, коли рецензенти виявили глибокодумне і цілковите незнання тих історичних фактів, про які вони пишуть. Таємниче привиддя. Примітка. Матеріали для перших двох нарисів використовували і Семевський, і Єсипов. Дивна таємнича пригода сталася в Спаському Новгород-Сіверському монастирі. Рано вранці, 27 січня 1720 року, ще тільки-но почало сіріти небо, як після служби з церкви тихою ходою вийшов чорнець-іконописець Порфирій. Зайшов він на хвилину до келії своєї. Похмурими кутками непривітно дивилася келія на хазяїна свого. Тільки м'яке світло лямпади лягало по темних похмурих кутках, наче хотіло заглянути в них та боялося. Такий же суворий, як і келія його, був і сам Порфирій. Був він завжди похмурий, неговіркий, до жартів не ласий. Тільки тоді ясніше ставало чоло його, як стихало все вночі в монастирі, як витягав він Біблію староострозького друку, знаходив там у книзі Апокаліпсиса і поволі читав у 100-й раз напоєні страшним зловіщим віщуванням рядки. Таємничі привиддя повставали в уяві. Душно, страшно ставало в келії. Швидше билося серце, жах охоплював ченця. Та любив ці хвилини Порфирій. Любив над усе в житті. Тож і сьогодні, заглянувши до келії, в який уже раз перечитував знайомі, читані безліч разів рядки. «И так видь их в видении кони, и сидящая на них имуща броня огненные, а акинфны и жупелны, и главы конем их, яко главы львом, и из уст их исхождаше огонь и дым и жупел, и от 3 язв всех погибет 3-я часть человек, от огня и от дыма, и от жупела, исходящих из уст их». Страшні, жахні віщування. Перегорнув далі кілька сторінок і знову почав читати. «И стах на песце морстем, и видях из моря зверь исходящий, и мощеглав 7, и рогов 10, и на розях его венец 10, а на главах его имена хульна, и зверь его же видях, беподобен рыси, и нозе ему яко медведя, и уста его уста львова, и дает ему змей силу свою, и престол свой, и область великую. И чудился вся земля вслед зверя, и поклонишася змею, и же дает область зверю, и поклонишася зверю, глаголюще, кто подобен зверю, и кто может ратоватися с ним, и даны быше ему уста, глаголюща велика і хульна. Зловіщі примари повставали навколо. Закрутилася голова, швидше на повітря.
Вибіг з келії, став на порозі, глянув на небо, затремтіли коліна. Страшне привиддя побачив Порфирій. На синьому чистому небі чиясь жовта страшна голова. По один бік голови шабля і 2 палаші крижем, а третій сторч. По другий бік 2 нозі й 2 руці. Над руками 2 місяці. Над місяцями 2 зорі. А там ще місяці. Хрест, якась літера. Страшно, страшно. Жах охопив Порфирія. Кинувся бігти. Прибіг на хлібню. Там уже була робота. Був там монастирський економ, Чернець і Єзикіїль, служка Грицько та кілька послушників. Блідий, мов смерть, тремтячи, вскочив Порфирій у хлібню. «Братія, ходімо, ходімо! Видіння Господня на небі!» Вискочили на подвір'я ченці, хто в чому був. Та хмарами заволокло все небо. З-за легких хмаринок визирав примерклий місяць. І видіння ніхто не побачив. Сполошилися, зацікавилися, і старий чернець і послушники. «Розкажи бо, брате Порфирію, яке видіння Господь сподобав тебе бачити?» Пішли всі до Порфирія в келію. Почав розказувати Порфирій. Та від хвилювання не міг говорити. Далі взяв крейду і намалював на стіні в себе в келії видіння. А тим часом до келії зібрався трохи не весь монастир. Прийшов і намісник монастирський Макарій. Прийшли майже всі старці. Безліч разів довелося повторювати Порфирієві своє оповідання. Дивувалися, головами хитали побожні ченці. А намісник наказав: «Оний рисунок малярам намалірувати на бумагу чорнилами». Узяв того малюнка намісник, одніс до хворого тяжкого архімандрита Геннадія. Надзвичайний малюнок враження велике справив на хворого, та й не тільки на нього. По всій Сіверщині пішла чутка про чудне видіння. Іконописці монастирські мали добрий зарібок. Чимало й селян і міщан не шкодували грошей, купували малюнки з написом «Сія комета, поведають, видена була над Новгородським монастирем року сего. Поведають же й сам новгородський архімандрит з братією виділи». Купували, побожно роздивлялися, дивувалися страшного видіння, намагалися відгадати, що воно пророкує. Різно тлумачили люди видіння. Страшна голова, наче одрубані руки й ноги, мечі, шаблі, нагадували недавно минулі роки. Згадувалася недавня війна, як приходив швед в Україну. Згадувалося страшне лихоліття. Згадувалася столиця гетьманська, Батурин, знищена, спалена, зруйнована до останку. Згадувалися порубані, поколоті, побиті. Згадувалися страшні тортури, що їх зазнали батуринські люди. Недобре віщувало привиддя. Нові люті війни, страшну різанину, нові завірюхи воєнні. Хоч і хворий був архімандрит Геннадій, та й до нього дійшли тії чутки. Зрозумів він, що справа з привиддям так собі не минеться. Зрозумів, що може лихо скоїтися. Тож наказав негайно одіслати малюнка до його милості ясновельможного пана гетьмана, а разом із малюнком і того, хто теє привиддя побачив. Боязкий був старий гетьман. Боявся всього на світі, а царя Петра найбільше, а після Петра світлішого князя Меншикова, улюбленця Петрового. Саме в цей час світліший князь перебував у Ніжині в Україні. Тож відразу гетьман, прочитавши донесіння архімандритове, дав наказа Порфирія з малюнком до світлішого князя надіслати. Суворої вдачі був Меншиков. Вихованець Петрів, не любив він духівництва, надто ченців, суспіль ворогів Петрових. У всякій справі, пов'язаній з ченцями, бачив хоч одвертий, хоч потайний виступ ворожий. Отже, не дивно, що відразу взявся він до допитів.
Привезли до Ніжина й переляканих і Єзикіїля та Грицька, що їм першим сказав про привидця Порфирій. Надіслали князеві аж 4 малюнки видіння. 2 дні відбувалися допити. З піною на вустах, розлятований, сердитий, допитував князь переляканих ченців. Порфирій стояв на своєму, бачив видіння. Свідки розказували, як прибіг Порфирій, як вискочили вони на подвір'я, але не побачили вже нічого. Хотів за всяку ціну світліший добитися від ченця, щоб признався той, що не бачив нічого, що то все вигадка нікчемна. Та вперто заявляв Порфирій, що те видіння він все конечно видів. Наказав тоді князь зараз же при ньому намалювати видіння. Ніколи ще так не тремтіли руки в старого іконописця, як сьогодні. Сяк так намалював, тремтячи від жаху. Намалював і підписав. Закінчилися допити. З наказу Меншикова відпустили свідків на волю, а Порфирій сидів у в'язниці. Сидів, дожидався, що з ним зробить страшний, невблаганний князь. Минуло кілька днів, і до далекого Петербурга з України летів лист Меншикова до кабінет-секретаря Олекси Васильовича Макарова. «Благородный господин секретарь», – писав Меншиков, – «не мог я оставить, еже бы не объявить чинившейся здесь плевелы, которую по прибытии в Малую Россию по свидании с господином Гетманом сведал. Понеже Новгородского монастыря монах, самый плут, Порфирий, издал изображение, будто он видел на небе. А каким образом оное его плута вымышленное, будто видение было, и которого числа, тому при сём прилагаю учиненный им плутом в подобии рисунок. А рисунков этих здесь, в Малороссии, зело размножилось у всякого чина людей. И не без великого есть здешним народом от того мнения, чего для я упомянутого плута взял за арест. А о том, от кого он то будто видел видение на небе, был научен изобразить, расспрашиван. Он же, аки бы в самой правде, стоит твердо, и показал тому свидетелей. А они в допросе сказали, что того на небе не видали, а видели то у плута, нарисованное в келье. С допросов их, для лучшего его царскому величеству доношения, при всем сообщаю копию. А им, Плутом Порфирием, за сей вымышленный фальшь намерен был разыскивать, пытать и о снятии с него сана к черниговскому архиерею Антонию за его царского величества указом предлагал. Но понеже он того не учинил, вызволяя себя тем, что будто того, чтобы видимого плута без 7 соборов сана лишить невозможно. Чего ради, да изволите, ваша милость, о сём в благовременный час донести его царскому величеству. И что изволит повелеть, прошу нас уведомить. При сём же, особливо вашу милость прошу, не оставить нас в своей корреспонденции, через которую о всех тамошних обращениях уведомлением сообщить, в чем я, на вашу милость, благонадежен есмь, и остаюсь вашей милости доброжелательный Александр Меншиков. Из Батурина, 22 апреля 1720 года. Минуло кілька місяців. Минула весна, минуло літо, аж восени надійшов наказ від Петра вести Порфирія до Петербурга. Там у Петербурзі привітала Порфирія тайна канцелярія, саме ім'я якої страшне було по всій Росії. 21 жовтня з тюремної ізби повели Порфирія на допит. Як у страшному сні згадував потім Порфирій цей день. Згадував страшного 75-літнього діда, начальника над канцелярією Петра Андрійовича Толстого. Згадував його спершу облесливі, хитрі слова, далі погрози, криву посмішку. На своєму стояв Порфирій. Тільки казав, що ті малюнки, які привезено з України, не зовсім правдиві. Надто переконував він, що бачив на небі літеру «покой» – «П»,
а не шибеницю з вірьовкою на ній, як то було на малюнках. Так і повели Порфирія з допиту, не добившись нічого. Того ж таки дня до митрополита Степана Яворського, теж українця, як і Порфирій, прибув гвардійський поручник від Толстого з наказом прислати духовну особу розстригти Порфирія. Нащо було це робити? Та дуже просто. Справа затягувалася. На допитах в канцелярії часто густо до тортур доходило, а духовну особу катувати не годилося. Тож завжди робилося так. Спершу розстригали, а потім уже брали на муки до схочу. Не раз доводилося митрополитові тайній канцелярії помагати, ченців та попів розстригати. Тож і сьогодні зараз же послав він ієромонаха Гедеона. Мов у страшному сні для Порфирія минав ганебний обряд розстригу. Падало додолу обстрижене волосся, струмками лилися сльози по обличчю, та робив своє діло досвідчений Гедеон. Закінчив обряд, і з іконописця ченця став розстрига Потап. На другий день потягнули знову на допит. І знову, як і на першому, заявляв Порфирій, що бачив видіння, але нікому ніяк не тлумачив. Минув день, і знову допит. І знову те саме. Цього разу страшніший був допит за всі ті інші. Поставили його біля диби в ремінь, а руки поклали в хомут. Стояв охоплений жахом Порфирій. Ось-ось почнуться тортури. Ось-ось засвистить у повітрі кнут. Почне рвати на шматки м'ясо і, може, вже неживого винесуть його звідси. Почав знову питати Толстой. Знову на своєму стояв розстрига. Побачив Толстой упертість Порфирієву, зрозумів, що нічого більше не доб'ється від розстриги. Наказав вивести його за стінку. Проминуло ще кілька місяців. Голодний, обірваний, напівголий, сидів Порфирій у тюремній ізбі при канцелярії. До Петербурга з далекого Чернігова викликали архієрея Антонія, що не хотів тоді розстригати Порфирія. Та про це й не знав Порфирій. 14 березня Толстой з товаришами своїми, Ушаковим та Писаревым, ухвалили иеромонаха Порфирия, что ныне растрига Потап, за то, что он показал ложно, будто видел на небе видение, чему и рисунок учинил, с которого в Малой России немало таковых от его плутовства размножилось, а его ложному плутовству верить немало не подлежит, и зато сослать его в Соловецкий монастырь и держать там его до смерти, отнюдь никуда не выпуская. Від Петербурга до Архангельська 1040 верст, тож на прогони на одну підводу видала тайна канцелярія аж 3 карбованці 23 алтини. І помандрував колишній ієромонах на далеку північ, життя своє доживати. Дяки пиворізи. Не кожній людині судилося вік у своєму селі чи місті звікувати. Серед рідні, серед друзів, серед знайомих. Багатьох водить часто доля по тернах, по чагарниках, не дає спокою. Так було й з ченцем Іоною. Довго крутила його доля, водила по світах, перекидала з місця на місце, з села до села, з міста до міста. Був батько його, Піп, у селі Черемишні поблизу Казані, та помер, лишивши 8-літнього хлопця сиротою. А за ним за кілька років померла й мати. І лишився тепер Іван самітний на світі. Пішов у пригород Дманськ до приятеля батька свого, старшого піддячого Василя Воронова. Почав молодий Іван під рукою батьківського приятеля за піддячого служити. Меткий був він, та на гроші жадібний. Тож не дивно, що незабаром і хату собі, і цілу садибу збудував. Та спіткало його лихо. Поїхав на повіт податки збирати і купив під цей час в одного селянина вбрання,
знаючи добре, що той дістав це вбрання від розбишак. А далі половили тих розбишак, заарештували й молодого піддячого. Довго просидів Іван у тюрмі. Зазнав тут тортур жахливих. Нарешті ухвалив суд присуд. Били його кнутом, вирізали ніздрі і мали заслати на каторгу. Так би і загинув десь Іван на каторжній роботі. Та мав він добродіїв-оборонців. Звернувся він, ударив чолом Тихонові, митрополитові Казанському, благав про помилування. Тихін звернув увагу на нещастя попівського сина і попрохав за нього губернатора. Випустили Івана на волю. І він зараз же постригся в ченці під іменем Іони. Та жити в монастирі швидко набридло Іоні. Почав він волочитися з монастиря в монастир, збирати по містах та селах милостиню. У травні 1722 року занесла його доля до Глинського монастиря поблизу Глухова. Тут зустрівся він з інквізитором Сівсько-Спаського монастиря ченцем Мелетієм. Той радісно привітав ченця Волоцюгу і, довідавшись, що той іде до Києва, прохав передати доноса на одного з приятелів своїх, київському митрополитові. А за це дав Іоні подорожню. Тепер уже не боявся Іона, що десь дорогою схоплять його і арештують, як Волоцюгу. Міг сміливо тепер йти просто до Києва. Прийшов Іона до Глухова. Зустрівся тут із цілою юрбою місцевих дяків-пиворізів, мандрівних напівучителів, напівшколярів. І ввечері, 27 вересня 1722 року, в однім із численних глухівських шинків сиділа невеличка, але дуже чесна компанія. Був тут Гаврило Лисий, старший дячок Іллінської церкви, Лук'ян Нечитайло, молодий, здоровий хлопець. З 10 років втративши батька, мандрував він по різних школах для обучення. Та зле було в Лук'яна з наукою. Горілка і дівчата не давали йому як слід до немудрої науки взятися. Так і мандрував він із школи в школу, доки восени цього року не примандрував до Глухова та не спинився в школі дяка Лисого. Край Нечитайла сидів Гнат Кривенький. Він теж, як помер його батько, кинув рідне містечко Сенчу Лохвицької сотні і почав мандрувати по школах для роботи, а поруч нього Купріян Солоченков, родом із-під Чернігова. Він теж, як і Нечитайло, втративши батька, вже 13 років мандрує по школах та монастирях. Ні про що не дбає, ні про що не думає, коли голодний, а коли і ситий. Поруч Лисого сиділо два справжні дяки-пиворізи – Григорій Митрофанов та Микита Григорів. Митрофанов був родом із міста Суджі. Лишився він після батька сиротою 3 років. Як підріс, почав ходити по школах. Уже з 5 років жив він у Глухові. Був він добре письменний та й службу церковну добре знав. Був із нього справжній мандровий дяк. Микита Григорів тільки наставав на ту стежку, якою давно вже йшов Григорій. Тільки рік тому прийшов він до Глухова, щоб учити по школах малих хлопців. Отака ото тепла компанія зібралася в шинку. Непомітно летіла година по годині, повеселішав навіть старий дяк. Жвавіші стали розмови, веселіші обличчя. Ой, там над Дніпром, там над водою стояла дівчина з бандурою свою. Затяг Григорій і раптом ожив увесь шинок. Веселі звуки сороміцької пісні розбудили навіть поснулих п'яниць. Закінчили однієї, почав співати старий Лисий. «Боже, дай же добрий день, дяченьку тобі!» Зареготали слухачі, а старий, пританцьовуючи, виспівував про те, як дяк, поклавши в ліжко дівчину, вчить її азбуки. А там пішла пісня за піснею. Були це здебільша канти блудні, що їх чимало таки знав кожен із пиворізів. Навіть Іона розперезався, став посеред шинку, почав вичитувати.
Радуйтеся, пиворізи, і паки реку радуйтеся, се день приспє, день глаголю, праздника рождественського зближається. Як даже стануть по вулицях со звуком бродити, іщуще сивухи, приймуть вас козаки в окрови своя. Минав непомітно час. Темна ніч почала вже обгортати своїм серпанком глухівські вулиці. Спотикаючись, хилитаючись, рушила компанія додому, до школи. Попереду йшов старий дяк, як поводир. Побіч нього Іона. Ну, сяк так не дійшли, а долізли додому. Полягали спати. У невеличкій кімнатці дяка примостився він та 3 школярі – Митрофанов, Солоченков та Григорів. Нечитайло зліз на верхню лаву біля печі, а внизу, на нижній лаві, спав Гнат Кривенький. Проти печі на лаві примостився хлопець Степан, а біля столу на покуті на лаві послали Іоні. Погас каганець у хаті, задрімала, заспокоїлась п'яна компанія. Та не спалося Нечитайлові. Довго перекидався він, ніяк не міг укритися старою свиткою. Довго вовтузився та й докрутився до того, що злетів із своєї лави. Та просто на ноги Кривенькому. Розсердився той дуже. «Ей ти, чого не спиш? Час уже спати». «Та де там не спиш?» – бурмотів п'яненький Нечитайло. «Це я впав». І, лягаючи знову на лаву, промовив. «Годі мені вже по школах валятися. Або оженюся, або в ченці пострижуся, от їй-богу». «Де ж тобі в ченці постригатися?» – сказав Кривенький. «Нині є указ государів, а по тому указу, хто хоче постригатися, той послужив в монастирі років з 10, а тоді, може, й пострижуть. Та опріч того, спершу явитися треба перед його імператорську величність та об'явити про себе, чи не біглий ти та якого чину. А як хто не явиться, того по тому указу розпитають». Примітка. 21 травня 1722 року з наказу царя Петра Синод заборонив ченцям та черницям переходити з монастиря в монастир. Заборонялось також надалі постригати в ченці. Отныне впредь никого не постригать, на убылые ж места принимать отставных солдат і настроєння монастирське денег не давать. Не міг нічого на це відповісти п'яний Нечитайло і з пересердя вголос на всю хатину вилаяв скаредною бранню царя. Почув цю лайку старий Іона. Закричав теж собі. «Гей, що там за дурисвіт такі неістові слова говорить? Та за такі ж слова й голова злетить із пліч». Затихли всі, хто й чув Лук'янові слова. А Лук'ян уже захріп. Заснув відразу. Та з сусідньої кімнати вийшов, зачувши розмову, Григорій Митрофанов і звернувся до Лук'яна. «І справді, а для чого це ти, зухвальцю, такі негожі слова про його імператорську величність говориш?» Але перебив його мову Степан, що, прокинувшись, чув усю пригоду від початку. «Тобі, Григорію, що треба?» – замахнувся він на Григорія. «Зараз уже й доносчик об'явився. Дамо добре пам'ятного, знатимеш, як доносити». Замовк Григорій. Пішов знову в свою кімнатку. Стихли всі. І за кілька хвилин мертвим сном спала вся компанія. Настав ранок. Прокинувся Іона. Попрокидалися школярі. Усім тільки й думки було, як би похмелитися, бо на похмілля після вчорашнього бенкету не в одного в голові джмелі гули, а найбільше в старого Іони. «От що, братці, хочу я хоч трохи браги випити», – звернувся він до приятелів. «Ну що ж, добре, ходімо до шинку, там і нап'ємося». Пішов старий, а з ним Лук'ян і Григорій. Випили трохи і вернули одлежуватися до школи. Почалася розмова. І тут згадав Іона про вчорашню пригоду. «А що, братці, хто це з вас ночись про його імператорську величність безчесні слова говорив?»
Та ось той, хто з тобою ходив похмелятися, той і говорив. Знову не витерпів Григорій і показав на Лук'яна. Ой, ні, знати нічого не знаю, ніяких я слів не говорив. А нащо ж ти не признаєшся? Приставав Григорій. Ось як я піду, та як донесу про тії слова, то буде всім лихо. Ти, отче Іоно, як почнуть тебе питати, то не зречися. Ну, що було сказати Іоні? Ну що ж, іди, донеси, а вже ж я потверджу. Дуже не вподобалася ця розмова всім школярам, а надто Степанові. Ти що ж це? Підійшов він до Григорія. З нами жити не будеш, чи що? Коли ти жити з нами хочеш, то чого ж доносити йдеш? Ось тобі, доносчику. І з усієї сили вдарив Григорія по шиї, збив з ніг. Переляканий схопився Григорій на ноги, та розлютований Степан ударив знову так, що аж із хати вилетів Григорій. Ось тепер іди й донеси. Минуло кілька хвилин. Григорій вернув до хати, зараз же знов до Степана. Стій, стій, Степане, я тобі лихо доведу. Не стерпіли тепер Купріян з Микитою. Вчора вони п'яні лежали в кімнаті дякові і не чули, що сталося. Але сьогодні довідалися про всю пригоду. І добре знали вони, що лихо буде Лук'янові, якщо дійсно Григорій донесе. Тож хотіли вони допомогти товаришеві. Почали лаяти Григорія. Знявся справжній галас у школі. Ну що ж, іди, підеш, похватаєш у нас кия. Сирич палки. Не втихомирювався Григорій. Погрожував тепер уже всьому товариству. Справа вже і до кулаків доходила. І не минути б бійки, коли б не старий Іона. Нумо, хлопці, годі сваритися. Ходімо до шинку, винця покуштуємо. До серця припала всьому товариству ця пропозиція, і вся компанія рушила до шинку. Тільки Лук'ян пішов на базар, знайому бублешницю побачити. Та хоч і йшли всі вкупі, але й дорогою знову завели сварку. Купріян, так той навіть ударив кілька разів Григорія. Увійшли в шинок. Гнат Кривенький випив 2 чарки та пішов до школи обід готувати. Сьогодні бо була його черга. Решта сіла коло столу, почалося частування, та даремне думав старий Іона, що за чаркою помиряться школярі з Григорієм. А вийшло на гірше. Горілка тільки масла в огонь підлила. «Ось, слухай, доносчику», – говорили школярі. «Ми тебе в школі різками очмагаємо і виженемо геть». А Степан так просто кілька разів кулаками вибивав Григорія з шинку. Та Григорій не хотів іти, усе вертався і кричав: «Буде, буде вам не одному!» У відповідь лунала добірна лайка і погрози. Зовсім розлютувався Григорій на товаришів, аж тремтів від злості. В цей час біля шинку проходив капраль. Вискочив до нього Григорій, попрохав до шинку, сів із ним поруч і почав частувати. «Хочу я тобі сказати слово, і те слово скажу потім. Тепер вам уже не втекти», – звернувся він знову до товаришів. «Ось я піду, солдатам об'явлю, щоб вартували вас по дорогах. А задумаєте втекти, так за вами погоня буде. Чого ти не хваляєшся? Ми не боїмося і тікати нам нема чого». Так минуло кілька часу. Задзвонили дзвони по церквах, і Купріян з Микитою пішли до церкви. Коло церкви зустріли Лук'яна, переказали йому про погрози Григорієві. А Григорій тим часом наважився остаточно. Бачив він, що вже до школи вертатися не можна. Поб'ють, лаятимуть. Треба до краю діло довести. Довго не думав. Вийшов із шинку, пішов швидкою ходою до двору, де жив президент малоросійської колегії бригадир Вельямінов. Дорогою зустрів якогось майора, спинився і закричав йому «Слово і діло». Через кілька хвилин команда з 6 солдатів з Григорієм на чолі разом рушила до школи. Там у цей час готував обід Кривенький. Старий Іона щойно
вернувся з шинку. Після горілки хотілося попоїсти. Та ще не готова була їжа у Кривенького. Стояв старий Іона, дивився, як булькала вода в казанку. Не встиг Іона й постояти трохи, як оточили школу солдати. Заарештували його і Кривенького і повели до колегії. Ідуть, аж гульк, на мосту стоїть Микита. Кивнув на нього Григорій, арештували й того. Далі пішли до індійської церкви. Знав Григорій, що там на криласі співає Купріян. Знялася метушня в церкві, забрали й Купріяна. Усіх повели до малоросійської колегії. А тим часом Лук'ян вернувся додому. Тут застав він тільки малих хлопців, що поприходили до школи. «Ой, дядю, приходили москалі, забрали дядька Гната і того старого, що вчора з вами був. Тікайте, бо і вас питали». Перелякався на смерть Лук'ян. Вискочив із школи, побіг, щоб довідатися де-небудь, за що ж саме взято Кривенького. І дорогою наскочив на солдатів, що вели його товаришів. Закричав Григорій солдатам: «Ось це він! Беріть його швидше!» Заарештували зараз же й Лук'яна. За кілька хвилин уся недавно весела компанія сиділа в тюремній ізбі малоросійської колегії. Усіх їх забили в колодки і порозсаджували кожного окремо. Тільки Степанові пощастило уникнути арешти. Збіг він світ за очі. Повели Григорія на допит. І він заявив, що знає слово і діло, а його величество високої монаршеской честі. Отже, днів через 5 і його, і Лук'яна, і свідків під вартою забитих у колядки вирядила малоросійська колегія до тайної канцелярії. 19 жовтня відбувся там перший допит. Лук'ян Нечитайло, головний злочинець, каявся в усьому. Визнавав провину свою, визнавав, що лаяв його величність, але робив це суще в п'янстві і безпам'ятстві. І цього признання було досить. Купріян з Микитою на допиті заявляли, що вони не чули тих слів Лук'янових, бо були дуже п'яні, а що Григорія вони не лаяли і не били. Та потаїти правди не змогли. Мусили признатися. Тільки тим і виправдували себе, що, мовляв, жалко було Лук'яна. За 3 дні вже й присуд був готовий. Тайна канцелярія ухвалила: перше, доносчикові Григорієві Митрофанову дати 10 карбованців нагороди та ще й кормові і прогонні гроші. Друге, Гната Кривенького з пашпортом відпустити до Глухова, бо ж він був тільки за свідка. Третє, Микиту і Купріяна одіслати при указі в малоросійську колегію і вчинити на місці публічну кару. Четверте, розшукувати Степана і, розшукавши, покарати прилюдно, як Микиту і Купріяна, а після кари всіх 3 вигнати зі школи. П'яте, щодо Іони, взяти довідку в синоді, за яку провину він був покараний, та чи не втік він, бува, з каторги, та, нарешті, 6, покарати Лук'яна, бити кнутом нещадно і, вирізавши ніздрі, заслати в вічну каторжну роботу. 1 листопада 1722 року в Москві на Красному майдані відбувалася кара. Рано вранці вивели на той майдан Лук'яна. Йшов він, оточений вартою, не дивився навколо. Йшов, переступаючи через калюжі, не помічаючи навісного осіннього дощу. Підвели його до лобного місця. Спинився похід. Збіглася велика юрба. Секретар почав читати присуд. Школяр Лук'ян Васильєв в нинішньому 1722 році в сентябрі місяці в городі Глухові в Троїцькій школі у 3-й годині ночі говорив ти школяреві Гнатові Кривенькому про його імператорську величність декотрі непристойні слова, про котрі ти у тайній канцелярії винився, що ті слова говорив ти ніби в п'янстві.
І сього октября, 22-го дня, його імператорська величність указав за ті твої непристойні слова учинити кару, бити тебе кнутом нещадно, вирізати ніздрі і заслати на каторгу в вічну роботу. Стояв, тремтячи Нечитайло. Закінчив читати секретар, підійшов до Нечитайла кат, підвів до стовпів, прив'язав, оголивши спину, і кара почалася. Непритомного одв'язали Нечитайла від стовпа. 30 ударів кнута скуштував він. Кліщами вирвали йому ніздрі. Непритомного кинули на візка. Одвесли до шпиталю. Дорого заплатив дяк Пиворіз за зухвалі слова, за необережну лайку. Нещасна розмова в корчмі. Мов вихор страшенний, страшний, скажений, нищив цар Петро на шляху своєму всі перешкоди. Став на шляху тому, не скорився батьківській волі молодий царевич Олексій, нелюбий син від нелюбої жінки. Не скорився і загинув лютою смертю, в муках тяжких, невимовних. Не стало, як писав Петро, по рождению сына моего, а по делу злодея и губителя отца и отечества. Не стало юнака, що за його спиною стара Росія хотіла дати рішучий бій. Стало відразу питання про успадкування престолу. 5 лютого 1722 року видав Петро указ. «За благо рассудили мы сей устав учинить, дабы сие было воля правительствующего государя, кому он и хочет, тому и определит наследство, и определенному, видя какое непотребство, паки отменит». Мовляв, кому цар схоче, тому й віддасть разом з майном своїм і всю Росію. Чутками стоустими, стоголосими відгукнулося скрізь на смерть Олексія. А потім, згодом, на цей новий указ царський. Не було куточка, де потай, пошепки не переказували страшних подробиць про смерть сина від батьківської руки у в'язниці, на тортурах. Не було міста, села чи містечка, де б не говорили про нові укази цареві. І не знав, не гадав козак-муравщик, що й на ньому, на його спині відгукнеться указ про успадкування престолу. Неспокійне життя настало в опішнянського селянина Єреми Волошенка, як у подвір'ї його оселилися на постої старий драгун із жінкою-ляхівкою Христиною. Справжнє пекло настало. Повсякчасні лайки, бійки та сварки. Коли старий драгун бував вдома, то ще сяк-так мусів Волошенко коли-неколи та й змовчати. А вже як колись відряджало начальство драгуна, тоді вже Волошенкові не було й упину. Обридло слухати всякі неподобні слова драгуновій жінці. Пішла до капраля. Поскаржилась йому на господаря свого. Як і годилося, узяв капраль із собою жінку, пішов до ратуші на Волошенка скаргу подавати. Повно було люду в ратуші. Та протисся капраль через юрбу до столу, де сидів Війт із радниками. Почав капраль Війтові на Волошенка скаржитися. Вислухав уважно скаргу тою Війт Опішнянський. Обридло вже йому оці щоденні скарги слухати, бо ж між господарями та постояльцями часто по всій Опішні раз у раз до сварок та бійок доходило. Обридло до безкраю. Треба хоч одного покарати. Може, схаменуться? Покликали до ратуші Волошенка. Не признався той у злочині своєму. Та розлютувався вже Війт. Наказав Волошенка в колоду забити та й тримати, щоб більше не важився лаяти ляхівку. Виконали ратушні служки наказа Війтового. У дворі, забитий у колоду, напів лежав, напів стояв Волошенко. Та стало жаль капралеві Волошенка, адже був він із ним знайомий таки добре. Почав капраль ляхівці говорити. Простив же його, Христину. Тепер уже більше лаятися навряд чи насміє.
Подумала й собі драгунова жінка, ну як-не-як господар, сказала Війтові, що прощає хазяїна свого. Випустив тоді Війт Волошенка на волю. З радощів, що все так минуло, запрохав Волошенка капрала та Війта до корчми пиво пити. Ну де ж пак було одмовитися, і через кілька хвилин у корчмі край дерев'яного столу на лаві сиділо троє друзів. Волошенко, що тільки що сидів у колоді, Війт, невблаганний суворий суддя, та капрал. Весело, радісно жити на світі. Добре пиво опішнянське. Коновка за коновкою добре таки розв'язали язики. Повеселішало товариство. Забулися сварки, скарги, образи. Весело. Веселіше, ніж у ратуші. Минав час, і були б розійшлися з корчми, як завжди, по хатах своїх до наступної такої ж зустрічі, коли б не несподівана пригода. П'яний, мов ніч, ускочив до корчми місцевий такий козак Корній Муравщик. Добре знало його товариство, тож і запросило до гурту. Сів Муравщик до столу, і почалася тая розмова, якої п'яний Муравщик не пам'ятав був на ранок, та зате вже на все своє життя згодом запам'ятав добре. «А чого ж це ти, капрале, мене до себе в гості не кличеш?» смакуючи пиво, запитав Муравщик. «Та не кличу, бо ж грошей нема». «А чого ж це в тебе та нема грошей?» «Та що ж, не то що в мене, і в панів грошей, як коли, не буває». «Ех ви, та й не тільки ви, а й ваш імператор живе гірше від старця». Стривожилися слухачі. Аж сполотнів Війт від таких слів. А Муравщик далі своєї співав. «Оце ще ми присягали про наслідство престола всеросійського. А кому присягати, того й не об'явлено. Старі царі так не робили. Завжди всенародньо публікували, хто за наслідника буде. А тепер кому присягаємо? Того не знаю». Звівся на ноги капраль, зачувши такі речі і згадуючи свою службу. Дарма що п'яний пояснив Муравщикові, мовляв, кого його царська величність схоче, то і буде наслідник. Розпалився ще більше Муравщик. Забув, де він та що робить. Забув чисто все на світі і гукнув на всю корчму. «Та що ця присяга? Доти ця присяга, доки цар живий. А помре, так на цю присягу й плюнуть». І, плюнувши на долівку, вискочив швидко з корчми. Мов приголомшені сиділи Війт із Волошенком. Бачили, що дуже поважна, небезпечна річ сталася. Хотіли, щоб слова тії в небуття пішли. Та не так думав капраль. Тож при ньому образили честь цареву. Адже про це промовчати страшно. Вискочив капраль із корчми, покликав двох солдатів. Вернувся з ними до корчми, підійшов до Волошенка і при свідках почав казати. «А чув ти, що говорив Муравщик ось тут, у корчмі?» Не знав, що й відповісти Волошенко. Та що було робити? Сказав кінець кінцем. «А чо ти до мене самого причепився? Я за весь город помирати один не хочу. Притому багато людей було». Та, сказавши це, пішов швиденько з корчми додому. Замислився Війт, сидячи в корчмі за столом. Що робити? Як справу небезпечно залагодити і, зараз же, не виходячи з корчми, послав свого челядника до Муравщика, наказуючи: «Скажи йому, хай перепросить капраля, а то лихо буде». Проминула ніч. Настав ранок. І згадав, протверезившись Муравщик, смутно, наче в якомусь напівсні, що вчора негаразд щось робив. І згадав також наказа Війтового. І пішов до капраля. «Прости мене, пане капрале, не зніми з мене голови». Що вони там далі говорили, не знала жодна душа. Проминуло літо, настала осінь, а капраль мовчав, не доносив. Забув уже і Війт, і Волошенко про нещасну пригоду у корчмі. Слова Муравщикові вже
пилом припадати почали. Аж восени надумався такий капраль, подав доношення полковникові Роланту. Проминуло кілька днів, і все товариство, що колись мирно сиділо в корчмі Опішнянській, опинилося тепер у Глухові, у в'язниці. Вищий уряд України, малоросійська колегія, провадив допит. Перед суворим грубим бригадиром Вельяміновим, президентом тієї колегії, постали на допитах і капраль, і муравщик, і свідки. Капраль на допитах стояв на своєму. Розказував так про пригоду в корчмі, як ото ми розказали. Та страшно було муравщикові відразу признатися. Інакшу картину малював він у своїх зізнаннях. Зовсім про інше, ніж капраль говорив. «Прийшов я п'яний до корчми», – розповідав муравщик суворим слідчим. «Аж там сидять Війт, Капрал та Волошенко. Сів і я до столу. Почав жартувати з Волошенка. Саме був день, були ми вдвох у сотника, і сотник заборонив Волошенкові ґрунт свій продавати. Ото тепер і згадав я це та й кажу Волошенкові: ти хочеш, продавши хату, з міста податися? Та ні, відповідає, продаю хату, бо ж не здужую драгуна годувати. А нащо ж ви присягали государеві, кажу я. І гірше за тебе люди хат не продають, а драгунів годують. Я й не сподобався бути на той час, як присяга була, а готов вірно служити, і козака вже тепер післав від себе на канал, на роботу. А чому ж це ти, голубчику, на присязі не був? Присікався до мене відразу капрал. Їздив до Сорочинець з челяддю на роботу, кажу. Та це ж ти навмисне поїхав, щоб не присягати. У нас таких штраф ємлють. Та ні ж бо, коли був я дома, то теж учинив би присягу. А у нас за такі діла голови рубають. Ну що ж, кажу я, воля государева? Хоче, помилує чи покарає. А хто й присягав та лукавим серцем, це я про Волошенка подумав, то й плюнуть на нього. Оце й тільки було розмови, а більш нічого. Уже на другий день, як зібрався я їхати на роботу, покликав мене капрал та й каже: ти пам'ятаєш, що вчора п'яний говорив? Та не дуже, кажу. Ти вчора плював на государеву присягу. Та ні, пане капрале, я плював на того, хто й присягав та лукавим серцем. Я на тебе донесу. Воля твоя, хоч і донось, та краще прости мене, будь такий добрий. Ну, добре, купи вина пляшечку. Пішли ми в корчму, випили 2 пляшки, і почав я його знову прохати. Ну, добре, каже, Бог тебе простить. Невелике це діло, та ніхто й знати не буде. Так розказував на допиті муравщик, скидав провину з себе, рятував себе, життя своє. Та свідки, і Війт, і Волошенко, капралеві слова потверждали. Виходила велика справа – образа государевої присяги. А такі важливі справи не в малоросійській колегії треба було розбирати. У Москві, в конторі канцелярії Тайної, опинилися незабаром і доносчик, і свідки, і муравщик. Навіть драгуновій жінці довелося до страшної на всю Росію канцелярії їхати. Сиділи всі – і доносчик, і навіть свідки під вартою. Пильно стерегли їх усіх. Адже ж часто бувало, що на допиті свідок в обвинуваченого обертався. На волю виходив обвинувачений, а доносчик куштував батогів за неправдивий донос. Почалися допити. Почалися зведення віч-навіч. На своєму стояв муравщик і заперечував провину свою. Так проминула весна 1723 року. Настало літо. Узяли бідолашного муравщика на тортури. 3 рази брали. У застінку на дибі дали йому 106 ударів. Перші 2 рази на своєму стояв муравщик. Дарма що біля диби, дивлячись, як корчиться він у муках, стояв і Війт, і Волошенко, та з клятвою підтверджували донос капралів. Та на 3-й раз не витримав муравщик. Вогнем пекло все тіло. Крутилася голова, не сила була муки далі терпіти. Не витримав і заявив:
Не пам'ятаю, що було, бо п'яний був дуже. А раз свідки з клятвою потверждають, визнаю, що казав тії слова. Здається, справа вже закінчилась. Винний визнав свою провину. Треба тільки кару встановити, та й годі. Та не так просто було в тайній канцелярії. Начальник канцелярії, діставши від московської контори повідомлення про справу, наказав узяти Муравщика на тортури ще двічі. Допитати, конечно ли он говорил и не напрасно ли себя онными словами клеплет, чтоб показал имя оно, будя же говорил, с какой злоби или з другими не имел ли сообщения. І знову почалося слідство. Ось уже майже рік сиділи під арештом і Війт, і Волошенко, і Драгунова жінка. Тільки самого доносчика відпустили додому в Україну в полк. А нещасного Муравщика 7 жовтня знову привели до застінку. Знову почалося жахливе катування, і знову визнавав свою провину Муравщик. Заюшеного кров'ю і напівживого оттягли його після допиту знову до тюремної ізби. Проминув місяць. Одужав трохи Муравщик. І знову 9 листопада в останній раз притягли його до застінку. Страшна, темна, широка кімната була вже добре знайома нещасному козакові. Край столу сидів старий, посивілий, байдужий до всього секретар Василь Григорович Казарінов. Скільки вже надивився він цих тортур, скількох на його очах напівпритомних виносили звідси, скільки здорових, дужих людей виходило звідси напівмертвяками. Та стогани, зойки і благання не доходили до Василя Григоровича. Поважний, спокійний, як завжди, розпочав він останній рішучий допит Муравщикові. Знову роздягли нещасного пішнянця, знову підняли на дибу. Знову біля диби стояли свідки. І з жахом дивилась не вперше Драгунова жінка, як удар за ударом сипалися на голе тіло, як одлітали шматки м'яса і струмками теплими текла кров. Мов бик, ревів Муравщик на диби, хвилинами втрачав притомність. Та, зібравши всі сили, зібравши рештки свідомості, заявив: «Не говорив я ніяких слів на цареву присягу. Бреше капрал на мене. Невинний я. Даром терплю ці муки». Розлютувався старий секретар. Ну де ж пак? Двічі визнавав свою провину. А тепер знову за старе. Та ні, заговорить знову, як слід. Дав наказа секретар і закричав страшним криком на весь застінок Муравщик. Розпеченими червоними кліщами почав торгати кат його рани. Заплакала з переляку, вперше бачивши таке знущання, Христина. І схилили журно голови Війт і Волошенко. Та переміг нелюдський біль Муравщик, закричав, застогнав: «Не винен, не говорив нічого, невинно стражду». Але свідки, соромлячись глянути один на одного, тремтячи всім тілом, на своєму стояли. Говорив, чули. Закінчився допит, вивели свідків, оттягли Муравщика. Пішов до канцелярії Василь Григорович, замислився трохи. Непроста справа. То визнає провину, то не кається. Хай уже Андрій Іванович вирішає. 27 листопада 1723 року у Петербурзі тайна канцелярія, одержавши від Казарінова повідомлення, ухвалила: свідків випустити на волю, далі слідства не провадити. Бо ж видно, що Муравщик такі слова говорив. І зате його, Муравщика, послати в Сибір, в дальні городи, в роботу государеву. Так сумно закінчилась весела розмова в корчмі Опішнянській. Ніколи вже не забуде того дня Муравщик. Та не забудуть його і свідки. Цар Петро та Йоанн Многострадальний. Примітка.
Це нарис є переробка нарису Єсіпова «Царя Петра архиереи прокляли. Древняя и новая Россия, 1880 год, апрель». Суворий та невблаганний був чернець Йосип, інквізитор Донецького Успенського монастиря. Велику та відповідальну посаду обіймав він, тож по всій окрузі мав наглядати він, чи благочинно, як велять канони, живе чернецтво і духовництво, чи своїм життям і поведінкою спокушають мирян на злі вчинки. Горе було тому попові, що на нього, мов яструб з ясного неба, налітав отець-інквізитор. Не один піп тижнями працював у монастирській пекарні, а той на ланцюгу сидів, покараний за пияцтво, чужоложство, надмірне хаптурництво. Боялися рудого Йосипа інквізитора і ченці, і попи, ба навіть світські люди. У травні місяці 1723 року поїхав пан отець-інквізитор з 2 ченцями до села Толичова на Вороніщині, на базар, купувати свічки і папір для монастиря. Та в дорозі забарилися, не встигли додому вернути. Мусили по дорозі заночувати в українському селі Бичакові. У кого ж спинитися чесному отцеві? Звичайна річ, у місцевого попа. Кожен піп за честь велику брав, коли в нього, в його хаті, такий великий гість спинявся. Ото й спинився отець-інквізитор у місцевого попа Мусія Тарасова. Щоб догодити шановному гостеві, покликав його пан отець до брата свого, дядька Семена, на вечерю. Погодився отець-інквізитор, бо чернечий сан не заважав йому добрі напої та страви смакувати. Ото й пішли всі 3 з хазяїном на учту. Цього вечора у дядька Семена в школі зібралося чимало таки сусіднього духовництва. Були тут і попи, і дячки, і диякони, та й просто собі світські люди. Уже чимало чарок вихилила компанія. Дехто вже й на підпитку був. Як на порозі невеличкої низенької хатини з'явився пан отець Мусій із гістьми. Остовпів був спершу дехто з присутніх, побачивши високу постать страшного інквізитора. Та вмить хтось догадався і не встиг роздягтися пан отець-інквізитор, як у хаті залунало гучне «Достойно єсть». Приємно стало отцеві інквізиторові, що так шанують його, мов архієрея, якого зустрічають. Перехрестився широко на куток з іконами, привітався з гістьми, як належало статечній духовній особі. Сів до столу. На кілька хвилин настала поважна тиша. Та з поклонами низькими кинувся хазяїн до почесного гостя запрошувати їсти та пити. Прижмурився отець-інквізитор, поважно, статечно намазав шматок хліба рибною кашею, повагом перехрестив величеньку таки чарку, налиту від щирого серця по самі вінця, і перехилив відразу. Це стало за гасло для всього гурту. Побачив усяк, що сьогодні отець-інквізитор, як і всі грішні люди, чарчини не цурається, що сьогодні боятися його нема чого. І почався справжній бенкет веселий. Піднявши високо вгору великий ківш вина, хазяїн проголосив многая літа вельмичесному отцеві Йосипові. Звелися на ноги присутні, і гучне многая літа залунало в невеличкій хатині. А далі пішов тост за тостом. Пили її во славу Божої Матері, і за цареве воїнство, і за хазяїна, і гостей його. Проминуло так годин зо 2. Трохи вже і притомилися гості. Ущухли пісні, почалася жвава розмова. Між гостей велику увагу звертав на себе немолодий уже з сивиною черкашинин, українець Антон Васильович Пепеленко,
родом із Слобожанщини, з Рибного, Острогойського. Багато попоблукав він на своєму віку. Багато й чужих країн бачив, багато чужих борщів скуштував. Тож було йому що розказати, а гостям послухати. Почав він розказувати про Київ. Чимало років прожив Пепеленко в цьому чудовому місті. І сьогодні, згадуючи молодість, яскравими фарбами малював він темним неосвіченим попам і дияконам велич цього давнього великого міста. «Ходив я по печерах, – розказував Пепеленко, – поклонитися святим мощам». Уважно слухала частина ще не зовсім п'яних гостей. А Пепеленко з захопленням розповідав, де чиї мощі лежать, деякі лямпади горять, деякі затвори були. Та найбільше враження на присутніх справило, як почав розказувати Пепеленко про Іоанна Многострадального. «У землі стоїть», – розказував Пепеленко, – «у землі, а на голові його шапочка така, як на архієреях чи архімандритах. Коли б можна було, своїми бруками вийняв його подивитися. Та не можна». «А чому ж не можна?» – хором запитали слухачі. «Сам його імператорська величність хотів вийняти, і зате його величність Київський, Переяславський архієрей лаяли та кляли його». «Годі брехати!» – закричав інквізитор, і зараз же, щоб спинити Пепеленка, затяг духовної пісні. «Кому повім печаль мою, кого призову к риданію, токмо тебе, владико мій, і звісна тобі печаль моя». Розмова припинилася. Залунали далі канти духовні. П'яний, пізно вночі, повернувся отець-інквізитор на квартиру до попа. Та вранці, як прокинувся, як і згадав про вчорашні Пепеленкові розмови, замислився дуже. Що робити? Негожі слова про царя. Треба донести, адже як хто інший донесе, лихо буде. Треба Пепеленка затримати, бо ж він людина гуляща, вільна, повіється кудись хоче і шукай вітра в полі. Зараз же скочив отець Йосип із лави, на якій постелив гостинний хазяїн, послав ченців по Пепеленка. Та Пепеленка вони вже не застали. Сумний, стурбований, поїхав отець Йосип на базар до Толичова. Всю дорогу мучила його думка, згадки про вчорашню пригоду не давали спокою. Приїхали на базар уже пізненько. На майдані біля церкви розкидані були ядки з різним крамом. Біля них та біля возів товпилася сила народу. Скупився швиденько отець-інквізитор і в супроводі кількох попів почав блукати по майдану. Думав він, та й не помилився, що і Пепеленко десь тут базарює. І дійсно, біля царева кабака, трохи вже п'яний, стояв Пепеленко. Зрадів отець-інквізитор, кинувся до нього, розштовхуючи юрбу щосили. А Пепеленко в цей час жваво торгувався з кількома селянами. Він був кравець, тож і умовлявся зараз про пошиття вбрання. Тільки що наставив він руку, щоб забити угоду, ударити по руках, як з криком «Держи його, в'яжи!» підбіг до нього інквізитор. Та ніхто не збирався в'язати. Селяни кинулися в розтіч, хто куди міг. Озирнувся інквізитор. Аж підбігають попи на підмогу. Кинулися вони на Пепеленка, схопили його і потягли до станичної ізби. Була б це козацька станиця. Привели Пепеленка до цієї ізби, звідки не вийшов, а виповз отаман станичний. Звернувся інквізитор до отамана. «Закуй в залізо цього мужика». Розпочав бо він государеве діло. Не вподобалося отаманові, що якийсь чернець то йому накази дає. «Не моє діло, ваше попівське діло. Не втручаюсь до них. Наше діло – служба.
Йди геть та й закуй його сам. Знову вдався інквізитор до своїх підлеглих, попів та ченців. Зв'яжіть його, одвезіть до монастиря, а потім на Москву. Звичайна річ, виконало попівство ретельно наказа. Через кілька день заарештованого Пепеленка повезли на Вороніж. Там опинився він у Воронізькому надворному суді і на першому ж допиті визнав свою провину. Справа була важлива. Негожі слова про царя. Зараз же з Воронежа одіслав суд Пепеленка до Москви, до Преображенського приказу. Та їхав він не сам. Другою підводою везли інквізитора і тих 2 ченців, що були при ньому. Почалися допити. Інквізитор розказав докладно про зухвалі слова Пепеленка. Потягли потім винуватця на допит. Визнав він, що був на вечері в дячка Семена, що розказував він про Київ і про Іоанна Многострадального, але про найстрашніше для себе замовчував. А інші слова про імператорську величність чи говорив я, не пам'ятаю. Гораздо був п'яний і того нічого подлинно не знаю. І ні від кого не чув. І архієреєвих імен не знаю. Та, звичайна річ, таке виправдання було ні до чого. 17 червня начальник Преображенського приказу князь Іван Федорович Ромоданівський наказав узяти на допит Пепеленка, від кого чув він, що архієреї кляли царя Петра. Чи він сам вигадав те? І коли вигадав, то з якого случая і для чого? І ось у той час, як випущені на волю інквізитор із ченцями вже вернулися до свого звичайного мирного життя, для Пепеленка настали найстрашніші в житті його хвилини. 20 липня привели його до застінку, підняли на дибу. Поволі бив кнутом кат і, висячи на дибі, перериваючи оповідання стогоном, розказав свою повість бідолашний винуватця. Цієї зими був я Харківського уїзду в Успенському монастирі. Сидів, шив у монастирській світлиці з іншими кравецькими майстрами. І ось опівночі покликав намісник того монастиря і єромонах Черкашинин Костянтин Цесаренко мене й чоботаря, а чий він син, прозвання не пам'ятаю. На хвилину знепритомнів Пепеленко та, очунявши, розказував далі. І посилав нас у Черкаське село. Як звуть його, не знаю. Взяти чоловіка того, що жив у тому селі на монастирському дворі. І ми тому намісникові говорили, що ми через нічний час не поїдемо. Намісник вже говорив: як так не поїдете? Їдьте. І лаяв матерно. При цьому ж намісник говорив, як жив він, мовляв, у Києво-Печерському монастирі, і в той час у тому монастирі був його імператорська величність і ходив по печерах. І він, намісник, з іншими ченцями по тих печерах ходили з свічками. І його імператорська величність мощі святого Іоанна Многострадального хотів витягти, а для чого – не сказав. І зате, мовляв, його величність архієреї Київський та Переяславський лаяли і кляли, а імени архієрея не сказав, а я не спитав. І ті його намісникові слова чули чоботар Антін і чернець дячок Пахомій. А чи говорив я про це у Бичкові? Не знаю, бо п'яний був. Відразу після допиту полетіли посланці з Преображенського приказу на Слобожанщину, до Сум, до Успенського монастиря. Звідти незабаром привезли вони і Антона, і Пахомія до Москви. Намісника ж Костянтина не застали вже гості з Преображенського. Живим не застали. Уже кілька тижнів лежав він похований біля монастиря. Почали допитувати свідків. Чоботар Антін
заявив, що дійсно таки раз уночі по нього присилав намісник, що він їздив з Пепеленком по чоловіка намісникового, але негожих слів ніяких він від намісника не чув. Чернець Пахомій заявив, що хоч і йшла розмова про мощі, і що цар Петро хотів витягти їх, але не чув, щоб намісник говорив, що архієреї кляли царя. Звели тоді віч-навіч з ним Пепеленка, але кожен з них на своєму стояв. Повели обох до в'язниці. Звернувся тоді Пепеленко до молодого ченця з докором. «А чому ти, Пахомію, неправду сказав? Гріх же перед Богом». «Та я би сказав був правду. Так товариш мій, Антін Шевченко, чоботар, про те ж не скаже? Як бути?» Так перед колишнім своїм знайомим викручувався Пахомій. Розсердився дуже Пепеленко. Вирішив викрити Пахомія як слід. Попрохав вартового сержанта відвести його до секретаря Преображенського приказу. Вислухав той заяву Пепеленкову і відразу привели на допит і Пахомія. Але Пахомія в ступі не влучиш. Він уже нове вигадав на лиху годину для Пепеленка. «Неправду, – каже Пепеленко, – із плачем говорив він секретареві. Не було того, а було ось що. Коли мене привезли в Преображенський приказ, одного дня ходив я до одходу. Прийшов туди й Пепеленко і почав мене прохати, що тебе по ізвіту моєму на намісника питатимуть, ти стверджуй, що так. Ну, а як не скажеш, то біда тобі буде. Я скажу на тебе, що ти був у намісника за келейника, то ще гірше тобі лихо буде». Після такої заяви для Пепеленка рятунку не було. Почалися нові допити, нові тортури. 12 вересня привели обох – і Пахомія, і його до застінку. Поставили біля диби. Ще не куштував її Пахомій, та трохи не знепритомнів з переляку, бачачи навколо страшні приладдя до муки, хомут, вірьовки, кнут. Стояли обоє, мовчали, не дивились один на одного. До застінку війшов князь Іван Федорович. Почався рішучий допит. Чи дійсно намовляв Пепеленко Пахомія його зізнання стверджувати, чи ні? «Хто ж із вас говорить правду?» – грізно запитав суворий начальник. Разом заговорили обоє. «Я не навчав Пахомія». «Та кажи ж правду, Пахомію, Бога ти не боїся. Брехнею на муки мене завдаєш». «Ти навчав мене, говорю праведно». «Не навчав», – почав кричати Пепеленко. «Навчав. Ну, годі, роздягніть Пепеленка», – закричав катам Ромоданівський. Наблизилися кати до Пепеленка, роздягли його, уклали руки в хомут, до ніг прив'язали вірьовку. Двоє катів потягли його вгору. Один затримував ноги. З викрученими руками, стогнучи від жахного болю, висів Пепеленко. Засвистів кнут. Із спини, що тільки-но загоїлася від попередніх мук, вирвав шматок м'яса. Застогнав Пепеленко та зібрав решту сил, закричав: «Бога не боїся, Пахомію! Не навчав я тебе!» Та мірно один за одним сипалися удари на голе тіло Пепеленкове, вкриваючи його червоно-кривавими смугами. Біля диби, тремтячи, блідий, стояв Пахомій, і не знати, що шепотіли його сині губи. «Говори!» – кричав князь Пепеленкові. «Чи чув ти від намісника негожі слова про государя?» «Так, чув. Намісник говорив, як я сознав. Пахомія ж я не навчав. Він теж чув. А Антін, чоботар?» Ледве чутно, втрачаючи притомність, прошепотів Пепеленко. «Антін не знаю. Він біля дверей стояв. А Пахомій біля ліжка намісникового». Напівмертвого винесли Пепеленка з застінку. Хотів був іти й Пахомій,
Та не те його чекало. «Підожди», – сказав Ромоданівський. «Чи правда, що тебе навчав Пепеленко?» «Навчав? Їй-бо навчав?» Швидко, ковтаючи слова, відповідав Пахомій. «Ну, як так? Ану, роздягніть його». Чомусь розпалився, розлютувався Ромоданівський. «Не може бути, ти брешеш. Пепеленко трохи не вмер, а не перемінив своїх слів. Роздягайте». Кинулися кати. Антоненко і Чеховий, земляки, можна сказати, до Пахомія. Із стогоном, із страшним криком упав Пахомій навколюшки перед князем. «Навчав, навчав! Господь Бог хай накаже мене на цьому світі і на прийдешньому страшному суді. А ось скажи з тортур. Потверди». Почали кати роздягати ченця. Та зібрав він усі сили, вирвався від них в одній сорочці, добіг до столу, де сидів Ромоданівський, і кинувся цілувати ноги. «Винний я, винний! Согрішив, збрехав. Не навчав мене Пепеленко. Сам я чув від намісника. Все чув. Государю, князю, батеньку, помилуй». «А чому ж ти обмовляв Пепеленка? Нащо брехав? Говори, говори правду». «Намісник, то мій дядько», – відповідав, захлинаючись від ридань Пахомій. «Я думав, якщо покажу на нього про негожі слова, що в дяді є стара мати, моя бабка. Вона проклинатиме мене, скаже, що я душу його, небіжчика, обмовив. Ось де правда. Помилуй, батеньку, говорю правду. Пепеленко не навчав мене, він усе сповістив правду». Подивився пильно Ромоданівський на ченця. «Який тобі рік?» «У Великий піст 17 минуло», – подумав трохи князь і наказав одвести Пахомія до в'язниці. Молоді літа врятували його від тортур. Минув ще місяць, і в жовтні 1723 року дочекалися Пепеленко і Пахомій присуду. Черкашининові, Пепеленкову й єродіяконові ченцеві Пахомію за те, що вони, чуючи від намісника ієромонаха Успенського монастиря Костянтина непристойні слова, ніде не сповістили, а Пепеленко у ті ж слова Костянтинові в селі Бичкові в школі п'яний говорив, учинити кару Пепеленкова кнутом, а Пахомія замість кнута плітьми нещадно. І для кари того Пахомія одіслати в синод. Ведмідь і імператор. Спокійно, в приємних розвагах, гідних чернечого сана, минало життя чесного панотця Сильвестра, городничого сільця Спаського. До цього городництва належало ще кілька невеликих сіл та хуторів, володіння Спаського Новгород-Сіверського монастиря. Люті морози стояли на початку січня 1724 року. Позамітало геть чисто дороги, та не сиділося чесному панотцеві у себе вдома. Тільки що вернув він з монастиря, а вже знову вирядився в дорогу, своє городництво оглянути. 19 січня прибув він до сільця Мелні. Як і годиться ченцеві, зараз же пішов до церкви. Невеличка сільська церківка відразу навіяла на енергійного городничого дрімоту. Стояв, позіхаючи, і казна в який раз слухав службу, не вслухаючись у слова молитов, що їх, поспішаючи, харамаркав місцевий панотець Кирило. Все було, як звичайно, як слід, як тисячі разів бувало. Аж нараз одлетіла дрімота і уважніше, пильніше почав слухатися Сильвестр в Єктинію. Панотець Кирило, не знати чому, необичайним образом літургісав, щоб урятував Бог від напасти Юхима Книша та його рідного брата попа Степана. Запам'ятав чернець собі добре цю надзвичайну річ. Зрозумів, що негаразд щось сталося.
та промовчав доки що. На ранок другого дня прийшов піп на монастирський двір, де спинився городничий. Поговорили досить довгенько про те, про се. Вже й не один Михайлик монастирської горілки осушили. Вже встиг розпитати піп про всі новини монастирські, як перейшов городничий до діла, що його ще з учорашнього дня цікавило. «А скажи бо, панотче, чому ти вчора таку єктинію правив? Хіба ж це правда, що пан отець Степан не вернув усіх коштовних привіз із ікони Пречистої Діви? Невже ограбував, забувши совість, дари церковні?» Ні, чесний отче, не тільки привіси оному попові Стефану страшні, але і з братом своїм єсть йому річ одна зело боязлива. Злословив бо той Юхим велику главу. А кого ж саме? Чи архімандрита, чи архієрея? Ой, ні. Коли б так, а то монарха. Жахнувся чернець. Не радий був, що й розмову почав. Та тепер уже пізно. Та як же сталося так? Та сталося. Що вже тепер говорити? І почав поволі розказувати. Це вже кілька місяців тому минуло. Осінь, знаєш же, панотче, була годинна, давно вже такої не пам'ятаю. Тож 8 септембрія, у день Рождества Богородичина, покликав Юхим Книж мене в гості до себе на хутір. Прийшов я, дивлюся. Біля комори нарядних сидить уже дячок наш Остап та пан отець Степан із сином. Сів і я до гурту. Ну, оце так, як сьогодні сидимо, гомонимо і ковитої та пива скуштували. Пан отець Степан уже кантів співати почав. Він силу знає, і божественних, і студних, та й книж таки вже на ногах не дуже твердо стоїть. Так сидимо ми, співаємо, гомонимо. Година тепла, неначе влітку. Вже ми з пан отцем Степаном і ряси поскидали, така спека. Лежимо собі, горя не знаючи. Аж бачимо, біжить челядник книшів. Та до господаря. Ідіть, хазяїне, на пасіку. Там ведмідь шкоди наробив. Кинувся книж разом із ним на пасіку. А ми сидимо, ждемо, коли верне господар. Посиділи трохи, аж прибігає назад хазяїн, несе з челядником вулика подраного, а потім не знати з чого. Певне, так жаль йому того вулика стало. Сів під комору, сидить, б'є себе рукою по щоці та кричить: «Оператор! Оператор! Побрав єсть дань медовою, побрав сеї показанщину. А тепер я пішов був до церкви, та й все достально є пропало. Щоб же ти сам згинув і щоб наслідок твій щез». Як почув я такі злостиві слова, як крикнув: «Ей, ти, прикуси язика!» А він своєї. Кинувся я тоді до нього. Схопив поліняку, почав його бити. Та прибігли челядники і оттягли. Отака-то, друже Сильвестре, пригода, замислився чернець. Посиділи ще трохи, та вже вщухли балачки. Тепер уже таємниця книшева ще одній людині та ще місцевому городничому стала відома. Минуло кілька днів. Довго думав городничий. Ніяк надуматися не міг. Донести чи не треба? І сякі так прикидав. Не донесу. Промовчу. А що як хто інший та не промовчать? Ой, буде лихо. Велике лихо. Скуштую батогів. А за що? За якогось п'яницю козака? Надумався таки городничий. Треба доноса робити. Та треба ж до того доноса як слід приготуватися, всі докази зібрати. Одного вечора наказав городничий дячкові та племінникові книшевому Вакулі, синові попа Степана, до нього негайно завітати. Темна, непривітна була горниця, де жив городничий.
Пахло борщем, сивухою. Якась неохайність, якесь безладдя панувало по всій хаті. І серед того безладдя, край столу на дзиглику, примостився пан отець. «Во ім'я Отця і Сина», – постукав у двері досвідчений на монастирській науці дячок. «Амінь». Увійшли гості, посідали. «Чого нас кликали, панотче?» «Як чого? Хіба не знаєте? Чули ж ви, як Вакулин дядько царя лаяв? Чули і мовчали. Знаєте ж добре, що за це буде. І йому, і вам попаде на горіхи. Знаєте ж добре, немалі діти». Примовкли гості, а Сильвестр своєї правив. «Хочу я вас обох урятувати. Дайте мені розписки, що були при тому, як лаяв дядько Вакулин царя. І все добре минеться». Полякалися зовсім. І дячок, і Вакула. А городничий зараз же витяг шматок паперу, приготував він його ще зарані, ще зранку, і присунув його прочитати гостям. Прочитав Вакула, затремтів з переляку. Це ж дядьків загин. Це ж дядькова смерть, оцей папірець невеличкий. Прочитав і дячок. Раз, другий. Хотів щось сказати, та в цю мить присунув городничий каламаря. Заскрипіло перо в руках дячкових, а далі підписав і Вакула. Пішли гості. Лишився городничий на самоті. Тепер уже всі докази в руках. Тепер уже не страшно й доноса робити. Ліг спати городничий. А тим часом конем мчав Вакула до дядька на хутір. Там уже все поснуло. Тільки троє величезних лютих собак, спущених із цепу, вартували, бігали двором, вишукуючи їжі. Мить і ожив хутір. Заревли на весь хутір собаки. Зразу ж відгукнулися десь далеко з сусіднього хутора їхні приятелі. Тривога. Хтось чужий, невідомий, мов ворог. Прокинувся дядько Вакулин, гукнув на наймитів, і за хвилину розчинилися двері. На ганок вийшов хазяїн із величезною ломакою в руках. «Гей, хто там?» «Та це я, дядьку». «Це ти, Вакуло? Що там? Із батьком щось сталося? Якесь нещастя чи що? Ану бо, хлопці, одженіть собак. Проведіть гостя». Увійшов Вакула до хати, і через 2-3 хвилини його оповідання страшна тривога оповела весь хутір. Тієї ночі не спала сім'я Книшева. Ще не встигло розвиднітись, як слід, зібрався старий Книж із сином у дорогу до Мелні. Їхали мовчки, не розмовляючи. Ще солодко спав городничий, як хтось несміливо почав стукати у двері. Схопився пан отець, швиденько одяг підрясника, odчинив двері. На порозі стояв Книж із сином. Недовга була розмова. «Помилуй, панотче, не призводь на муки, на кару люту. Согрішив я, та де гріх, там і каяття. Тепер уже пізно. Ідіть собі з Богом». Вийшли Книж із хати, постояли трохи у дворі, вернули знову. Та тепер навіть дверей не відчинив городничий. Пішов старий Книж до попа Мелнинського. Пішов поради прохати. «Ось на тобі карбованця, панотче. Передай його. Попрохай і від себе. Хай змилосердиться наді мною. Передай та й вертай швиденько. Розкажеш, як буде». Пішов піп до городничого. Та не схотів той карбованця брати. Наказав навіть попові, як доказ у себе тримати. Страшна, грізна хмара нависла над Книшем. Потяглися дні страшного чекання. Щоночі ждав Книж до себе гостей із Глухова, з малоросійської колегії. Як тільки чув, що поблизу хутора скриплять санки і пирхають коні, страшний отчай огортав душу. Так минуло кілька днів. І настав день. Рано, на світанку, підлетіли до хутора санки. Зблід, побачивши їх у вікно, Книж. Із санок увійшли до двору солдати. Ще 2 хвилини,
і зі зв'язаними назад вірьовкою руками лежав Книж на санках. Був то дуже морозний день, та не чув того холоду, того морозу злочинець. Вогнем горіли його щоки. Тисячі думок переганяли одна одну. Крутилася голова. Там десь попереду страшне, невідоме, жахний Глухів. Недалеко від Мелні нагнали другі санки. Сидів там зіщулений, переляканий піп Кирило з солдатом. 21 лютого опинився вже весь гурт під вартою в Глухові. І почалися нескінченні допити. Набрався тут страху не тільки Книж, а й піп Кирило. І йому довелося виправдуватися перед страшними суддями в застінку, що не доносив довго, що, мовляв, сталося це од незнання його і для того, що боявся, щоб отой Книж от побою його, попового, не вмер. Зате Книшеві слова за злочин великий взяли судді. Даремно спробував був Книж заперечувати свою провину. Свідки і рідний небіж між ними не дали йому потаїти провини. Признався таки Книж, що говорив ті лихі слова. Говорив, мовляв, в п'янстві і жалості своїй, що ведмідь бджіл подавив. Та не так просто подивилися на справу судді. Багато мороки доводилося мати колегії із стяганням податків. Дужий опір доводилося переборювати. Тож, для прикладу іншим, ухвалила колегія Книшеві сувору кару. 28 вересня, майже через рік, як ото прохопився Книж лихими словами, в Глухові на Майдані зібралася сила люду. Вже тиждень тому по всіх церквах читали указа, що сьогодні каратимуть мелнинського козака Книша за негожі слова про імператора, за те, що він проти зборів і данин, які влада встановила. Лихії слова говорив. Залунали дзвони жалібні по церквах. Дзвонили по мертвому. То з тюремної ізби на страту вели Книша. Проминуло з півгодини. Прочитав урядовець колегії ухвалу. Жалібно вдивлялася юрба в обличчя Книшеве. Блідий, тремтячи, стояв він на помості. У чорній одежі, жалібній, наблизився до нього піп із хрестом у руках. Ще хвилина. Зійшов піп із помосту і тихо, покірно, мов вівця, поклав Книж свою голову на дерев'яний обрубок. Ще півхвилини і пролунав страшний зойк. Цокнула велика сокира і покотилася по помосту голова. Так кінчив свої дні мелнинський козак Юхим Книж. Донощикові перший кнут. Ще солодко спав 9 квітня 1725 року після смачного обіду стародубівський комендант Пашко, як до світлиці навшпиньках увійшов челядник Іванко і потихеньку-тихеньку наблизився до ліжка. Страшнувато було челядникові пана свого будити, але ж треба. У передпокої стояв топольський сотник Клим Янжул. Заявляв, що має негайно важливу справу до коменданта. Обережно розбудив челядник свого господаря. Позіхаючи, почухуючись, сів Пашков на постелі. Скажи йому, хай сюди йде. Тут розкаже. Розчинилися двері. Легкою кошачою ходою увійшов Янжул. Розказуй сотнику, що там? Навіть спати не дав. Яка там справа така негайна? Почав розказувати сотник і вмить де й сон подівся. Адже справа важлива таки дійсно. Явився в непристойних словах не хто інший, як наказний полковник стародубівський Іван Лаврентійович Борозна. Оце сьогодні, розказував Янжул, був я в Борозни.
Був там ще й бакланський сотник Антип Соколовський. Ну, прийшов я, привітався, посідали ми, подали служки каравку горілки, випили, закусили, аж раптом питає мене полковник: «Чий ти?» «Імператорської величності», кажу. «Та він же помер. І тебе чорт візьме». «Ну, є в нас государиня імператриця», відповідаю. «Та мать твою з нею!» Вискочив я від нього та оце прийшов повідомити. Замовк Янжул, а комендант, покликавши служків, почав швидко одягатися. «Ну, посидь, братець, тут, а я зараз», промовив, одягнувся і швидко вийшов. Якесь важке передчуття охопило Янжула, як лишився сам у комендантовій світлиці. Знав бо, що почнеться слідство з негожих слів про царицю, і чим кінчиться, не знати зараз. Уже й не радий був, що почав копати яму в борозні. Як би самому не впасти. Минуло кілька хвилин. До світлиці війшов капрал із 2 солдатами. Зрозумів Янжул, що це по нього. А тим часом Пашков сам заарештував борозну. Через кілька день, оточені вартою, їхали вони до Глухова на слідство. На передньому візку сидів борозна, а поруч із ним 2 солдати. Позаду 2 кіньми візком везли Янжула. Тяжко було їхати давно знайомою дорогою, якою ще так недавно їздив борозна до Глухова полковництва добиватися. Мовчки сидів він тепер на возі, схиливши голову. Тяжкі думи посіли його. Знав він добре, що в Глухові, в малоросійській колегії, не солодко на допитах прийдеться. Знав, що лютий бригадир Вельямінов з радощів не стямиться, що така велика риба в його сіть впіймалася. Знав добре, на які страшні муки беруть на допитах, адже й самому не раз доводилося в себе в Стародубі на тортури брати різних злочинців. Чомусь сьогодні особливо гостро згадував борозна, як оце недавно, з рік тому, наказав він шиною розпеченою пекти якогось хлопця, що насмілився вдарити палицею пана свого. Якось гостро згадував, як шкварчало тіло, коли кат наблизився до хлопця. Які страшні зойки лунали по світлиці, де відбувався допит. Як напівмертвого винесли хлопця. Тоді задоволено посміхався борозна, що дізнався всього, чого треба від молодого злочинця. Вивідав усіх спільників, усіх, хто переховував був його. А тепер везуть його, борозну, до Глухова на такі ж жахливі тортури. А позаду ворог, страшний, невблаганний. Тепер тому ворогові, Янжулові, вороття нема, повинен свій донос довести, інакше сам зазнає лютої кари. Приїхали до Глухова. Не раз бували і борозна, і Янжул у розкішному домі малоросійської колегії, та тепер повели їх в тюремну ізбу. Посадили кожного окремо. Почалися допити. Спершу, як годилося, допитували доносчика. 3 рази брали на муку Янжула. 3 рази стояв він на своєму. Тільки додав, що нікого стороннього при тих словах борозни не було. Узяли Янжула на муку вогнем. Розпеченими кліщами водив кат по голому тілі доносчика. Стогнав, плакав від страшного болю Янжул та стверджував свого доноса. По ньому дійшла черга до борозни. Привели його на допит. Суворий, похнюпившись, мов сич, сидів за столом Вельямінов. Поруч нього сів жвавий полковник Кошелю. Трохи осторонь примостився піддячий Ломакін. Перед ним на столі стояв каламар. Ведмідь, що звівся на ноги, і купою лежали шпаргали. Почали кати роздягати борозну. Почали вже стягати сорочку,
як швидше блискавки підскочив Кошелєв до нього і хап рукою за великого срібного хреста на шиї. Там, на золотому ланцюжкові, коло хреста висів якийсь мішечок невеличкий. Розгорнули. Бачать, суха кістка, обгорнута папером та малим зеленим листом і обвита ниттю. Так. Узялися допитувати борозну. Не тільки про негожі слова, а й про кістку тую. Не помилився наказний полковник Стародубівський. Довелося йому кнута скуштувати. Та ще як? Та не визнавав провини своєї. Заперечував. Клявся, що жодних лихих слів не казав. Про кістку ж казав, що то її приніс йому служник, хлопець Павло, який тут у Глухові до тюрми йому їсти носив. Приніс, сказав, що коли триматиме при собі оту кістку, то не будуть його борозну на муки брати. А доносчик з нього зговорить, тобто відмовиться від обвинувачення. На другому допиті сказав уже інакше, що то другий хлопець приніс кістку, і що того хлопця вже в Глухові нема, утік десь. На третьому допиті знов згадував хлопця Павла. Казав, що посилав його до ворожки, щоб сказала, чи випустять на волю, чи будуть і далі його на муки брати. Заарештувала малоросійська колегія того хлопця Павла, і він заявив, що посилав його пан аж 5 разів до глухівської ворожки баби Марини. Дізнатися, як це з слів Павлових по-російському записала малоросійська колегія. Перше. Будет ли он освобожден из-под караула? Друге. Будут ли его бить? Третье. Ежели писано об нем в Санкт-Петербург, будет ли какое ответствие? Четвертое. Не будет ли дом его заарестовано? Пятое. Вторительно, не будуть ли його бить. Опинилась у малоросійській колегії і тая баба Марина, стара ворожка глухівська. Довго тривали допити, адже після кожного разу, як зазнавав тортур тяжких борозна, йому давали кілька тижнів відпочинку, щоб рани загоїлися. Тільки 3 червня 1726 року надіслав бригадир Вельямінов всеподданіше донесіння цариці Катерині. Минуло щось із 1,5 місяці, і 18 липня наказала цариця обох, і доносчика, і обвинуваченого, заслати до Сибіру, бо ж на тортурах обидва стояли на своєму. Хлопця Павла і бабу Марину наказано було випустити. 18 серпня одержала малоросійська колегія указа про це від Найвищої тайної ради. У далеку дорогу на Сибір помандрували і Янжул, і Борозна. Приїхали їх виряджати жінки й діти. Напівхворого поклали Борозну на візка. Знову поруч сів солдат, і знову простелився далекий шлях до страшного Сибіру. Думала вже вся рідня Борознина та Янжулова, що не бачити їх уже ніколи. Аж раптом несподівана зміна. 13 вересня цього ж таки року в засіданні Найвищої тайної ради тайний кабінет-секретар Олекса Макаров переказав усного наказа імператриці Черкас, Янжула і Борозну на заслання не посилати. Коли ж їх уже послано, то вернути. Далеко в дорозі настиг наказ про повернення обох арештантів. Перелякалися спершу обоє. Подумали були, що везуть їх до Петербурга на нові допити, нові муки, а може й на страту. Трохи повеселішали згодом, як довідалися, що в Україну до Глухова їх вертають. Більше надії стало на краще. Приїхали до Глухова. Знову знайома тюремна ізба. Знов невідоме майбутнє. Знов чекання. І тільки 19 грудня надіслала Найвища тайна рада наказа малоросійської колегії випустити Янжула й Борозну на добрі і знатні поруки, наказати їм жити весь час у Стародубівському полку
і без дозволу колегії нікуди не виїздити з України. Повернулися до домівок своїх і Янжул, і Борозна. Обоє, мов знову на світ народилися. Після страшних тортур, довгих мук, холодної вогкої в'язниці отпочивали обоє, як після страшного жахного сну. Багато сил і здоров'я забрали в них кнут та розпечені кліщі. З Борозни просто сивий дід став, слабий та немічний. Хоч обоє вони мовчали, нікому не сміли розказати про свої поневіряння, але скрізь чутка йшла про Янжула, доносчика, через якого трохи не загинув наказний полковник Стародубівський. Сусіди обминали Янжула. Коли їй доводилося десь у гості поїхати, то і там і хазяїн, і гості якось із побоюванням поглядали на колишнього топольського сотника. Не раз і так бувало, що хтось із компанії, випивши надміру, забував обережність і починав глузувати з Янжула. «Що, брате, як там на Сибіру? Чи всі штрафовані, як ти? Чи є й такі, що кнута не куштували?» Не стало життя Янжулові. Ось уже кілька років, а скрізь колють його доносом. Скрізь сміються, глузують. Поїхав Янжул до Глухова. Удався до тодішнього правителя над Україною Шаховського. Розказав йому про свої поневіряння. І в липні 1734 року надіслав Шаховський до цариці Анни повідомлення про те, що, мовляв, Янжулові й досі дорікають тортурами. Так чи не зволите, ваша імператорська величність, за отой його Янжулів донос, його, Янжула, всемилостивіше пожалувати, щоб його, Янжула, ніхто тими допитами при малоросійській колегії не ганьбив. Та хіба указом таке лихо зарадиш? Тож і помер Янжул із тавром доносчика, якому перший кнут дістається. Непорозуміння з присягою. Як годиться на свято, зібралися 8 вересня 1726 року до старосанджарівського козака Івана Воблого гості. Були тут і козаки, і ремісники місцеві, приятелі та родичі хазяїна. На святі такому без чарки не обійтися. Тож і не дивно, що за якусь годину чимало з гостей уже добре на підпитку було. Та й сам хазяїн, частуючи, припрохуючи гостей, і себе не забував. Весело минав вечір. Жарти, пісні, розмови. Поруч за столом сиділо 2 приятелі. 2 ремісники цеху Різницького – Яків Бужинський та Семен Ілляш. Обидва встигли ще зранку добре таки випити, але, як личило статечним цеховим, сиділи поважно і намагалися вести серйозні розмови. І тут, на лихо своє, згадав Ілляш першу жінку Петрову, царицю Євдокію, що з волі свого чоловіка мусила у черниці постригтися. «А чи знаєте, куме?» – звернувся повагом Ілляш до сусіди. «Чи знаєте добре, за яку це царицю по церквах Бога просять?» «Та як? За яку?» «За тую государиню, якій ми вірно служимо». «Ой ні, друже, за першу царицю, за ту, що в черницях». «Та що бо з вами? За яку там черницю?» І почалася, казна за що, сварка. Удалися до хазяїна. «Іване, ну скажи бо хоч ти йому, за яку царицю, то попи Бога молять». Та хазяїнові байдуже було за якусь там царицю. «Мовчіть бо, про те не говоріть. Краще пийте». Не послухали. Ну, звичайна річ, п'яні гості розумної поради сперечалися далі. «Ну так от, давай пошлемо до попа. Хай скаже, чия правда». «Добре, добре. А хто програє, хай відро горілки ставить». Повеселішали ще більше всі гості. Хто програє, хто виграє, а їм все одно пити горілку.
Слухай ну, Дмитре, звернувся Ілляш до далекого родича свого Дмитра Ященка. А збігай но швиденько до панотця Свято-Успенського. Хай скаже, за кого Бога просять. Побіг Дмитро до попа. Дуже здивувався і перелякався навіть піп Василь, зачувши, про що мова йде, а потім розсердився вельми, прогнав посланця ні з чим, не сказавши нічого. Вернувся той на веселий бенкет, та на п'яних гостей не дуже велике враження справила відмова Попова. Сам, мовляв, не знає добре, за кого Бога просить. На ранок побіг піп із доносом до сотника Спафарія. Не встигли ще проспатися добре від учорашньої гулянки Ілляш та Бужинський, як мусили прокинутись, одяглись швиденько і потягли їх спершу до сотника, і того ж таки дня вирядив їх обох сотник до Полтави, до коменданта полтавського Чечеріна. Звідти опинилися обоє в Глухові, в малоросійській колегії. 15 вересня 1726 року у присутності генерал-майора Степана Лукича Вельямінова, президента тієї колегії, відбувся перший допит. А далі минали тижні за тижнями, наче забули про Ілляша у колегії. Тільки 10 січня 1727 року привели його знову на допит. Узялися за Ілляша добре, привели його в застінок і допитували з тортурами накріпко, від кого чув про царицю, хто розказав, кому сам переказував. Признався Ілляш, що років 30 тому, як був він у селі Фастівцях Ніжинського полку, то й чув у церкві, як молилися за царицю. А що царицю у черниці пострижено, чув він від козаків, які йшли з канальської роботи додому. Не задовольнив перший допит грізних суддів, і 2 березня, коли трохи загоїлися рани в Ілляша, знову відбувся допит. Ілляш питан накріпка, подимай на візку і біт кнутом. Виправдувався бідолашний цеховий, що, мовляв, сперечався він з п'яних очей, а не з якої лихої думки. Благав помилувати, не карати. Та жорстоке було судочинство. Жорстокі були судді-офіцери. Ще 2 допити з тортурами мусів витримати Ілляш у колегії. Та нічого нового сказати вже не сказав. Тож уже влітку, 15 червня, ухвалила малоросійська колегія присуд. Визнала, що Ілляш допустився лихих слів спроста. Отже й ухвалено отпустити його додому. Вернув Ілляш з Глухова додому. Кілька місяців важкого ув'язнення, страшні муки зробили своє діло. Вернув додому напівкаліка, сивий дід, а не той бадьорий статечний різник, що його довгі роки знало славне місто Старий Санджар. Але на цьому ще не скінчилося лихо для Ілляша. З наказу колегії іностранних діл, що їй підлягала Україна за гетьманування старого апостола, знову десь через рік заарештував полковник полтавський Кочубей нещасного різника. Знову повезли його знайомою страшною дорогою на Глухів. А з Глухова, з наказу гетьмана, вирядили Ілляша до далекого Петербурга, до колегії. Думав Ілляш, що більше не верне вже до рідного міста, що вже надходить останні його дні. Та колегія, переглянувши справу, теж ухвалила випустити його на волю. Примандрував Ілляш додому і вже до самої смерти не забував він того нещасного дня, коли згадував черницю царицю. Увесь Старий Санджар настрахала пригода з статечним різником. Чимало навіть колишніх близьких приятелів до хати Ілляшевої зайти боялися, та й до себе не кликали. А що як знову потягнуть
і його, і мене з ним на тортури. Нерадісно, невесело доживав свого віку різник, що йому півжиття та здоров'я відібрали глухівський кнут і диба. Зюба з малого бобрика. Далекий, довгий, непривітний шлях простелився від сільця малого бобрика до Москви. Тож чимало часу згаяв 1731 року козак бобрицький Максим Гайдук, доки добився столиці. Багато всіляких справ і своїх, і чужих треба було тут у Москві залагодити, а надто одну справу – страшну, небезпечну. Страшно було й братися до неї. Не ставало відваги, не ставало рішучості. Так і минуло кілька днів. Надходив уже час від'їжджати. Зранку, 21 вересня, зустрівся Гайдук із земляками, теж із Сумського слобожанського полку козаками. Зустріч як зустріч, приємні розмови, а там і горілка, чарка по чарці, і розпалився Гайдук. Де взялася відвага? За кілька хвилин стояв він біля брами розкішної садиби, де перебувала цариця Анна. Стояв, дивився, як сновигали двораки, як під'їздили до брами карети. Минуло кілька хвилин. Не любив згадувати потім Гайдук цих хвилин, бо якось і моторошно, і страшно ставало. Та розкрив рота і закричав на всю вулицю: «Слово й діло!» Мов від страшного хворого почали тікати перехожі. А тим часом підбігла варта, схопила Гайдука і потягла просто до канцелярії тайних розіскних діл. Страшне було те місце, знане по всій Росії. Та з доброї волі опинився тут бобрицький п'яненький козак. Опинився він перед самим Андрієм Івановичем Ушаковим, начальником над цим жахним місцем. Почався допит. Розпитували про все як слід, докладно. Поволі, плутаючись, ковтаючи слова, розповідав Гайдук, і кожне слово його плело павутиння. Насамперед, звичайно, розказав Гайдук, хто він і звідки до Москви приїхав. А далі про те, за ким знає слово і діло государеве. Мали ми, розказував Гайдук, я й брат мій Федір, у нашому бобрику садок. З діда-прадіда цей садок наш був. Ми й дбали, і ходили як слід коло нього, і огорожу поставили, обкопали до діла. Та мулив той садок очі нашому панові, Бунчуковому товаришеві Чернишу Іванові. Почав він на наш садок зазіхати. Мовляв, ми як огорожу ставили, так і його землі трохи собі пригородили. Довго сварився з нами пан, лаяв нас, наказував огорожу розкидати. Та що ж нам робити? Наше ж добро, наша земля. Ото так і жили. Аж оце влітку, вранці, тільки-но прокинулися ми, чуємо галас великий. Вискочили ми з братом на подвір'я, аж бачимо, вже нашу огорожу ламають піддані Чернишеві, а староста їхній, Зюба Федір, сидить на коні та й сміється. Кинулися ми до Зюби, я з Федором. Кричимо йому: що ж це ти робиш? Нащо садок рубаєте? Адже ми з нього служимо государині. А Зюба як засміється: та що мені ваша государиня, мать вашу так, що служите імператриці? Мені наказав огорожу рубати мій пан. Потемніло в мене в очах. Розпалився я. Кинулися ми з братом до Зюби. Замахнувся брат пищаллю, ударив Зюбу, аж з коня той злетів. Та налетіли на нас люди Зюбини. Почали нас бити, в'язати. Не сила була встояти. Потягли до панського двору. Видно, хтось сповістив уже пана.
Зустрів він нас на ганкові. Як побачив, що тягнуть нас його люди, мов звір кинувся до мене, схопив за волосся, почав тягати щосили. Упав я на землю, а він почав тоді бити ногами. Даремне благав я пана пустити. Нічого не помагало. А звівся я на ноги, як закричу: «Нащо б'єте мене? Я ж служу государині імператриці!» Та де там? Мов навіжений, як закричить Черниш: «То тільки розказуєте, що служите цариці, а мене не знаєте? Государині служіть, а мене знайте. Я ваш пан!» А далі почав він та челядь бити нас смертно. Ото така була повість Гайдукова. Звичайна річ із ним сталася. Багатий пан, син генерального судді колишнього, хабарника великого, хотів у звичайного козака землю одібрати, а й одібрав був би, і кари б не було, коли б не ті слова про царицю. Тепер же опинився Максим у тайній канцелярії на голову Зюбину та Чернишеву лихо накликати. Закінчив Максим розказувати. Прочитав секретар йому указа, щоб він, про що у цій справі в тайній канцелярії його розпитували з колодниками, ні з ким розмов аж ніяк не мав. І в колодників, кого в якій справі тримають, аж ніяк нікого не питав. Та якщо його Гайдука випустять або куди зашлють, ніде ні з ким розмов жодних не мав. А мовляв, як порушиш цього наказа, буде тобі кара на смерть, без пощади. Прочитали указа, підписався за неписьменного Гайдука вартовий капраль. І повели Гайдука туди, де сиділи і підсудні, і свідки, і доносчики, чекаючи, коли справи їхні кінця свого дійдуть. Через 4 дні полетів із тайної канцелярії до Білгородської губерської канцелярії указ розшукати всіх – і Зюбу, і Черниша, і свідків селян, що при тому були, допитати та негайно допити до Москви надіслати. Наказів тайної канцелярії ніхто не насмілювався зволікати. Тож незабаром опинилися всі, крім Черниша, в Білгороді на допитах. А Черниш якось устиг виїхати до іншої своєї маєтності в Гадяцький полк. Мусила Білгородська канцелярія писати до Глухова, столиці України на той час, щоб негайно надіслали Черниша. А тим часом на допитах даремно намагався Зюба заперечувати провину свою. Свідки селяни заявляли, що дійсно таки вилаяв Зюба царицю, а Федір Гайдук у відповідь вилаяв матірне Зюбу із паном його Чернишем та вдарив рушницею. Минав час. Побачив Черниш, що справа серйозна, що не сховається ніде, не пересидить лиха. Вирішив явитись сам собою до Білгорода. Багатому панові шана, звичайно, трохи інша була, як селянинові. Певне, не один червінець із кишені Чернишевої в кишенях урядовців білгородських опинився. Тож не дивно, що Черниша допитали та й відпустили з підпискою, що з'явиться, як тільки покличуть. А на допиті Черниш із себе вдавав цілком ні в чому не повинну людину. Винен, мовляв, тільки в тому, що бив гайдуків за те, що вони людей моїх били і мене лаяли гидко. Надіслала Білгородська канцелярія до Москви допити та питала, що далі робити. А звідти незабаром новий наказ надійшов. Ще раз допитати свідків, як саме лаяв Зюба царицю, та дати свідкам із Зюбою очної ставки. Почалися знову допити. Зовсім заплутався Зюба. Один із свідків, селян Чернишевих, заявив, що Зюба просив не свідчити проти нього, не робити сиротами дітей його,
а за це обіцяв дати 10 лантухів проса та жита. Другий свідок на запитання, як саме вилаявся Зюба, заявив, що Зюба сказав Гайдукові «Мать твою з государиною імператрицею». Так говорили свідки. Та не визнавав своєї провини Зюба, заперечував чисто всі їхні слова. Минали тижні. Настала зима. З наказу тайної канцелярії повезли всіх – і Зюбу, і свідків – до Москви на допити. Понеже у оных свидетелей против показания доносителева явилась во свидетельстве рознь. Мовляв, свідки з доносчиком розійшлися. Ну де ж пак, доносчик говорив, що Зюба вилаявся «мать вашу так», а один із свідків про трохи поширеніший, сильніший варіант цієї лайки говорив. Ну, треба ж було довідатися, як справді таки Зюба вилаявся. Настав 1732 рік. Настали нескінченні допити в тайній канцелярії. І тільки на початку лютого вирішена була доля всієї компанії. Попало всім – і доносчикові, і обвинуваченому, і свідкам. Козакові Гайдукові, наказував Ушаков, за зухвалий прихід до двору її імператорської величності і за те, що сказав за собою слово по першому пункту неправдиво, мовляв, ні про яку великої державної ваги справу, про погрозу життю або здоров'ю цариці Гайдук не сказав, а про слова зухвалі Зюбини слід було Гайдукові донести, де належиться, учинити кару, бить кнутом і звільнити. Таку нагороду дістав доносчик. Просидів кілька місяців під арештом, та ще й страшного кнута мав скуштувати. Зюбу за продєрзость теж наказано бити батогом. Свідків теж ласка Ушакова не обминула. Наказав Ушаков і їх за те, що плутали в свідченнях, бити кнутом. Незабаром тут таки в Москві виконаний був присуд. У березні 1732 року дістали всі, і Зюба, і Гайдук, і свідки, пашпорти на вільний проїзд додому. Поїхали, з жахом згадуючи все, що з ними сталося у страшній для них віднині столиці. Поїхали додому, де чекали їх рідня та знайомі, а й розказати їм, де були, звідки прибули і що з ними сталося, не можна, щоб у яке нове лихо не вклепатися. Так спинами своїми заплатили Гайдук за те, що садок свій боронив до безкраю. Зюба за те, що занадто ретельно накази панські здійсняв, а свідки-селяни за те, що пощастило їм при цій оказії бути. Не боліла спина тільки у пана Черниша, що через нього вся та веремія сталася. Чорт ваша імператриця! Не було гіршої роботи для десятників ратушних, як розводити солдатів по квартирах, ставити на постої. І в Росії, і в Україні скрізь зустрічали їх мов ворогів, яких намагалися якось збутися. Ніколи не миналося без сварки, а то й бійки. Але те, що сталося 1 липня 1732 року в Чернігові, як на пості до міщанина Семена Котляра ставили солдатів, добру науку дало багатьом міщанам надовго. Того дня надвечір прийшло 2 солдати Чернігівського полку, Федір Антіпін та Артамон Чорний, до свого начальства і заявили за собою слово й діло. Спитали їх, у чому річ, і розказали солдати про пригоду, що з ними сьогодні в день трапилася. За їхніми словами, справа була така. Удень послала з ними ратуша десятника, щоб поставив їх на постій до міщанина Семена Котляра. Зібрали солдати свої речі, поскладали на воза, посадили й жінку Антіпіна та й рушили на нову квартиру.
Тільки но почали в'їздити в двір, як звідкись прожогом вискочив хазяїн, і почалась баталія. По якому указу ви до мене в'їздите? Антіпін на те відповів. По указу її імператорської величності. Чорт ваша імператриця! А чого лаєш її імператорську величність? Ми за оною твою лайку будемо вищим своїм командирам доносити. Маті з вищими вашими командирами, ви вороги дечестиві, не слід вас і на двір пустити. І почалася бійка. Ось про таку пригоду розказали солдати. Важлива річ – образа чести царициної. Зараз же через півгодини заарештований був Котляр. Узяли під арешт і обох солдатів. Посиділи вони трохи в Чернігові під вартою, а далі повезли їх до Глухова. 15 липня, саме в люту спеку, повели Котляра на допит. Допитував його генерал Наришкін, що перебував тоді в Глухові при гетьмані, за наглядача головного. Намагався Котляр виплутатися якось, вискочити з пастки, в яку вскочив. Заявив він, що ніколи ні цариці, ні вищих командирів не лаяв, а що була справа не так, як солдати малюють. Я, мовляв, не був і вдома, як вони в'їхали. Як вернув, то полаявся з Антіпіним. Почав тоді лаяти й десятника, що їх привів. Чорт, скурвий син, поставив до мене лиху людину, а солдат мені на те. Не чорт мене поставив, а їх імператорська величність. Ну, зрозумів я, до чого ведеться, та й кажу, чого ти плетеш такі плетні, я ж того десятника лаю. От тільки й було. Допитали обох солдат. На своєму стояли обидва. Звели доносчиків і Котляра віч-навіч. Те ж саме. Кожен свої слова обстоював. Одвели до в'язниці. Потяглися тепер для всіх трьох довгі місяці чекання. Минуло літо, минула осінь, минула й зима, а котляри солдати сиділи в голоді й холоді в глухівській в'язниці серед розбишак, убивців і злодіїв. Тільки навесні 1733 року згадали про них. Та не на радість їхню. З наказу гетьмана Апостола і генерала Наришкіна та великоросійських і українських членів військового генерального суду ухвалено допитувати їх під пристрастієм. 8 березня і відбулися допити. Доносчикові перший кнут. Отже, били спершу солдатів, батогом у 3 переміни. Та вони утверждалися в самій своїй істині, що зробили правдивий донос. Узялися до Котляра, та й він теж своє обстоював. Склав тоді Генеральний військовий суд екстракта, надіслав його до Москви, до контори тайних розіскних діл. Минуло ще кілька місяців. Всі 3 арештанти сиділи в Глухові, не знаючи й не відаючи, що з ними буде. Як великих злочинців не випускали їх зовсім нікуди, ні на роботу, ні милостині просити. Аж заздрість брала Котляра, як вертав коли ввечері його сусіда-конокрад Іван. Цілий день ходила їх партія, скута в кайдани, прохати милостині містом. І напрохали багато, бо був базарний день. Багато до Глухова приїжджих і селян, і міщан, і купців прибуло, і майже кожен не жалів копійки, якої колодникам подати. Знали, що без цієї милостині з голоду подохнуть у тюрмі. Всі. Та одного дня не вернув Іван. Пішов він уранці, та ще 3 колодники, а з ними 2 солдати. Напрохали за день чимало таких грошей, аж жалко було до тюрми вертати. Запропонував тоді Іван зайти до шинку, трохи горло промочити. У солдатів теж душа не злопуцька. Зайшли. І тільки вранці прокинулися п'яні солдати. А Івана і сліду нема.
тепер сиділи обоє заарештовані на гауптвахті. Але те, що можна було для розбишак, для такого страшного злочинця, як Котляр, не дозволяли. Нікуди не виходив він. Цілими днями і ночами сидів у брудній підземній тюрмі. Тільки 29 серпня 1733 року ухвалила контора всіх трьох узяти з Глухова до Москви на допити. Закуті в кайдани, охлялі, знеможені кількамісячним ув'язненням, поїхали всі троє на північ. Солдати вже й не раді були, що й справу почали. Так хоч є каяття, та нема вороття. У Москві допитали їх трьох порознь обстоятельно. На допиті Антіпін стояв на своєму, тільки заявляв, що за багато минулим часом не може точно сказати, як саме вилаявся Котляр. На своєму стояв і Чорний, проте не визнавав своєї провини Котляр. Додав він тільки одну подробицю. Мовляв, як вернув із ратуші додому, побачив солдатів, то жінка-солдатка сказала: «Знати, тут Содомський двір». А він і відповів: «У мене не Содомський двір, хіба що ти Содомка». От з цього і почалася лайка. Звели вічнавіч Котляра й доносчиків. Бо нічого нового ніхто не додав і слів своїх ніхто не змінив. Прочитали тоді указа, щоб не розголошували, за що сидять. І розвели по тюремних ізбах. Сиділи тут знову таки довгенько. Тільки 21 березня 1734 року зробила їм контора допит у застінку і вдруге звела їх вічнавіч. Та на своєму стояли всі троє. Надходила черга для тортур і для катування. І перша черга була солдатська. 13 липня привели всіх знову до застінку. Першого підняли на дибу Антіпіна. Коло диби стояв Котляр. Дали Антіпіну аж 25 ударів. Заявляв він увесь час, що правдивий його донос. А Котляр, стоячи біля диби, рішуче заперечував свою провину. Вивели заюшеного кров'ю Антіпіна, ввели Чорного. Дали йому 22 удари. А Котляр стояв біля диби й запирався. Щось із 2 тижні гоїли солдати свої рани після допиту. Не раз і нарікав Чорний на Антіпіна: «Це через твою жінку тут мучимось. Це ти мене до лиха такого призвів, бодай тебе лихо не минуло». Вчорашні друзі ставали ворогами. 31 липня знову привели всіх трьох до застінку. Ввели заразом усіх трьох. Знову підняли на дибу Антіпіна, і в той час, як повагом поволі одмірював кат удар за ударом, біля диби стояли Чорний і Котляр. І знов-таки всі три на своєму стояли. Говорив Котляр негожі слова. Лаяв царицю. Ні, не лаяв. То все наклеп. Клянуся Богом, не лаяв. Вивели з застінку Чорного і Котляра. Сьогодні минула їх лиха доля. Та напівпритомного винесли Антіпіна. Одразу покликали до нього лікаря. Не годилося б, щоб колодник умер до закінчення слідства. У тайній канцелярії дуже дбали про здоров'я таких колодників. І лікарі, і ліки були напоготові. Зате, якщо слідство скінчилося, як устигли вже все витягти з бідолахи, міг помирати. Без шматка хліба, без ковтка води. Ніхто не дбав про хворого ні на крихту. Через слабке здоров'я Антіпіна настала перерва в допитах. Не можна ж було хворого допитувати, щоб не вмер на дибі раніше, ніж скаже правду. Тож тільки 28 вересня відбувся третій допит із тортурами. Знову дістав Антіпін 25 ударів. Та легше було йому їх витерпіти, бо знав, що це останній раз.
Адже раз доносчик витерпів 3 катування, то вже черга доходила до обвинуваченого. Так і сталося. Помінявся ролею Котляр. Тепер уже він висів на дибі, а солдати стояли біля. 3 рази – 28 вересня, 26 листопада і, нарешті, 11 лютого 1735 року мордували в застінку Котляра. Місця живого не стало на спині. Від страшних мук став Котляр напівбожевільний та не змінив своїх слів, не признався. Для контори тепер настав цікавий процесуальний момент. І доносчик, і обвинувачений витримали тортури. І кожен не змінив своїх слів. Як бути? Адже хтось із них правду говорить, а хтось ні. А довідатися не можна. Ну як бути? А просто покарати всіх. Так і ухвалила контора. Заслати всіх до Сибіру, до Охотського острога. На все життя. Такий був присуд. Але тут ще останню спробу довідатися правду зробила контора. Усім 3 було об'явлено, щоб вони, пам'ятаючи смертний час і страшний Божий суд, нині або перебуваючи в Охотську, командирам об'явили саму істину, хто з них у тій справі винен, котрому за об'яву тієї його провини, і щоб неповинно хто з них у тому не терпів, вчинена буде особлива її імператорської величності милість. Та на цю вудочку ніхто не впіймався. Всі 3 стверджували старі свої зізнання. Отже, за нерознятієм спора, так їх усіх 3 і заслали до Сибіру. Минуло кілька років. Померла цариця Анна. Після перевороту, що скинув із російського престолу немовля Івана, почала царювати дочка Петра Лизавета. Отже, 1741 року, 15 грудня, ухвалено було випустити всіх 3 для многолітнього її імператорської величності здравія, відпустити на волю з наказом усім явитися до тайної канцелярії. Швидко накази пишуться, та не швидко діло робиться. Тільки наприкінці 1743 року прибув до тайної канцелярії Котляр. Знову допитали його про старе, хотіли ж таки дізнатися, хто ж справді винен. Та Котляр і тут заявив, що ніяких слів лихих не говорив. 22 лютого 1744 року дістав Котляр пашпорта на вільний проїзд в Україну. І через кілька тижнів у чернігівського міщанина Семена Івановича Котляра відбувся веселий бенкет. Тож, мов з могили до живих вийшов мрець. Більше як 10 років важких поневірянь зламали. Внівець обернули могутнє здоров'я Котляреве. Став він тепер мовчазний, сумний, небалакучий, посивіло колись чорне кучеряве волосся, та теє страхіття вже минуло. Сидів тепер край столу і розмовляв статечно, поважно з сусідами-ремісниками цеху Ковальського. Так, наче не було на світі страшних тортур і далекого Охотського острога. Архієрей і капітан. Спокійно, статечно, пробившись через юрбу вперед, майже до самісінького вівтаря, стояв капітан Кобилін. Це він уперше був у цьому Чернігівському соборі, де чимало чого дивувало капітана, що не так давно з далекої півночі прибув в Україну і тепер у Чернігівському полку збирав 1390 чоловіка на прикордонну охорону. Дивували його співи українським наспівом, дивували і дратували навіть, як вимовляв диякон «Господи, слава тобі» замість знайомого «Тібє». Дивували й деякі ікони незвичайного письма.
Та проте нічим не виявляв свого здивування капітан. Стояв, услухаючись у співи, коли-неколи кладучи на себе широкого хреста. Сьогодні правив соборного молебня сам чернігівський архієрей Іларіон з цілою купою чернецтва і попівства. Любив Іларіон урочистість більше над усе в житті. Почував себе духовним владикою, справжнім. Лунали слова молитов, схиляли голови перед архієреєм попи та ченці. Нерухомо стояв він, мов статуя у високій золотосяйній митрі. Через розчинені двері лилося до собору тепле, напоєне сонцем літнє повітря. Долітали здалеку неясні звуки базарного шуму і неначе завмирали, зникали в переповненій людом церкві. Скінчилась літургія, скінчився молебень, почали підходити до хреста. Пішов статечно, поважно й Кобилін. Ось уже й його черга. Та в цю хвилину, так розказував потім Кобилін, раптом почервонів увесь од гніву владика. Почервонів, затрясся. Остовпів Кобилін на мить, а архієрей закричав на всю церкву: «Ти, скурвий сину! Ти недостоїн святого Христа! Ти церкву святу руйнуєш! Хочеш з церков хрести зняти!» Спопелів Кобилін з несподіванки, скам'янів увесь. Сотні очей, мов пронизували його. Настала повна тиша в церкві. І в тій тиші лунали слова розлютованого архієрея. «Хіба ти, Кобилін? Хіба ти дворянин? Ти ж людей збираєш сам собою, не по указу!» Тільки-но спромігся Кобилін сказати, що збирає він людей по силі її імператорської величності указу. Як знову ще дужче закричав архієрей: «Чорт тобі, скурвому синові, дав указа! Покажи указ сам!» Швиденько, мов обпечений, вискочив із церкви Кобилін, а архієрей пішов до келії. На хвилинку затримав Кобиліна по дорозі єлецький архімандрит і теж із гнівом сказав: «Зле робиш, капітане, без нас підданих береш і ченців під вартою держиш». Та, не дослухавши до кінця його слів, Кобилін побіг далі. Того ж дня по всьому Чернігову тільки розмови було, що про сьогоднішню пригоду з капітаном. Подав Кобилін донесіння майорові лейб-гвардії Іванові Шипову, що в Сумах перебував тоді. Одночасно одержав Шипову листа від архієпископа. Дуже скаржився в тому листі архієпископ на капітана. Нарікав на те, що Кобилін, збираючи людей, просто таки, мовляв, гвалтом, силою обрав монастирських підданих. Лаяв і бив ченців, заарештовував навіть монастирське начальство. І ось, мовляв, за це він, архієпископ, пастирськи і заблічав капітана, а ніяких лихих слів не говорив. Пішла справа до князя Барятинського, що тоді керував над Україною. Зараз же полетіли донесіння о предерзостних некоторих словах архієрея. Полетіли до тайної канцелярії. Не чекаючи відповіді, Барятинський заарештував Іларіона. Почалося слідство. Та уряд визнавав за краще не дратувати дуже духовництва. Отже, 16 листопада з кабінету імператриці до тайної канцелярії надійшов указ дати наказа припинити слідство. Навіть догану дістав від імператриці Барятинський. «Нам зело неприятно, и к великому нашему удивлению касается, что вы, оного архиепископа, без нашего указа под такой крепкий караул брать велели, не рассуждая, что из таких поступков всякие следствия произойти могут». Вийшов на волю архієпископ розбитий, хворий,
опинився він замість Чернігівської архієпископії на покої в Києво-Печерській лаврі. Та не судилося дожити властолюбному запальному архієпископові спокійно свого віку. Спіткала його нова пригода. Ще як був Іларіон у Чернігові, посварився він дуже з намісником Чернігівської катедри Сосіпатром. Улітку 1736 року послав Іларіон Сосіпатра зі своїм служником Іваном Жидановичем до Польщі купити добру карету. Та доброї карети ніде не було. Купили тоді архієреєві посланці великий анталка нарсекту, скатертин, серветок і сукон. З тим і вернув Сосіпатр додому. Та трохи згодом дійшли до Іларіона чутки, що Сосіпатр у Польщі про нього дуже лихі речі розказував. Подав тоді Іларіон до Чернігівської полкової канцелярії доноса, що ось чернець Сосіпатр їздив за кордон до Польщі, і тому чи не мав він, Сосіпатр, з поляками согласія. Дійшла справа до канцелярії міністерського правління. Узяли Сосіпатра на допити в присутності київського архієпископа Рафаїла. Заперечував свою провину Сосіпатр цілковито. Викривав всілякі грішки архієпископові. А тих грішків в Іларіона було таки чимало. Суворий був він і не стриманий ні на крихту. Часто, правлячи службу, лаявся він щонайогиднішими словами, мов капраль, який бив попів, суворо карав за найменшу провину, а сам виробляв казна що. З привісок до ікон зробив собі Іларіон цукерницю. З церковним майном поводився як із власним. Любив архієрей і випити, і погуляти. Навесні 1737 року виїхав він з цілою купою своїх прибічників за місто. Там уже раніше слуги понапинали ядки, а над ними маяли прапори й великий прапор, з яким ходять студенти. Там у таких ядках і почалося частування. Спершу все було гаразд. І цілуваннячко, і обійманнячко, як у добрих друзів. А далі сп'янів скажено архієпископ. І ось раптом побачив він, як служник Ясинський не так вино розливає. Розлютувався страшенно. Наказав зараз же прикути Ясинського до гармати і тричі стрельнути. Розвіявся порох від пострілів, одв'язали Ясинського від гармати, та він оглух і збожеволів від страшної кари. Такі речі розказував Сосіпатр. Закінчилося слідство, закінчилося нічим. Не було в Іларіона певних доказів на Сосіпатра. Отже, наказав київський архієпископ Рафаїл Сосіпатрові не сваритися більше з своїм духовним владикою. Та як кару за неслухняність призначив 100 поклонів. Запеклими ворогами стали тепер обидва ченці. Почав Іларіон і далі всілякі відомості про Сосіпатра збирати. Та спіткав його арешт, хвороба і кінець кінцем Печерська лавра. Було то чудового теплого осіннього дня 1738 року. Не міг уже сам ходити Іларіон. Розбив його параліч. Тож наказав він служкам своїм, Юськові Гарасимові, винести його на стільці в садок монастирський. Поставили служки стільця біля печер, одійшли самі трохи вбік. А їхній пан сидів, схиливши голову, пригадуючи довге своє життя. Чимало поставало в уяві чарівних картин минулого. Молоді літа, безжурне життя, далі монастир. Добре жилося там. І горілки, і риби, і всього іншого вдосталь. Згадав чорнооку міщанку, перелази, вузеньку хвіртку монастирську. Зітхнув. Почав читати молитву.
відганяти грішні привиди грішного минулого. А перед ним розстилалась чудова картина. Широкий, повноводий, могутній Дніпро тихо котив свої хвилі ген-ген далеко на південь. Взад і вперед снували човни, чувся галас, сміх, співи, крики. А там, за Дніпром, широкий простір. Там десь і Чернігів, там десь були кращі літа. А тепер напівтруп сидів Іларіон на стільці, і беззвучно шепотіли його уста чи молитви, чи прокльони, того б він і сам не сказав. Зі своєї келії вийшов старезний дід, ієромонах Тимофій. Дрібненько, потихеньку ступаючи, підійшов він до архієпископа, склав руки, прохаючи благословити. Та застигла в повітрі рука Іларіонова. Побачив він перед себе свого лютого ворога Сосіпатра. Прийшов той на хворого, немічного архієрея подивитися, потішити себе. Та тепер, як побачив архієрея, схилив низько голову і, удаючи побожну, захоплену людину, підійшов роблено смиренно під благословення. Скипів зараз же Іларіон, схопив палицю від стільця і, згадуючи Сосіпатрову матір непристойними словами, замахнувся на нього. Мов обпечений, отскочив Сосіпатр від архієрея. Не влучив той у Сосіпатра. Розлютувався ще більше. Почав кричати служкам: «Ей ви! Ану, бийте його скурвого сина! Він зрадник! Ось незабаром в Санкт-Петербург, а мені його голову привезуть!» А потім до Сосіпатра: «Ти мене в Польщі називав блудником государиним!» «Неправда, не говорив я того! Бийте його, злодюгу, бийте!» Вибіг Сосіпатр із саду, а знервованого архієрея віднесли слуги до келії. Щось із місяць думав Сосіпатр, чи робити доноса, чи не треба. Адже доносчикові перший кнут. Та кінець кінцем надумався. Подав 15 жовтня донесіння архієпископові Рафаїлові. 17 жовтня відбувся перший допит. Допитували генерал Рум'янцев та надісланий від Рафаїла ігумен Видубецького монастиря Тимофій. Як звичайно, пішла справа далі, до тайної канцелярії. Доки тяглася справа, сидів архієрей і чернець Тимофій свідок у лаврі під вартою. А доносчик, теж заарештований, сидів у Миколаївському монастирі. Послала тайна канцелярія по них секунд-майора Дмитра Постнікова. Узяв той їх усіх та ще 3 служників архієреєвих. Повіз на Москву, але по дорозі одержав від фельдмаршала Мініха наказ. Згадали тепер усі Іларіонові гріхи. Не завозити архієрея до Москви. Як писав Мініх до Ушакова Андрія Івановича, той архиерей многословен и зело продерзливой, и так мнится, ежели его в Москву впустить, то не произошло б от него по его невоздержанности какой пакости. Та по дорозі до Москви, в невеличкому селі Городні, де спинилися арештанти, тяжко занедужав Іларіон і помер. Поклав його тіло секунд-майор у звичайну труну і наказав тримати труну в церкві в зручному місці, не ховати до наказу. Привезли Сосіпатра і Тимофія до Москви. Між листуванням архієрея знайшли 2 виписи від уряду Гроцького-Мозирського, де говорилося, що отець Королько, прізвище світське Сосіпатра, перебуваючи в їхніх краях, дуже ганьбив царицю, духівництво і хотів назавжди лишитися в Польщі. Почалося слідство. А тим часом
на слідство, на допити, на тортури взяли слугу архієреєвого Корсакова, що вкрав архієреєву Панагію. Один раз він говорив, що загубив її п'яний, другий, що подарував її жінці якійсь чи дівці. Плутав увесь час. Допитали Сосіпатра, допитали Тимофія й служників. Довели вони, що донос Сосіпатрів правдивий, що архієрей говорив негожі слова. 27 листопада робив Ушаков доповідь цариці у цій справі. Наказала цариця поховати архієрея як простого ченця, а про живих ще мови не було. Минали тижні. Сиділи заарештовані і служники, і ченці. І тільки 6 грудня 1738 року наказала цариця записати обох служників, Гарасима і Юська, в солдати. Гарасима так просто в Семенівський полк. Ченців теж випустили на волю, але заборонили з Петербурга виїздити. Допитів більше не було, тож про них просто забули. І тільки 25 серпня 1739 року наказала тайна канцелярія послати Сосіпатра в Синод, щоб його призначили в якийсь великоросійський монастир. Що ж до Тимофія, то ухвалив Ушаков з Остерманом отпустити його до Києва, дати солдата, щоб той довіз старого ченця на місце, і, як сказано в інструкції солдатові, будучи в путі, озлоблення никакого к йому не чиніть. От так закінчилася чернеча сварка. Самозванець Миницький. Уже давно віддзвонили дзвони по всіх київських церквах, вже темна, чорна, похмура ніч своєю млою огорнула славне стародавнє місто Київ. Вже давно поснули всі, та не спав у своїй келії не старий ще послушник Миницький Іван. Сьогодні, вперше в житті, бачив він, як на Подолі карали кнутом якогось розбишаку. Лилася струмками кров, шматками одлітало м'ясо, а спершу лунала непристойна лайка зухвалого злочинця. Та далі не стало сили, і залунав майданом страшний стогін. Заревів злочинець на весь майдан страшним ревом, під свист кнута, під крик ката. І цей крик в'єдине злився з брязкотом мідяків. Тож побожні люди для спасіння своєї душі кидали на поміст хто копійку, а хто й дві. Страшна, нелюдська музика. Стояв Миницький і тремтів. Зомлів би, коли б не сусіда, старий чернець. Вернули мовчки вдвох додому. Як ішли, розказав чернець, як він 12 років тому був у Почепі, як там одного дня на майдані поставили кам'яного стовпа із спицями. Увесь нарід дивувався, на що це, що з того буде. Та одного ранку зігнали весь Почеп на майдан. Вийшов до стовпа якийсь майор і почав читати указа. Зрозуміли тільки, що якийсь солдат Сєміков назвав себе царевичем Олексієм, і що його за це страчено. Дав далі майор якогось наказа, і 2 кати відразу настромили на спиці чиюсь голову. Страшними очима дивилася голова на юрбу. Видно, у тяжких муках померла людина. Жах, отчай, страшний, глибокий. Тяжка мука поклала свій слід на обличчя. Повіяв вітрець, розпатлав ще більше сиве волосся, захитав трохи голову і повіявся далі. А юрба стояла, мов заклякла від скляного погляду страшних очей. Прийшов до себе в келію Миницький. Жило їх 3 напівпослушників, напівробітників. Ось уже який рік блукав він по монастирях, та ніде в ченці його не приймали, бо ж саме тоді ще в силі були укази, щоб у ченці
всякого без дозволу окремого не постригати. Отож ніде й не міг він спинитися надовго. Мусив жити за робітника, за наймита. Сьогоднішня картина та й оповідання старого ченця не виходило з голови. Ніяк не міг їх забути. А ліг спати. Та стало страшно. Прокинувся. Темна, вузенька келія. Крізь невеличке віконце лється несміливе місячне сяйво. По кутках хроплять натруджені робітники. Походив трохи Миницький по келії, та й знову ліг спати. І сниться йому, наляканому денним страхіттям, дивний, страшний сон. Приходить до нього Христос і каже: «Піди, явись світові, об'яви про себе, що ти цар Олексій Петрович. Ти на це родився і викорени Польщу, щоб прийшли до єднання віри». Обливаючись холодним потом, прокинувся Миницький. Згадував сон. Було видіння. Я Олексій Петрович. Така Божа воля. Заспокоївся трохи, ліг спати. Та до самісінького ранку не міг заснути. Давили його важкі сни, страшні привиддя. Тільки над ранок заснув трохи. Прокинувся, згадав учорашню ніч, аж страшно стало. Цілий день ходив, не знав спокою. Надійшов вечір. Спитав старого ченця: «А який був царевич Олексій?» Перелякався старий. «Не слід про це говорити. Пішов проти батька і загинув. Кажуть, помер від тортур. Та краще про це мовчати». Ще жахніше стало Миницькому. Хоч і чув він раніше трохи, як був ще в Польщі, про цю подію, та сьогодні чомусь кожне слово про царевича Олексія здавалося страшним, зловіщим. Не минуло даром Миницькому перебування по монастирях. Тверда була його віра в різні привиддя, чудеса, віщування. Був він такий, як і все чернецтво, суєвірний, темний. Настала ніч. Тихо котив Дніпро свої сріблясті хвилі, лунали на Печерському вигуки вартових, десь далеко з міста долітало дерчання. То на вулицю вийшла нічна сторожа. Стомлений за день, змучений, ліг спати Миницький. Тільки-но заснув, як знову той сон. Увесь день же думав про те, тож і не дивно. Та перелякався Миницький ще більше. І знову застукало, забилося швидше серце. Прокинувся. Тільки розвиднилось, тільки почала Лавра прокидатися, ранкові шати одягати, як мов божевільний вискочив із келії Миницький і побіг до свого знайомого, вченого ченця Іоакінфа Максимовича. Та розказати йому до ладу не зміг. Минуло кілька тижнів. З Києво-Печерської лаври опинився Миницький узимку в січні 1738 року в невеличкому сільці Ярославці Київського полку. Звідси хотів він, та ще кілька таких бурлак, як і він, іти за Десну, ліс рубати. Та настали холодні дні, мусили кілька день у Ярославці перебути. Від того страшного дня, від першого жахного сну, не стало спокою в Миницького. Бо він і завжди метушлива, до краю нервова людина, а тепер і зовсім божеволіти почав. Ждав усе хвилини, щоб об'явити людям, що він царевич, і прийшов їм на допомогу. Ця думка мучила, пекла його. Швидше, швидше треба робити. Годі вагатися, годі ждати. Час уже настав об'явити світові. Так минуло кілька день. І нарешті кому сказати? Найперше попові. Послав Миницький одного з своїх товаришів до попа. Минуло півгодини тяжкого чекання. До хати ввійшов місцевий піп Гаврило Могила. Попрохав Миницький вийти всіх із хати,
бо хоче з попом про велику таємницю, про важливу річ говорити. Вийшли всі. Лишилися на самоті Піп і Миницький. Почалася розмова. Я цар Олексій Петрович, і ходжу багато вже років, як старець. Піди, об'яви це в церкві перед усім народом. Хоч мені смерть чи життя буде, тільки б усім явно було, що я цар Олексій Петрович справді. А як це в діло піде і Господь подасть мені щастя, я тебе тоді не покину. Зустрінь мене в церкві з хрестом і з корогвами, бо ж пишеться про мене, щоб я з'явився в Москві з болгари. Однак все одно, що замість болгари з малоросійським народом явлюся. А як не зробиш по-моєму, то одрубаю тобі голову. Темна, несподівана була смерть царевича. Багато про неї поголосок ходило. Багато чуток всіляких. Дехто вірити не міг, щоб цар Петро на рідну дитину руку підняв. Замордував на тортурах. Отже, вірили, що царевич не вмер, він десь є. І колись прибуде. А тоді, мовляв, настане край пануванню дворянському. Стане краще жити на світі. Ще за життя царевича велику надію покладало на нього попівство всіляке. Тож знали, що царевич до старого схиляється, до звичайного, старомосковського життя. Тож не дивно, що піп невеликого глухого села відразу повірив Миницькому. Умів той говорити, та й у кожному слові його бриніла певна непохитна віра. Поклявся піп, що зробить усе, чого тільки Миницький побажає. Скінчилася розмова, побіг піп швиденько до наказного сотника Баришевського Андрія Полоска. Розказав йому все чисто. Задумалися обоє. Порадив піп Полоскові. Іди, розкажи сотникові Климовичеві. Може, й він до царевича пристане. Побіг Полозок, узявши з собою хазяїна, де Миницький стояв на квартирі. А піп знову вернув до Миницького. Знову почалася розмова. І знову переконався піп, що сидить перед ним не хто інший, як справжній царевич. Убіг Полозок до Климовича. Царевич Олексій у нас об'явився. Він був у вас, вашесть, у робітній команді. Який царевич? Негайно заарештувати, забити в колодки й до сотні привезти. Забув, чи що, скільки таких царевичів перебувало? Мов куля, вилетів Полозок із сотникового дому і мерщій до Миницького. І довго того вечора тривала розмова. Новоявлений цар розмовляв із своїми першими прибічниками. Непохитна віра, щире, тверде переконання Миницького захопили і напівписьменного Полоска, і сільського попа з дячків пиворізів Гаврила. Настав ранок. Ще вдосвіта захвилювалося все село. Царевич у нас на селі об'явився. Царевич! Стоустими чутками відгукнулося село. І не встиг прокинутися Миницький, як уже в хаті зібралося повно люду. Мріяла надія, коли царевич так близько, так довго жив серед простого люду, не зречеться ж він, ставши царем того люду, не віддасть його панству на поталу. Прокинувся Миницький і згадав, що настав уже час діяти. Насамперед послав він по солдатів, що стояли на пошті в селі. Прийшли солдати. Вийшов їм назустріч Миницький. Я цар Олексій Петрович і ходив по різних місцях, а нині я просто про себе об'являю. Послужіть мені вірою і правдою, як служили батькові моєму. А я вас за це не забуду. Попадали солдати на землю навколішки. Почувся плач у юрбі. Заплакали й солдати. Хоч і до більших наших бояр дійде, хоч донесеться й до самої цариці, ми готові за тебе стояти. Перша велика перемога. І радісно, схвильовано, ласкаво заговорив Миницький. Устаньте,
Я знаю, чого вам треба. Буде незабаром радість. З Туреччиною складу мир вічний, а вас у травні місяці всі полки й козаків пошлю в Польщу і велю всі землі вогнем палити і мечем рубати. Минуло півгодини. Стало повне подвір'я люду. З сусідніх сіл та хуторців верхи санками прибували селяни. Урочиста тиша панувала і на подвір'ї, і в хаті. Там впівголос радився Миницький з попом. І раптом почулися постріли. Заметався, мов ранений вовк по хаті Миницький. Швидко, мов блискавка, вилетіли на подвір'я солдати. Мить примкнули багнети до рушниць. Ще мить. І кинулися на надісланих від Климовича козаків. Ще мить. І почали тікати козаки. З хати швиденько вийшов, благословляючи нарід, піп Гаврило, і рушив до церкви. Задзвонили дзвони, як на Великдень. Загуло село. Біля церкви тиск люду. Не чути жартів. Може ж, надходить визволення? Може ж, краще життя почалося? З хати, оточений солдатами, твердими кроками вийшов Миницький. Від бурхливих подій, від безсонної ночі крутилася йому голова, і хвилинами ставало млосно. Ось наче от-от розкриється під ногами безодня. Та проте йшов уперед, до церкви. Задзвонили дзвони ще бадьоріше. На паперть у світлих ризах із хрестом на блюді вийшов піп Гаврило. А за ним найпобожніші парафіяни повиносили корогви церковні, охрести. Наблизився Миницький до паперті. Рішуча хвилина. Сотні очей, сотні поглядів. Зійшов по сходах, узяв з блюда хреста, приложився. Захрестилися дрібно, часто, юрба. Перехрестився піп Гаврило. Підійшов ближче до царевича, приложився до хреста і поцілував царевичеві руку. Мов у напівсні. З хрестом у руках увійшов Миницький до церкви. Сяяли лямпади перед іконами. Великі воскові свічки лили багате світло в невеличкій темній церкві. Розчинилися царські врата, і тією ж нешвидкою ходою ввійшов Миницький через врата до вівтаря. Узяв з престола Євангеліє і з хрестом та Євангелієм у руках став на вратах. Наекзальтована незвичайними подіями юрба впала навколішки. Почувся плач. Почав піп служити молебня. Мов укопаний стояв Миницький на вратах. Ось воно. Ось коли теє давнє видіння справджується. Один по одному підходили селяни до Миницького. Цілували Христа і його руку. Стояв Миницький нерухомо. Мов не він, а хтось інший, чужий, стоїть ось тут у церкві, приймає поцілунки. Не вражали його і заклики попові. Молимося про благовірного государя нашого царя Олексія Петровича, і про государиню імператрицю Анну Іванівну, і про государиню цесаревну Лизавету Петрівну, і про государиню принцесу Анну. Десь далеко-далеко линули думки Миницького. Це тут не він стоїть. Це не він, а цесаревич Олексій Петрович. Минали хвилини. До вівтаря прокрався Полозок. Тільки що бігав він повідомляти сотникові Климовичу про події в церкві. І вірив він, і не вірив в успіх справи. Тож про всяк випадок перед сотником удавав, що і він проти самозванця. Тепер вернув він від сотника і стояв у вівтарі, слухаючи, як від хвилювання тремтить голос попів, як хвилинами спиняється він, наче вперше править молебня. Закінчився молебень. Почав читати піп Акафіста святому Миколі. Та не встиг дочитати. Мов буря влетів до церкви сотник Климович. Не встигли й опам'ятатися солдати, що стояли з рушницями біля вівтаря, як оточили їх козаки.
ударом кулака збив хтось із ніг попа. Знявся страшний галас у церкві. Сунув нарід тікати, а Миницький наче застиг на місці. Мов лютий звір, кинувся Климович до нього. Хвилина, дві. Опинився Миницький вже на паперті, оточений козаками. Не розумів нічого, що діється, тільки боліла дуже голова від удару палицею. Штовхаючи, глузуючи, потягли козаки попа й Миницького на квартиру до Климовича. Охоплений жахом, розбігався нарід, не чинячи опору. Після невеличкої бійки біля вівтаря пов'язали козаки солдатів і теж потягли з собою. Настав вечір. Сумний, страшний, невеселий. Збиті до крови сиділи арештанти, забиті в колодки так, що й поворухнутися не можна. Мовчки сидів Миницький. А поруч, клянучи свою долю, напівлежали солдати. Привели й кількох селян. Перших, хто під руку Климовичеві попав. Страшне, невідоме майбутнє гнітило душу. Не справдилося видіння. Обдурило. Минуло кілька днів. Минув тиждень. І настали для всіх заарештованих страшні дні. Опинилися вони у тайній канцелярії. Щодня тягали їх усіх на допити, щодня брали на тортури. Не жаліла тайна канцелярія ані кнутів, ані диби, ані розпечених кліщів. З Миницького вже перші 2 допити зробили каліку. Не міг він руки піднести, а тіло все вкрите було страшними ранами. А з 3-го допиту вернув він цілком божевільний. Сидів у кутку і плакав. Хвилинами розмовляв з кимсь невідомим, нарікав на нього, лаявся гидкими словами. Цілі потоки, цілі калюжі крови вимітали після допитів служники. Давно вже не чули стіни застінку стільки криків, стільки благань, стільки прокльонів. Кожен ранок ніс в'язням нові муки і нові страждання. Минали дні. І надійшов нарешті присуд. Кілька днів у Москві та Петербурзі на страх іншим батогами, кнутом карали всіх, хто того дня з Ярославцем був і під руку або на очі Климовичеві попав. З дерев'яного, залитого кров'ю помосту стягували кати напівтрупи, а далі чекали на цих бідолашних злочинців довголітнє заслання або ж каторжна робота. Та це ще була милость царицина. Гірша кара спіткала солдатів Новгородського піхотного полку Маскуріна, Ануфрієва, Шурлаєва, Мікуліна і Козлова, що охороняли, боронили самозванця, що обіцяли йому вірно служити. Їх разом із отаманом села Кучаківки Осипом Кучаківським, який теж пристав до самозванця, страчено на горло в Петербурзі. Та ще страшніша кара чекала на решту підсудних, найголовніших винуватців. Одного дня, в неділю вранці, до Ярославця прибула велика козача команда. Того ж дня прийшло кілька піших та кінних сотень російського війська. Після служби прочитав новий піп, що завтра вранці відбудеться кара над злочинцями, що все село мусить прийти, подивитись, як карають ворогів царициних. Надвечір 2 візками під сильною охороною привезли засуджених на страту. Гірко заплакав піп, побачивши село, де прожив мирно і спокійно стільки років. Нерухомо, байдуже лежав на візку Миницький. Боліли викручені руки, щеміли рани, крутилася голова. Настав вечір. Село мов принишкло. Не співали того вечора дівчата, поховалися їм молоді старі по хатах. Страшну ніч переживали селяни. Зійшов місяць, і в його мертвому сяйві страшні якісь постаті сновигали майданом. Цілу ніч цюкали там сокири, чулася тиха розмова,
Минула ніч. Остання. Над ранок вилетіло з села кілька сотень солдатів і козача команда. Минула година-дві, ожило село. З усіх хат на майдани виганяли всіх чисто, ба навіть дітей малолітніх. Ще півгодини і потяглися з сусідніх сіл селяни. Звідусіль зганяли людей дивитися на страту. Задзвонили дзвони в церквах по мертвому. Заплакали діти, жінки. Захвилювалося людське море на майдані. Ведуть, ведуть. Із свічками в руках під похоронний дзвін ішли засуджені на страту. Попереду, під руки, два солдати вели Миницького. Скляні очі його дивились кудись далеко-далеко вперед, наче не бачили страшних приготувань на майдані. Позаду йшов піп Гаврило, обдертий, напівголий, блідий, страшний, мов привид. Вітер розпатлав його сиве пострижене волосся, гірка усмішка кривила уста. Позаду йшов Полозок та солдат Стрілков, найретельніший з усіх солдатів, прихильник самозванців. І ще далі позаду просто тягли козака Павла Малмегу, хазяїна квартири, де жив Миницький. Замовкли дзвони. Процесія наблизилася до місця страти. Там, серед майдану, стриміли високі палі. Поруч стояли колеса. Зблід страшенно Малмега. Закричав у передсмертнім отчаї на весь майдан. Залунав по всьому майдану плач. Та стрункими лавами стали солдати. Не було порятунку. Надійшов смерти час. Прочитав урядовець указа. Наблизилися кати до Малмеги. Звели його на дерев'яний поміст. Почалася кара. Закричав знову божевільним, диким криком Малмега. Одрубали йому ногу, а далі поклав кат його голову на дерев'яний обрубок. Цюкнула сокира, покотилася голова. Надійшла черга до Полозка та Стрілкова. Карали їх одночасно. Глухо хвилювався майдан. Уже не стримуючи себе, плакало жіноцтво. Відрубали кати спершу праву ногу, потім ліву руку, потім ліву ногу, праву руку. І вже в неживих людей, а обрубків без рук, без ніг, заюшених кров'ю, одрубали голови. Зібрали зараз же кати руки, ноги й голови, повтикали їх на палі, а тіла з розгону покидали на колеса. 3 страшні голови дивилися на юрбу, а внизу стояли Миницький і піп Гаврило. Дав знака рукою якийсь офіцер, і підвели кати обох до 2 гострих високих паль. Звели по драбині догори, підняли над палями і з усього розгону посадили. Закричали обидва нещасні. Гострі палі пронизали тіло, порвали внутрості й вийшли в Миницького десь коло горла, а у попа позаду, із спини. Забився в передсмертних конвульсіях Миницький. Кілька хвилин і затремтіло все тіло. Не стало самозванця. Та ще кілька годин до вечора мучився піп Гаврило. Настала ніч. Зійшов місяць. Налетіло гайвороння на трупи. По хатах принишкло все живе. Страшні, жахні сни снилися тієї ночі. Страшною пусткою стояв майдан. Так боронила свого престола цариця Анна. Дядько й племінник страшною, лютою смертю покарали самозванця Миницького, що насмілився назвати себе царевичем Олексієм. На палі, в страшних, невимовних муках сконав він, а разом із ним і піп Гаврило Могила, і солдат Стрілков, його перші прибічники й помічники. По всій Україні пролунала чутка про страшну кару, про те, що в Ярославцях Київського полку на палях і досі стремлять висхлі тіла покараних. Пошепки розказували один одному люди про страшну подію в Ярославцях.
Кожен боявся й слова жалю вимовити, щоб і самому, коли не на палі, то десь далеко в Сибіру на засланні не опинитися. Та довелося тайній канцелярії ще з одним відгуком самозванства Миницького поквитуватися, ще раз і згадати і Миницького, і попа Гаврила. Невеличке місто Козелець, невеличке і непоказне, дарма що доля судила йому бути полковим містом усього Київського полку. Кілька церков, базар із крамними ядками, садки та гайки навколо міста. Тихе, спокійне життя. Та були й тут свої бурі, свої радощі, свої веселощі, свої сумніви. Ось уже з півроку, як посварився пан отець Вознесенський Петро Гобатинський з небожем своїм, дячком Андрієм Барановським. Посварився, та ще як. Люті вороги стали один одному. І все через дівку Дарівну. Ну, що правду ховати. І моторна, і весела була тая Дарівна. Упадали коло неї і паничі з полкової канцелярії, і офіцери з місцевої невеличкої залоги, та й духовні особи, як бачимо, теж задніх не пасли. Посварилися дядько і племінник і почали один одному яму копати. Гріхів, і маленьких, і великих, в обох було чимало. Любили обоє й чарку якусь зайву випити, і до жінки якоїсь прихилитися. Ну, про всякі буденні справи, як от служба в церкві, забувши. Та, звичайна річ, підтоптаному панотцеві на випередки з небожем бігати не годилося. І молодий ще парубок Андрій Барановський скрізь, де попав, глузував із свого дядька, висміював, нахвалявся навіть бити. Та спіткало молодого дячка, нині канцеляриста, лихо. Уночі застукав був його один із козаків козелецьких, вернувши несподівано додому біля жінки. Ой, страшна то була хвилина. Ледве встиг вискочити в вікно молодий парубок. Не потрапив навіть кожуха свого вхопити. Так роздягнений і додому добіг. А на ранок по всьому Козельцю тільки й мови було, що про цю нічну веселеньку пригоду. Почув про це й пан отець Петро. Зрадів дуже. Аж тут, мовляв, племінник у руках моїх. Аж тепер я помчусь, як схочу. Того ж дня, ввечері, написав пан отець довгого, просторого доноса київському архієпископові Рафаїлові. Суворий був той владика. Не милував своїх підлеглих попів. Карав, як хотів. І на цеп брав днів на кілька, і батогами бив, і на важку роботу до монастирів завдавав. Цілком слушно сподівався отець Петро, що й племінникові його доведеться від високопреосвященного якоїсь ласки скуштувати. Та зараз же довідався про цього доноса й Барановський. Зрозумів, що за того кожуха та ще й за всілякі інші речі чимало канчуків скуштує від високопреосвященного. Зрозумів і вирішив лихові запобігти. Може, ще дядько доноса не відіслав? Може ж він ще й схаменеться? Іти прохати дядька не хотілося. Отже, треба його залякати. Мовляв, як ти на мене, так і я про тебе чимало знаю. Увечері 1 грудня, як полягали всі в домі спати, розстелив Барановський на столі папери, загострив добре перо і цілісіньку ніч просидів. Написав раз листа дядькові. Прочитав – не так. Написав удруге – ще гірше. Аж над ранок, зморений, стомлений, Барановський закінчив своє писання. Прочитав, посміхнувся. От тепер поткнися доноси робити. Устав, потягнувся задоволено і посипав листа піском швиденько. Сяк так попоїв трохи і спокійно ліг спати. Уранці 2 грудня, коли пан отець порався на стайні, почув він гавкає й гавкає собака. Видно, хтось чужий у двір заходить. Глянув, так і є.
паламар церковний. Привітався, дає листа. Узяв пан отець. Глянув — знайома рука. Розгорнув. Почав читати. Прочитав кілька рядків, почервонів. Кинув папера додолу і, мов навіжений, почав ногами топтати. Ніколи ще не чув паламар таких чудових лайок, як оце сьогодні. Згадував пан отець усіх родичів Барановського і його самого. Згадував, як тільки міг. Поддався переляканий паламар з двору, аж тоді трохи заспокоївся пан отець. Узяв знову папера, пішов до хати. Прочитав знову швиденько всього листа і, не пам'ятаючи, що робить, з пересердя кинувся до полкової канцелярії. У невеличкій горниці полкової канцелярії було дуже весело. Полковник поїхав на свій хутір полювати. Тож якось легше себе почували паничі-канцеляристи, ціла зграя, що здобувала собі писарської науки та життєвого досвіду, як з чорного зробити біле і що за це треба взяти. Тільки що розказав молоденький Ясимонтович прегарну історію, як 50 років судилися пани Свічки з Маркевичами, і досудилися, що не в одного судді та підсудка нові хуторці повиростали, що не один десяток червінців із Свідчених і Маркевичевих по чужих судецьких кишенях опинився. Хотів був щось розказати старший канцеляриста, як улетів, мов буря, пан отець Петро. До пана полковника маю справу. Нема його. Скажіть панові судді, що справа негайна. Вийшов суддя. Привітався. Узяв листа, почав читати. Мост, отче Петр Гоботинський, презвітер Вознесенський. Примітка. Даємо листа цілком. Як цікавий тогочасний зразок листа дрібненького канцеляриста. Узнавал я вас до сих пор себе за приятеля и благодетеля, а ныне вы изволили на меня писать в дому некоторого человека именем Ивана доношение к его преосвященству, представляющие резоны, будто меня в некотором дому поймали, в котором, может быть, обмилитесь, ибо мне, идущему с канцелярией, потера оного кожуха сделалась також и прочие резоны, на которые вами представляемые резоны можем к его преосвященству свидетелей поставить, которые пред его преосвященством резоны могут быть вменены в неправду. А особливо против ваших резонов в ответствие готов и несколько могу с свидетелями представить на вас резонов, а именно: первое. На праздник Андрея Первозванного в хате нашей с Марьею Клюповною нечто делали, что иереям действовать отнюдь не подобает. Второе. В подпоручице Новгородского пехотного полку штанов отбегти изволили, которые во свидетельство и ныне в мне содержатся. Третье. Мая 2 подчас именин Еремы Доренко некоторый мужик с лихояйток приходил к вам, дабы его жене дан был сакрамент, которому мужику шедши зайшли к Веремисе, просячи подводы оные Евхаристия в каптуре содержуя. За неданные же вам от Еремихи подводы, рассердясь несколько крат, по столу оные Евхаристия с каптуром бросали. Четвертое. Да на обретение честные главы, на проскомедии и молебне нас со всем родом проклинал, а в вечеру, валясь по-румну мертво пьян, звонил на вечерню, а он их пришедших людей к церкви, к Жабокритской, отправлял, а внутрь церковь не пущал. Пятое. А правилами святых отец в Трулле, написанными за творящих обиду и пакость, а паче священникам не проклинать, но молитеся, а паче же не пьянствовать повелевает. Шестое.
В некоторые ж поминальные субботы по панахиде некоторых жен поил колевом, церковною ложкою и женским черевиком плясь с принесенного для отправы над умершими колева. 7. Да несколько раз всем видимо было, что с жен, поздиравшие очипки, сам в женское платье и кибалку неединократно убирался, за которое повелевает быти извергу. 8. Подчас бытности твоей подвалом с некоторыми людьми, которые люди вам штаны и сорочку, обервавши на шматье, подрали, а подравшие тебе иншую дали. 9. Також священнику быти не подобает в лихоимании, яко вы изволили в Аврамихе и Янихе брать напрасные деньги, что последствии в канцелярии явилась неправда. 10. А понеже, по многим, яко и нам самим под совестью христианскую сказавши, что неединократно скорбя за распопою Гаврилом, который бессовестный последовал плуту и злодею-самозванцу Ивану Миницкому, которому распопитый обещался за него умереть. 11. До оного же показания распопы вещи в себе содержал и оного под караулом еще содержащегося пищею и одеждою довольствовал. 12. А что денно и ношно пьянствуючи валялся, то всем уже есть видимо явно. 13. Подчас будучих в вас христин и дьяков спевающих, дьяк Грицик и шел от вас, совокупившись здоровною в дом ее, за которую вслед ей бежал и бил ее по щекам многожды, который побои не безнадежно от вас произошел, как вы бы с нею без знаемости не были. 14. Да оной же жене неединократно драл на ней сорочку, с пазухи до долу, також и плахту, которого иерею делать не подобает. 15. Да оную же даровну просил вашец в церкви, как никого не было, что же вы, дети, за мною по-прежнему кланяючися оной до ног. 16. За вышеписанную ж даровну, яко от дьяконства отставил, так и ныне гоните и зла творите мне не перестаете. 17. Да из оною вышепоказанную поручицею через несколько ночь водился по шинкам с музыками. 18. А что за касание твое, куда не надлежит, некоторая жена за волоса рвала и по щекам била, то и ныне до глаз ваших скажет. 19. Також на вечернице, приходя, раз несколько людей лякал и разгонял, к которому игрищу священнику идти не надлежит. 20. Многие в церкви непорядки и разгоны бывают, яко-то подчас венчания по улицам с потрохилем за школьниками гонился, а особливо на прочих людей проклятие, на прочих же отлучение в церкви делаете, которого иереям, кроме единым архиереям, действовать не позволено. Того ради вам оные пункты представляю. Аще вы по своему умышлению или иных наущению к его преосвященству доношение по давной своей на меня злости с вышеписанными резоны представите, то сии положенные пункты в ответ вам будут принесены. Ибо всяк человек в мире снабдевает темное и невесть кому собирает я, а паче о красоте богатства, аще ли же и Бога подобострастен ли убогому, не бывает. Рассудив себе сие за благо, лучше, по моему мнению, единую часть парахии содержайте, нежели обоих лишитеся. Я же о бозе моем от враг моих спасуся. Вспомни и сие, яко пара есть, а не человек, ибо яко пара исчезает,
так дух с человека сходит. Канцелярист Андрій Барановський. Дочитав поволі суддя листа. На хвилину настала мовчанка. «Почекайте, панотче, покажу листа панові обозному». І десь зник у сусідній горниці. Минуло кілька хвилин. Знялась якась метушня. Стурбувалася вся полкова канцелярія. Ну де ж пак? У листі говорилося про самозванця Миницького, а через нього чимало ж клопоту мали полкові старшини. Не довелося вже панотцеві додому вертати. Не випустила його полкова влада з канцелярії. І вже на ранок, ще не сходило сонце, 2 санками на Глухів їхали. Попереду дядько, а позаду небіж. Коло кожного сиділо по 2 козаки. Наказав їм пан обозний ні про що ані слова не говорити з арештантами та дивитися пильно, щоб часом арештанти не втекли куди-небудь. Їхали мовчки. Гнітюча тиша. Ось уже зник з обрію Козелець. Простяглася далі дорога на страшний тепер для обох арештантів Глухів. Кожен крок, кожна година наближала до страшної канцелярії міністерського правління. Прибули до Глухова. Прийшов вартовий капраль, прийняв арештантів. Опинилися обидва на місцевій гауптвахті. Посадили кожного окремо. Жалкував тепер дуже піп, що, не розшолопавши в чому річ, мов дурний, сам себе до такого лиха допровадив. А Барановський аж пальці гриз від злості. Не думав він ніколи, що його дядька такий дурний, що листа його владі віддасть, сам на себе, по суті, доноса зробить. Узяла канцелярія міністерського правління на допити арештантів. Не цікавило її ані трохи, чи пиячить піп Петро, чи б'ється на вечорницях, чи порушує 7 заповідь і стрибає в гречку досхочу, чи він найсвятобливіший з усіх ієреїв. Не про цнотливість отця Петра йшла мова, а про його зв'язки з розпопом Гаврилом. Хоч не хоч, а мусів тепер Барановський свого дядька топити. І зі слів його така картина поставала. На другий день, як скрізь по всіх церквах козелецьких прочитали указа про страту Миницького і розпопа Гаврила, довелося йому проходити повз дядьків двір. Біля воріт, побачив він, стояв дядько і розмовляв із гістьми. Був тут диякон Спаської церкви Павло з жінкою та його Барановського мати. Запрохав піп зайти всіх гостей і його, Барановського, теж до хати. Ну, як годиться, випили трохи горілки, а далі запрохав він, Барановський, усіх до себе в гості. Пішли гуртом. Та як підійшли до Вознесенської церкви, почав піп ні з цього, ні з того плакати. І почалася тут у дядька з небожем цікава розмова. «А чого це ви плачете?» «Та це я по розпопу Гаврилу, що його оце страчено в Ярославці. Це ж мій учитель. Та як був він у селі Ярославці попом, то жили ми між собою братерськи. Та тепер же він, Гаврило, вчинив безсовісно. Не слід по ньому плакати. Ех, жалію я його і плачу, пом'янувши стару нашу дружбу. Як ми з ним раніше жили дружно. І не ждав я й не думав, щоб він пристав до шахрая-самозванця. Я б перше на себе смерти сподівався, ніж щоб він так зробив. Адже він, Гаврило, був людина вчена і розумна, а нині пішов за лиходієм-самозванцем. Зараз же звернула увагу канцелярія міністерського правління, що Барановський у своєму листі писав, що, мовляв, піп Петро обіцяв і вмерти за розпопа, а тепер трохи інше говорить. Мусів признатися Барановський, що таких слів, як писав у листі своєму, він від дядька свого не чув. Та проте, розказував далі Барановський, дійсно таки дядько допомагав заарештованому розпопові. Адже коли розпопа під вартою везли через Козелець і тримали у дворі міщанки Кучихи, то піп Петро
купив на копійку бубликів, прийшов до того двору і подав у вікно. А далі, коли розпоп попрохав якоїсь одежини, то піп зняв із себе рязку і віддав. Але тут прийшов офіцер, наказав потрусити попа, побив його і вигнав. Чув ще Барановський, що в попа є й казан розпопів. Запитав далі суворий начальник над канцелярією. А чому ж ти так довго не доносив? Не доносив, бо він мені дядько. А листа написав попові, лякаючи його, думаючи, що він по свойству ніде не об'явить. Привели на допит потому й попа. Трохи інакшу картину малював він у своїх зізнаннях. А як підійшли ми до церкви, то сказав я небожеві, що хоче пристати до парафії ще в попи зять лугової попаді. І так мені прикро стало, що почав плакати. Питає в мене небіж, чого плачеш? По парафії, кажу йому. Та ще чув, що колишнього мого друга Гаврила страчено. А той же Гаврило при моєму дядькові був ще за паламаря, і жили ми по-братерськи. Не треба плакати. Та жалію я його. От пристав до лиходія-самозванця і сам згинув, і людей запропастив. Тільки було розмови. А коли ото везли того Гаврила через Козелець, то прислав він до мене якогось незнайомого мені чоловіка прохати їжі і одежі. А я й послав своєю малолітньою дівкою йому хліба, сирої капусти і підрясник. На другий день пішов я й сам, та зараз же мене звідти прогнав офіцер. А казан у мене був. Привезла його жінка Розпопова, щоб дав я в Козельці Кітляреві. Та через те, що указом заборонено гнати горілку, я продав того казана, а гроші взяв за борг. Оце й усього. Неоднакові зізнання дали дядько і небіж. Тож звели їх тоді віч-навіч. Та кожен знову своє правив. Справа була проста. Дійсно таки піп жалів друга свого, страченого лютою смертю. Але жодних лихих замірів не мав. І навпаки, тільки нарікав, що така розумна людина й повірила шахраєві, самозванцеві. А раз так, то й не дуже поспішала канцелярія з дальшими допитами. Тільки на початку 1739 року надіслала канцелярія міністерського правління до тайної канцелярії докладного екстракта в цій справі. А там теж не поспішали. 12 серпня з Глухова начальник над канцелярією міністерського правління генерал Щипов прохав від тайної канцелярії указа, що йому з обома арештантами робити. Та відповіді не було. Звертався він ще тричі, і тільки 4 жовтня надійшов присуд. Попало на горіхи й дядькові, і племінникові. Ухвалила тайна канцелярія попа бити плітьми нещадно і для тієї кари, як духовну особу, одіслати до Київського духовного правління. Барановського ж за те, що не доносив де слід, та ще в листі додав від себе, вигадав, що піп обіцяв Розпопові умерти за нього, ухвалила тайна канцелярія бити батогами. 29 жовтня в Глухові на Майдані у присутності великої юрби відбулася кара. На помості привселюдно оголили спину Барановського. На голову сів один кат, на ноги другий. Подав команду офіцер. Закричав на весь Майдан Барановський. Минуло півгодини. Поморилися кати. В юрбі, не стримуючи сліз, стояла мати Барановського. Червона смуга за смугою вкривали тіло її сина. І хотілося кинутись, своїм тілом прикрити, та міцно тримав її другий син за руку. Минуло ще півгодини. Пролунала команда «Стій!». Кинулася мати до сина. Живий, ще живий. Минули тижні. Вигоїв свої рани Барановський. Одужав. Мов удруге на світ народився. А піп Петро тим часом конав у одній із численних монастирських тюрем. У тюрмі Києво-Софійського монастиря. Не минула його тяжка кара. По якомусь часі
Вийшли на волю обоє – і дядько, і небіж. Та ще не кінчилася справа. Київське духовне правління взялося до слідства про лихі вчинки попові. Тепер уже для нього настала робота. Лист небожа до дядька не минув безслідно. Списали їм обом спини так, що на все життя знати. Бранные малоросійським простим наречіям слова. На правому березі глибоководної річки Підпільної, в низькій долині, розкинулася остання січ Запорозька. Широкі плавні зі сходу, півдня і заходу ховали її від ворогів, а густі ліси, озера і річки багату здобич давали запорожцеві, мисливцю і рибалці. На якорях в уступі затоці Підпільної, у чудесній гавані, стояли навантажені всіляким крамом грецькі, турецькі та татарські великі торговельні човни. Між ними сновигали запорозькі широкі дуби та маленькі душогубки. В один невиразний галас зливалися вигуки запорозьких рибалок, вірменських купців і татарських наймитів. Таке ж гамірливе, повне життя було й у передмісті самої Січі – Гасан-Баші. Тут розкидані були крамні ядки запорозькі, численні шинки, численні крамниці. Тут таки жили базарні отамани та військовий кантаржей, охоронець терезів військових, доглядач, щоб правильною вагою важили купці, щоб не було жодної фальші в мірах. Великі базари відбувалися тут. І кого тут не було? Статечні турецькі купці, метушливі вірмени, спокійні чумаки з Гетьманщини, поважні шляхтичі, російські солдати. Все зливалося в одну різнокольорову, барвисту юрбу. Гамірливу, веселу, безтурботну. З Гасан-Баші, з передмістя, через широку браму з укріпленою баштою йшла дорога в саму Січ, у самий Кіш. Там стояло колом 38 куренів, великих дерев'яних будинків, укритих очеретом. Усередині того кола на майдані пишалася невеличка однобанна дерев'яна церківка з невеликою окремою дзвіницею. Це був центр Січі. Біля дзвіниці був дім кошового, невеличкий простий будинок без розкоші і ізлішества. Будинки духовництва, скарбниця військова, пушкарня. Тут таки на майдані і ради військові відбувалися. На захід від коша стояла цитадель, московська болячка в запорозьких печінках. У невеличкій цитаделі, що називалась Новосіченський ретраншемент, жив російський комендант, начальник над російською залогою. Тут таки розкидані були солдатські касарні, офіцерські квартири, гауптвахта та порохові льохи. Дуже не до серця було запорожцям, що над Січчю такий нагляд установлено. Та не сила була опір чинити, хоч не раз між запорожцями та солдатами до бійок та сварок доходило. Надвечір 8 вересня 1744 року пішов з Новосіченського ретраншементу до Січі штик-юнкер Антін Лебедев. Ішов він із побожною метою в церкві вечерню вистояти, Богові помолитись. Вийшов він із дому рано, тож коли дійшов до Гасан-Баші, вирішив підождати тут на базарі, доки вдарять у дзвони. Прийшов штик-юнкер на базар, сів біля однієї крамниці. Сидить, на юрбу веселу, гамірливу дивиться, в розмови вслухається. А дивитися є на що. Веселими купами ходять базаром запорожці. Скрізь лунає регіт, веселі пісні, веселий безжурний сміх. Крамарі по крамницях уже підраховують свої бариші. По шинках повно люду. Чимало вже і п'яних на вулицях. Танки утинають. Де-не-де й до бійки доходить. Сміх, вигуки, регіт. Сидить юнкер, слухає. Тільки на тиждень, як приїхав він сюди з півночі, з Рязані. Дивним видається йому тутешнє життя. Оцей увесь гамір,
різнокольорова юрба різномовна. Повз крамницю, біля якої сидів Лебедєв, пройшло 2 драгуни. Никали вони вже давно базаром, не знати чого. Чи щоб розважитись, чи, може, й потягти що. Тільки-но підійшли вони до сусідньої крамниці, як, мов навіжений, вилетів вихором звідти крамар-запорожець Іван Таран. Вискочив та до драгунів. «Чорт би різав москалів з царем вашим і царицею!» Стали драгуни, посміхаються. От хахол! До чого допився? А Таран до них ще грізніше. «Де ваш фельдмаршал?» Не сказали нічого драгуни. Пішли далі. А Таран їм услід. «Стійте бо! Ждіть ще недовго. Рубали ми вас і знов незабаром будемо». Почув такі слова юнкер. Зараз же кинувся до коменданта. Минуло кілька годин. І опинився Таран у пушкарні. З наказу кошового кинули його в брудний темний льох, де сиділи заарештовані в Січі. Кілька день сидів Таран у тій підземній вогкій тюрмі. Застудився, занедужав. Уже хворого повезли Тарана на допити до Києва, до Київської губернської канцелярії. Посадили його тут знову в тюрму, у Київській кріпості. Брудна, неохайна була ця нова для Тарана оселя. Не було в ній ані світу, ані повітря. Просто на голій долівці, давно не метеній, не мазаній, доводилося спать лягати. Через щілини в стінах, через зогнилий дах текли холодними осінніми ночами дощові струмки, не давали спокою численним пожильцям тюремним. Уночі, мов з-під землі, вилазили десятки мишей та пацюків, бігали навперейми, стрибали, шукали поживи. Навіть страшно ставало іноді ночами Таранові, як чув він у напівтьмі жалібний писк мишачий. Здавалося, що збереться їх сила селенна, кинуться і загризуть на смерть усіх, хто ось тут спить на голій, брудній, мокрій долівці. Так минали довгі осінні ночі, та й дні були не кращі. Тягали Тарана до губерської канцелярії на допити. Що було казати? Виправдувався Таран одним тільки. Не пам'ятаю, чи говорив я ті слова, бо був безмірно п'яний і нечувственний. Та свідки, теж привезені до Києва, потверждали донос штик-юнкерів. Говорили, що дійсно таки лаявся Таран, що говорив непристойные, бранные малоросійським простим наречієм слова. Ну, справа була ясна. Та губернська канцелярія хотіла дізнатися від Тарана, чи не було в нього в говорінні тих слів, якого лихого заміру. 8 жовтня привели Тарана знову на допит. Узяли на тортури. Після майже місячного сидіння по в'язницях не витерпів мук Таран, знепритомнів. Непритомного винесли його з допиту і потягли до тюрми. Далі не було чого слідство провадити. Київська губернська канцелярія склала докладного екстракта про провину Таранову і негайно надіслала його до тайної канцелярії. Там цей екстракт розглянули, досвідчені майстри своєї справи, і незабаром до Києва надійшов наказ Таранові учинити жорстоку кару, бити кнутом і послати його в Оренбург. Було це вже в лютому 1745 року. Та не діждався Таран присуду. І, як це часто траплялося з в'язнями, сидячи в тюрмі в жахних умовах, помер. Недоречна відповідь. Важкі були офіцерські кулаки. Тяжка муштра в часи Біронівські по всій Росії. Не краще було і в Шліссельбурзькому піхотному полку. Щодня бійки, лайки, щодня муштра, поневіряння. Не стерпів такого життя, утік світ за очі молодий солдат Яків Панов. Довелося мандрувати по світах, аж доки забився він 1740 року до Києва. Спершу пішов був до Лаври Печерської. Хотів там якось за служку примоститися. Та боялося монастирське начальство приймати без пашпортів людей. Прогнало. Тільки сяк так
через знайомого ченця одного вдалося у Києво-Софійському монастирі притулок знайти. Заявив панов, що він обшитований, тож до часу якого не питали в нього пашпорта. Проминуло кілька тижнів. Уже добре зазнайомився панов із побутом чорнечим, із життям монастирським. Уже навіть сам міг, наслухавшись оповідань чернечих, розказувати прочанам усілякі казки благочестиві. Може, так і знайшов би собі тихий притулок від бур житейських у монастирі, коли б не несподівані дві пригоди. Одного дня послав його отець-ключник на роботу мед переливати в бочки в льосі. Любили святі отці випити. Добрі меди та горілки готували. Крім панова, було там ще два робітники – Прокіп та сторож Іван. Зараз же прийшов услід за ними наглядати, щоб часом не понапивались, молоденький схимомонах Васіян, підключник монастирський. Переливали мед, та й себе не забували. Почала вже й крутитися голова в Якова. Та й схемомонах веселеньке щось почав мугикати. Захотілося Якову з ченцем поговорити. Показати, що й він не аби що, а дещо тямить. Почав політично. Чув я, що по церквах молять Бога за благовірну государиню принцесу Анну і чоловіка її. А хто він такий, хотів би я знати. Та Васіян відповідь дав несподівану. Спершу зареготав на весь льох, а далі й каже: «От дурна Москва! Як чупруни волів у ярма запрягають і за те ще їх перед Богом згадують». Не насмілився нічого сказати на це солдат, та проте слова Васіянові про всяк випадок запам'ятав добре. Минуло кілька день. Пішов панов до торговельної лазні. І стався з ним гріх. Украв тут в одного сержанта штани і шпагу. Украсти вкрав, а вискочити з лазні не встиг. Кинувся сержант. Нема штанів, нема шпаги. Метнувся голий туди-сюди і спіймав панова. Одягся сержант, гукнув ще кількох солдатів, і через кілька хвилин стояв уже панов перед суворим майором Кошелєвим. Розмова була коротка. Дати батогів. Схопили панова. Вже роздягати почали. Та згадав він, що є ще порятунок. Закричав щосили: «Слово й діло!» А далі справа закипіла. 1 липня і панов, і Васіян, і робітник Прокіп, і сторож Іван Бондаренко всі сиділи у тайній конторі. 1 липня допитали всіх. Та Васіян запевняв, що не пам'ятає, щоб такі слова говорив. А сторож і робітник заявили, що не чули тих слів, бо працювали кожен окремо. Через 3 тижні, 23 липня, потягли панова і Прокопа до застінку. Звели віч-навіч, піднімали на дибу, і тут Прокіп признався, що дійсно таки Васіян говорив ті слова. Але не в льосі, а в ключній хатині. Справа була ясна. Начальник над московською конторою граф Салтиков надіслав до Петербурга Андрієві Івановичу Ушакову екстракта для общого розсуждення. І незабаром надійшов такий присуд. Хоч свідки і неоднакові свідчення дали, але Васіян показав, що чи він ті слова говорив, не пам'ятає, і що він проти їхніх свідчень не заперечує. І тому признається, що він, Васіян, ті слова говорив. Отже, Васіяна бити кнутом, заслати до Сибіру в далекий монастир, вічно на роботу і розстригти. Панова, як дезертира, передати військовій колегії, а свідків за те, що не доносили і промовчали, бити плітьми і пустити на волю. За кілька день на Красному майдані відбулася екзекуція. Привели на майдан Васіяна і свідків. Спершу роздяг кат Васіяна до пояса. Спокійно стояв Васіян, наче не з ним те робиться. А далі поклали його напівголого на землю. На спину сів помічник ката
і мов кліщами здавив Васіянові руки. Далі наблизився кат, міцно зв'язав вірьовкою ноги і дав тримати кінця другому помічникові. Настав страшний момент. Ось зараз почнеться кара. Завмерло серце в глядачів. На кілька кроків отступив кат від Васіяна, розігнався, підстрибнув і просвистів перший удар. Глухим стогоном відповів Васіян. А далі удар за ударом. 2, 3, 4, 5, 10. Уже й не стогнав Васіян. Лежав непритомний. Заморився й кат. На хвилину спинилася екзекуція. Лежав Васіян, заюшений кров'ю. Жалібно вдивлялася юрба в його рани, в струмки крови, вкривав червоні смуги на тілі. А кат повагом, поволі, статечно одійшов на кілька кроків, узяв півкварти горілки, що стояла на землі, і підкріпив свої сили. Кара почалася знову. Непритомного розв'язали Васіяна. Страшно було дивитися на його спину. То була якась гора рубаного, січеного м'яса. Накинув кат на нього кожуха, поклали бідолаху на візка і повезли з майдану. Дійшла черга до свідків. Та й доносчикові в військовій колегії, певне, перепало на горіхи. Як і кожен дезертир, зазнав він, певне, зеленої вулиці, шпіцрутинів, що не одного такого, як він, дезертира, на той світ припровадили. Кадет і капраль. Улітку 1745 року на Великому проспекті в Петербурзі будували великий новий літній палац. Сила люду ходила на прохід подивитися, що за нове диво будують. 14 липня випрохався з корпусу кадет Олекса Молчанов і пішов разом із капралем Іваном Августовим трохи містом поблукати, та й теж на новий палац подивитися. Підійшли вони до палацу, і тут почалася нещаслива для Августова розмова. Почав її Молчанов. Нині в Санкт-Петербурзі завели і заводять при палацах садків багато, і в них для палаців її імператорської величності яблук достатнє число. Захотів Августов показати кадетові, що він теж знається та й неабияк на всіх цих дворацьких справах. Так. Та от через цей садок багато проходить генералів і інших, і багато яблук рвуть. Та коли якийсь з генералів і зірве яблуко, то хоч і сама государиня побачить, йому нічого. А як паж який, то вже рве тихенько, і від того яблук меншає. А іноді государиня влітку і генералові якому яблука жалує. І він їх і вживає про себе. Та й цей дім, коли його збудують, зовсім теж, може, віддасть Розумовському. А може ж, государ чи государиня будуть жити в ньому. І чому про те можна знати? Вдаючи з себе наївність, запитав Молчанов. Ех ти! Та тому можна знати, що государиня Розумовському зволила сказати: «Ну, Олекса Григорович, доки я жива, то й ти веселись. А як мене не стане, так і ти швидше помирай». А чому це так? Та коли государині не стане, то його імператорська височність тому Розумовському перший лиходій буде. Бо ж Розумовський у силі тепер. І може й того добитися в государині, що й наслідства позбавить його височність. Примітка. Його імператорська височність – наслідник Петро. А як же це так? Адже тітчина любов до племінника свого переважає значно більше, ніж до підданого. Любов від любові відмінна, а за цю любов більшої нема. Яка ж це любов? Можеш сам догадатися? Знову удав невинність Молчанов. Ой, ні, догадатися не можу. Та вона ж, государиня, з тим Розумовським живе. І раніше жила. За це його й камер-юнкером зробили. А був той Розумовський Попович. А що вона, государиня, не родить,
то це лікар-листок її від того лікує, і вона, государиня, ніколи не родить. І за це його з останніх лікарів за головного зробили. І він велику милість має від неї. Та що ти? Та хіба в палаці це потаїти можна? Та всі б про те знали. Та майже всі і знають, і не таячись говорять. Та й з того можна знати, що його, Розумовського, спальня коло царицяної спальні. І як двері odчинить, та прийде государиня, або Розумовський, хто з них захоче, то Розумовський і свого камердинера вийшли зі спальні геть, і що хотять, те й роблять. А що фрайліни, так всі до однієї те знають, і вона, государиня, їздить із тим Розумовським у лазню вкупі. До сліпого бандуриста також. Розказав це Августов, та й злякався. Почав прохати Молчанова нікому про те не говорити. Та не такий був Молчанов, не такий наївний і дурний, як удавав із себе. Пообіцяв він Августову мовчати. Та зате, вернувшись додому, до свого шляхетського корпусу, зараз же порадився з другим капралем із українців Іваном Чернявським. Ну а той для свого приятеля дав пораду. Треба донести. Пішов тоді Молчанов до свого начальства, підполковника Зікеїна. Об'явив, що знає слово й діло. Ну, а звідси вже й до Ушакова, до тайної канцелярії, шлях короткий. 23 липня притягли до тайної канцелярії Августова. Та заперечував він чисто все. Заявляв, що тільки й говорив того, що дім будують наслідникові Петрові Федоровичу. Звели віч-навіч Молчанова й Августова. Але кожен свої слова обстоював. На другий день допитували й другого капраля, Чернявського Івана. Потвердив він, що дійсно таки Молчанов йому частку розказав. Звели й його з Молчановим віч-навіч. І Молчанов заявив, що дійсно всього, що чув від Августова, не розказав. Ухвалив Ушаков Молчанова для малолетства його розпрашувати з батагами, а на дибу не брати. 29 липня в присутності Ушакова відбувся перший допит. Доносчикові перший кнут. Почали бити батогами Молчанова. Плакав він, кричав, що правдиво доніс на капраля, а поруч стояв Августов і теж не признавався. Вивели обох. Проминув тиждень. І знову вдруге скуштував Молчанов батогів. І знову стояв на своєму. Від тяжкої муки захворів молодий хлопець. Мусила тайна канцелярія дати перерву, доки видужає, доки знову можна на муки брати. 2 жовтня відбувся останній, рішучий, третій допит Молчанова. Привели його тепер до застінку. Ременем зв'язали руки, на голову сів помічник ката, і почалася кара. Та впертий був кадет. Стояв на своєму. Знав бо, що на цьому кінець його мукам. Знав це добре й Августов, що стояв поруч. Знав, що до нього надходить черга. Вивели Молчанова з застінку, наблизився кат до Августова. Роздяг його, підняли Августова на дибу, захрустіли руки. Засвистіли перші удари кнута. Не стерпів тяжкої муки Августов і признався у всьому. Тільки заперечував, що, мовляв, нічого не говорив, що цариця живе з Розумовським. Допитували його, де ж він чув все теє, хто йому те говорив. І ось тут знову признався Августов, що чув усе це від родича, зятя свого, Семена Очакова, муншинського палацового помічника, як був у нього в гостях цього року, навесні. Того ж дня, через кілька годин, привели до тайної канцелярії і молодого 23-літнього Очакова. Ну, звичайна річ, заявив він зараз же, що нічого знати не знає, відати не відає. Привели знову до канцелярії Августова. Звели обох родичів віч-навіч. Заперечував свою провину Очаков. Вивели Августова. Прочитали Очакову указа, щоб ні з ким не говорив, в якій справі його затримано.
і повели до тюрми. Через 2 дні опинився Очаков на допиті у застінку. І тут, побачивши страшні знаряддя муки, признався Очаков, що дійсно таки була в нього така розмова з Августовим. Сиділи вони, пили якісь звіробії і впилися добре. І тоді сказав Очаков Августову: ось де Олекса Григорович Розумовський дуже хворий, а государиня його в превеликій милості утримує. І коли буває він хворий і государиня їсть з кавалерами, тоді Розумовський з государинею за столом сидить в одному шляфроці. І можна думати, що Розумовський з нею, государинею, живе. Справа була ясна. В жовтні 1745 року ухвалила свій присуд тайна канцелярія. Ухвалено було замість смертної кари, що її, мовляв, заслужили і Очаков, і Августов, бити їх кнутом і заслати на роботи вічні Августова до Сибіру, а Очакова до Оренбурга. Що ж до ізвідчика Молчанова, то тайна канцелярія пропонувала за правий його про такі великоважні слова донос, особливо ж за неповинне в його тому доносі терпіння, нагородити одним рангом. Ця думка пішла на затвердження до цариці. Але за багатьма важливими справами забули про Августова і Очакова. І сиділи вони в холодній брудній в'язниці аж до 1752 року. І тільки тоді, з затвердження цариці, ухвалила тайна канцелярія замість кнута бити їх плітьми нещадно і розіслати по далеких містах. Августова записати в солдати в Оренбурзький гарнізон, а Очакова – у Казанський. Так само в цьому ж році порушила тайна канцелярія знову прохання про нагороду доносчикові, бо як ждали кари майже 7 років обидва підсудні, такі ж довгі роки ждав нагороди й доносчик. Розмова з простоти. Не було ладу. Не було згоди в сім'ї петерговського токаря Михайла Д'якова. Увесь час пиячив він. Пиячила й жінка. І часто справа доходила до бійок страшних, скажених. З молотом у руках ганявся по двору Д'яков за жінкою. Бив її нещадно, тягав за волосся, топтав ногами. Та іноді й до згоди справа доходила. Траплялися дні мирного, спокійного життя. І тоді, у такі дні, мирно, спокійно, лагідно розмовляли обоє. Клялися один одному, що більше пиячити і битись не будуть. Та минало днів 2-3, і знову все йшло по-старому. 1740 року, навесні, повернувся Михайло додому з роботи з Петерговського палацу. Поставила жінка на стіл тарілку щів, окраєць хліба, півкварти горілки. Наївся добре Михайло, повеселішав. І почав розказувати про сьогоднішню роботу. Оце ламали ми сьогодні потаємні сіни в палаці. А що то за потаємні сіни? Зацікавилася Анісія. Та це сіни, що ними ходив отой колишній регент Бірон до государині Анни. І дивно мені, як це цього вартовим та сідильницям не бачити. На цьому й припинилася розмова. Забула Анісія до деякого часу оповідання чоловікове про таємні сіни. Минуло 3 роки такого ж звичайного для подружжя Д'якових життя. Якось одного вечора, в хвилину спокійного настрою, знову розказав Михайло Анісії цікаву придворну пригоду. Оце недавно государиня Лизавета Петрівна купалася в Монплезірі в Лебединому ставку. І ось проти неї на стільці на березі сидів Олекса Григорович Розумовський. Ось де в нас другий регент воскрес. Государиня зволить купатися, а він так проти неї сидить у стільці. Не її дівоче діло купатися, коли й у простих обмокне сорочка, так тіло знати. Минуло ще 2 роки. І знову на безголов'я своє допустився Д'яков
лихого вчинку. Саме на іменини цариці побачив він, що цариця поїхала в гостилиці на мизу Олекси Розумовського. Прийшов додому дьяков, десь уже встиг напитись, почав лаятися з жінкою. А далі згадав, що бачив сьогодні царицю. Вирвав волоси з голови та й каже: «У баби волосся довге, а розум короткий. Ось, мовляв, на свого янгола із города в село поїхала». Такого наслухалася від свого чоловіка неписьменна Анісія. 1745 року восени зібралися гості в Дьякових. Напилася Анісія до безкраю. Більше за чоловіка свого. Порозходилися гості. Через дрібницю, за розбиту чарку, почалася справжня бійка. Схопив Дьяков жінку за волосся, почав тягати по всьому двору й хаті. Од лютого болю закричала Анісія на весь двір: «Слово й діло!» Та не зважив на те її чоловік. Бив доти, доки впала непритомна. Настала ніч. Надійшов ранок, і забула Анісія про вчорашнє своє слово й діло. Минув рік. 15 жовтня 1746 року, пізно вночі, вернувся п'яний чоловік додому з сусідами. Почала лаяти його Анісія. Роздратувала чоловіка. Кинувся він на неї, почав бити кулаками, збив із ніг. І тут знову, як рік тому, закричала Анісія: «Слово й діло!» Були при цьому сторонні особи. Тож тепер не минулося так, як раніше. Опинилася неписьменна, темна, задурена Анісія у канцелярії тайних розіскних діл. І тут, перед страшними суддями, розказала докладно, переказали всі оповідання чоловікові. Повели Анісію до тюремної ізби, прочитавши раніше їй указа про нерозглашення. На другий день притягли й чоловіка. Перелякався на смерть петерговський токар, почувши, в чому справа. Тепер уже годі було лютувати на жінку. Треба було якось себе рятувати. На допиті заявив Михайло, що дійсно таки про сіни Анну Іванівну і Бірона він говорив. А думав він, що за ці слова нічого лихого не буде, адже Анна Іванівна давно лежить у домовині, та й те добре знав, що теперішня цариця не дуже шанує Аннину пам'ять. Говорив дьяко, що ці слова про Анну, а він сказав жінці своїй і тільки їй, з простоти своєї, вигадавши від себе, а ні від кого таких непристойних слів він не чував. Що ж до Розумовського і купання царициного, то заявив, що чув це все від фанталного діла майстра Григорія Рильова. І теж розказав жінці. Але нічого він не говорив ні про сорочку, ні про те, що коли сорочка обмокне, то тіло знати. Не говорив і нічого й про довге волосся, короткий розум, а бив жінку свою за надмирне пияцтво. За практикою тайної канцелярії звели віч-навіч чоловіка й жінку. Перед грізним Ушаковим стояли обоє, і обоє утверждалися на своєму. А тим часом узяли на допит і Рильова, і той заявив, що дійсно таки розказував він токареві про купання цариці, бо дійсно таки 1745 року цариця, приїхавши до Петергофу, купалася в басейні. Купалися тут і інші кавалери. А проти басейну на стільці сидів Розумовський, і він, Рильов, бачив усе те, бо був там для убавлювання і прибавлювання води. Справа була ясна. Нічого особливо важливого в ній не було, отже, незабаром був схвалений присуд. Ухвалила тайна канцелярія, що хоч дьяков підлягає найтяжчій карі, але через те, що ніякого ворожого лихого заміру не явилося, того ради для багатолітнього її імператорської величності і всієї височайшої фамілії дражайшого здравія звільнити від цієї кари. Але щоб далі імел воздержання бити плетьми нещадно. 25 листопада
випустили після суворого попередження на волю Рильова. А 4 грудня на Майдані відбулася кара над токарем. Об'явили йому, що як удруге говоритиме різні негожі речі, буде покараний на смерть. 4 грудня після кари випустили на волю і токаря, і його жінку. І почалося знову їхнє звичайне, як і раніше, життя. Можна тільки здогадуватись, який мир та спокій панував тепер у їхній хатині. І цар Петро ходив красти. Узимку 1745 року в невеличкій тюрмі кріпости Святої Параскеви, збудованої на українській лінії ще за Мініха, зібрався хоч і невеличкий, але дуже таки теплий гурт. Сиділо тут кілька конокрадів, 3 розбишак та кілька дезертирів-драгунів. Чекали на присуд, на кари. Дехто знав добре й до суду, що без шпіцрутинів не обійдеться, що хто, значить, й одужає він після кари. Але сиділи, не журилися. Були тут такі, як Афанасій Смартін, що вже 4 рази тікав був із служби, що за неправильний донос такої кари скуштував, що не кожен би й витримав. 5 разів через 1000 солдатів прогнали його шпіцрутинами. І хоч би тобі що. За 3-4 місяці знову такий здоровий став, як і був. І серед цього бувалого військового люду опинився молоденький запорозький наймит Іван Куколь. Був він родом із Києва. Та опинився, як багато молодиків, на Січі. Був там за наймита, на риболовлях. Жив і в Гарді, і в Січі, і в Самарі. Скрізь собі роботу знаходив. І ось 1744 року поїхало кілька запорожців до Харкова. Повезли рибу на продаж. Узяли вони з собою Івана. Приїхали до Харкова, невеликого полкового міста. Спинилися за Лопанню біля Дмитрівської церкви. Тут, у цій частині міста, саме біля Дмитрівського кладовища, жив один колишній запорожець. У нього частенько, як у себе вдома, спинялися запорозькі купці. І їм тут вигідно було, та й хазяїн деяку копійчину мав. Пішов Куколь місто роздивлятися, на Харків подивитися. Мале місто, мале й непривітне. Тільки оживало на час ярмарків та базарів. Тоді на майданах біля церков клекотіло, бадьорішало життя. Надто ж оживав Миколаївський майдан. Весела різноголоса юрба снувала без діла майданом. Чулися веселі вигуки крамарів, жвавий дівочий сміх, іржання коней. Біля возів із рибою, з сіллю статечно походжали запорожці-купці. У затишку біля церкви, просто на землі, сиділи гурти старців у брудних подертих сіряках. Жалібними голосами співали пісні про Олексія, Божого чоловіка, що кинув усе добро земне і в пустелі широкій шукав спокою душі своїй. І хоч серед базарян не було жодного Олексія, що хоч би карбованця зрікся на користь ближнього свого, проте в дерев'яних мисочках старців не раз дзвеніли мідяки, і тоді весь хор починав співати о здравії щедрого жертводавця. Із шинків поруч з церкви щохвилини виходили і п'яні, і на підпитку. Іноді якась енергійна жінка витягувала свого чоловіка. І базарний майдан у який раз на житті своєму чув добірні лайки, а іноді бачив і бійку. Ходив Куколь базаром без діла. Аж зазнайомився з кількома слобожанами, що на базар до Харкова прибули. Як годиться, зайшли до шинку, і там довідався Куколь, що його знайомі не стільки базарюють, скільки базарним людям у допомозі стають. Ну, щоб легше і менше грошей додому везли. Ну, по правді сказати, були це злодії місцеві. Спізнався з ними Куколь, пристав до гурту. Та незабаром схопили їх усіх. Ото й опинився Куколь у кріпості Парасковіївській. Життя було, сказати правду, погане. Годували, як собак, аби з голоду не подохли.
та ще й на роботу ганяли. Спати доводилося на холодній брудній долівці, аж засудився був Куколь і захворів от такого життя. Ближче за всіх до Куколя, майже поруч, спав завжди Афанасій Смартін. І часто з вечора, як уже заснуть інші, розказував він усякі пригоди, бувалі й небувалі, молодому запорожцеві. Подобалося дезертирові казна які історії розказувати, бо бачив добре, що Куколь все за щиру правду вважає, близько до серця бере. Ото одного вечора почув Смартін, що не спить чогось його сусіда, ніяк не вкладеться як слід. Усе чогось крутиться і спитав потихеньку: «Не спиш?» «Ні, не сплю. Холодно дуже. Не вкриюсь ніяк. От послухай, тебе ж на крадіжці спіймали. Так не дуже журися. Та як хлопці з тебе глузують, не зважай. Не ти тільки злодій. Он було так, що цар Петро ходив у Москві злодіїв та розкольників на муки брати. І наскочив він одного разу на злодія, що заліз якось та й сховався у палатах царських. Та злодій не злякався. Зараз же доніс цареві, що як сидів він у палатах, то підслухав, як один князь про царя лихі негожі слова говорив. І цар Петро пожалував того злодія, а князя за лихі слова повісив. Запам'ятав добре це оповідання Куколь. Не завжди, мовляв, злодіям кара, іноді й нагорода буває. Минуло кілька день звичайного буденного життя. Увечері 9 лютого, як уже зібралися лягати спати, посварився Куколь із драгуном Афанасьєвим. Той почав тоді глузувати з Куколя. «Ну й запорожці! Всі ви злодії! Та й ти! Хіба личить тут такому, як ти, серед драгунів сидіти? Таких, як ти, злодіїв окремо треба тримати. Бо й на нас ганьба буде, що ми солдати, а зі злодіями сидимо. Не стерпів тут Куколь. Та що ти там знаєш? Он і сам цар красти ходив». І почалася далі справжня лайка. На ранок забув уже про свої слова Куколь. Та добре запам'ятав їх один з арештантів. Драгун Орловського ляндміліційного полку Андрій Хардін. Того ж дня заявив він, що знає слово по першому пункту. Допитав Хардіна секретно сам генерал-майор Дебріні. Розказав Хардін про лихі слова, сказані Куколем. Відразу призначений був військовий суд Фергер і Крігсрехт на чолі з презесом Орловського полку підполковником Гаврилом Лукичем Раєвським. Почалися допити всіх до справи причетних. Признався в своїх словах Куколь та плутався в зізнаннях доносчик. Нитка за ниткою дійшли до клубка. Ухвалив суд присуда. Як почув його, трохи не впав з переляку, трохи не зомлів Куколь. Ухвалили суворі судді Куколеві на підставі військового 20-го артикулу вчинити смертну кару – одрубати голову. Хардіна ж за те, що плутав чимало, ухвалено було висікти перед полком батогами. Вивели Куколя з суду, привели назад до тюрми. Страшні дні почалися для нього. Вже не глузували з нього солдати. Уже бачив він, ясно відчував, що ставляться до нього якось дивно, наче до хворого тяжко, що ось надійде хвилина і вхопить його безжалісна смерть у свої обійми. Ночами не спалося Куколеві. Думки тяжкі посідали, не давали спокою. Згадувалося все життя, змалку й до сьогодні. Життя повне злиднів, поневірянь, тяжкої праці, ні хвилини просвітку. А ось мине кілька днів, і доведеться йому з білим світом прощатися. Так думав Куколь і всі арештанти. Та несподівано вийшло для нього на краще. Присуд військового суду пішов на затвердження до військової колегії.
розглянули там справу, побачили, що йде мова про образу чести царевої. Надіслали військовому судові догану, бо такої справи не належало йому розглядати, бо це ж справа тайної канцелярії. До тайної канцелярії був надісланий екстракт, і сувора тайна канцелярія пом'якшила присуд. Замість смертної кари ухвалила покарати куколя батогами і заслати до Оренбурга вічно. Так, через анекдот про Петра і злодія зазнав тяжкої кари молодий запорожець. Друг – зрадник. Несподівано погожі дні настали в кінці листопада 1747 року. Після довгих жовтневих дощів, туманів навісних, настала знову година. Увечері, 12 листопада, в Петербурзі, по садку біля нового літнього палацу блукало двоє друзів. Капітан-поручник лейб-гвардії Преображенського полку Василь Федорович Маркевич та солдат того ж полку, земляк Маркевича Мусій Березинський. У Преображенському полку між солдатами та офіцером не було тієї прірви, що по інших полках. Адже це була лейб-гвардія, охоронці цареві. І солдати суспіль були дворяни. Тож і не дивно, що мирно по-приятельському шпацерували обоє. Шелестіло під ногами пожовкле листя, чорними оголеними стовбурами мертвяками дивились дерева. Осінь, погожа осінь. Мовчки обійшли друзі новий палац, обдивились розкішну нову будівлю. Похитуючись, важко злягаючи на руку друга, йшов Маркевич. Був він ще зранку п'яний до нестями. Ішов, мовчав. А ось де покої райсграфа Розумовського, перервав тишу Березинський. Мов обпекло Маркевича. Тож з Розумовським давно вже в Маркевичів тяганина велика за землі розпочалася. Були Маркевичі з давніх панів українських, а тепер довелося їм, як вони про це пошепки говорили, від бурсака прояви Розумовського терпіти. Так, та я його і сам бачу. А бачиш он ганок з його покоїв. І цей ганок на те тут зроблений, що як прийде біда така на нього, як і на колишніх временщиків, як ото був регент і герцог та інші з товаришами, то щоб було куди швидше тікати. Сказав і сплюнув. Промовчав Березинський. Походили ще трохи і розійшлися. Настало Різдво. Як годиться, поїхав Березинський з Маркевичем у Смольний. Родича Розумовського, бунчукового товариша Іллю Васильовича Журмана з святом повіншувати. Добре частували гостей у Журмана. Добре приймали, усього було вдосталь. І напоїв, і їжі. Та й які напої та їжа. Було тут усього. І чужоземні вина, і українські наливки, і всілякі закуски, і найдорожчі марципани. Погостювали і рушили знову додому. Сів Березинський до Маркевича в санки, гукнув кучер на коні, полетіли. Скрипить сніг під санками, летять швидкі коні. Розлігся Маркевич у санках і почав ізгадувати, як то їх Журман приймав, частував. Приймав таки добре. Аж заздрісно стало Маркевичеві. Ось як тепер, друже Березинський, фамілія Розумовських пишається. А ось потім побачиш, коли дуже скоро ми діждемо того, що будемо всіх Розумовських бити. Та ще як бити. І такий на них час буде, що й близькі їхньої ж Розумовських фамілії родичі цуратимуться. І всякий скаже, я їх не знаю і не відаю. Ну, хіба що не його височність буде, щоб ми того не діждали. Підлетіли коні до двору Маркевичевого. Урвалася розмова. Через 3 дні
зайшов Березинський до Маркевича в гості. Уніс служка горілки й риби. Посідали обидва військові, почали снідати. Гомоніли про те, про се, аж раптом питає Маркевич: «Ти чув, що його імператорська височеність із своїх рук Розумовського Олексу вбити хотів?» Нічого знову не сказав Березинський. На щось інше перевів розмову. Та проте йому ще не раз довелося почути від Маркевича негожі слова про Розумовських. Прийшов він уже навесні, 9 квітня, до Маркевича. Запрохав хазяїн гостя трохи в шахи погуляти. Почав був одмовлятися Березинський. Гріх сьогодні гуляти. Страсна ж субота. Та що той гріх? Сідай бо. Мусів сідати. Почали. Походив пішака Маркевич та й каже: «А я й забув спитати, чи бачив ти новий палац, що ото тепер Розумовському в подарунок віддано?» «Ні, ще не бачив». «Гарний палац. Дуже добре і манірно зроблено. Та хоч і хороше дуже, та тільки ж я знаю добре, що дуже швидко все пропаде». Пограли трохи. Почав збиратися Березинський додому. Запрохав хазяїн його й на свята приходити. Прийшов Березинський на другий день Великодня. У кімнаті, на ліжку, зажмуривши очі, лежав п'яний Маркевич. «Христос воскрес! Воістину! Сідай, друже!» Поцілувалися. Сів Березинський, а Маркевич лежить, очей не розплющує. «А що це ти робиш, пане Василю?» «Та я тепер б'ю кнутом одного кавалера». «Якого?» «Молодого графа Кирила». «За що?» «За його надмірну пиху і гордість. Нічого на світі не хотів я кращого, як одного. Коли б мені дали бити його кнутом на Майдані». І почав далі версти казна що. Така була передостання візита Березинського. Попрощалися як друзі, а через якийсь місяць стали один проти одного, як вороги. Нещирий приятель був Березинський. Зрозумів, що на необережних словах п'янички Маркевича дещо заробити можна. А раз так, то зрозуміло, що дорога просто веде до тайної канцелярії. Подав Березинський донесіння, а тим часом сам поспішив до Маркевича додому. Був це чудовий травневий день. Радісними пекучими обіймами обгортало сонце землю. Зеленим верховіттям грався легесенький ніжний вітрець. Після довгого зимового сну прокинувся Петербург. У невеличкому дворі під березою на лавці сидів Маркевич. Поруч на самісінькому кінчику примостився Березинський. Розмова якось уривалась. Важко було Березинському тут сидіти. Знав бо, що мене година-дві потягнуть їх обох на допит. Знав, що в останній раз говорить із Маркевичем як близький знайомий. Друг давній. Хвилинами гостро відчував, що зробив він не по-людському. Продав приятеля свого. Ставало не по собі, прикро. А Маркевич не помічав того. Був він сьогодні веселий, гомінливий, глузував із приятеля, що той, мов сова, надутий сидить, нахнюпився. «Знаєш що, Мусію, приходь до мене сьогодні на вечерю, вареники їсти. Може, повеселішаєш трохи?» «Та добре, добре, прийду неодмінно». «А дивись же!» І ще хотів щось додати, та в цю хвилину почувся брязкіт зброї. Звелися на ноги хазяїн і гість і побачили разом, що оточене все подвір'я. Нема куди вже тікати. Розчинилася хвіртка, швидкими кроками підійшов до Маркевича якийсь капраль із 2 солдатами. «З наказу його імператорської величності», почув Маркевич тільки «тайних розіскних діл». І цього було досить. Зблід страшенно, та зібрав усі сили,
звернувся до Березинського, заговорив по-латинському, щоб не зрозуміли капраль і солдати. «Прохаю, друже, як мене візьмуть, то в мене в квартирі на моєму ліжку є підголовок. Там є листування. Спали відразу». Примітка. У XVIII віці ще зберігся давній звичай. Найголовніші дорогоцінності та папери переховували в підголовках, невеличких скриньках із мудрими замками, що їх на ніч ставили під голову, під подушки. Не знав у ту хвилину хазяїн, що то гість його всьому причина, але побачив зараз, що і Березинського взято. Того ж дня, 21 травня, привели їх обох на допит. Остовпів Маркевич. Розгубився, як звели його віч-навіч з Березинським. Страшна то була і незабутня хвилина. Тільки що, півгодини тому, весела розмова про дівчат петербурзьких, запрошення на вареники, а тепер стояв донощик перед жертвою. Зомлів з переляку Маркевич. Одлили водою, і признався він зараз же, а де ж пак було не признатись, що все то произносило он от крайнего своего безумия и особливо от пьянства, понеже где редко случалось, когда чтобы он был трезв, но почти завсегда обращался шумен, отчего где иногда у него и помешательство в голові случається. Виправдується далі, що ніяких лихих намірів у нього не було, то ще ніколи нікому, крім Березинського, тих лихих і негожих слів не говорив. Не врятувало признання. Через 3 дні потягли на допит. Почали бити плітьмі. Визнавав Маркевич свою провину. Каявся в усьому і прохав постригти його в ченці, хоч у Київській, Софійській, хоч і Печерській монастирі, ибо где у него издавна таковое намерение есть, понеже с женою своею ему сожитие иметь не можно, что где у него моча не держится, а уповает где он, что и оная его жена постриться в монахи не может. Дійсно, таки Маркевич був зовсім хвора людина. З допиту вивели його напівживого. Мусила тайна канцелярія до нього лікаря послати. Трохи підлікували і 11 червня знову на допит взяли. Привели Маркевича до застінку, роздягли його і допитували з пристрастієм. Запевняв Маркевич, клявся, що спільників у нього нема ніяких, що й лихого наміру жодного не мав. Та даремне. Маркевичі були в Україні рід відомий, значний, старшинський. В Україні в них сила була і родичів, і знайомих, і приятелів. Володіли вони великими маєтностями, тож не дивно, що Розумовський, син бідного п'яниці-козака, до лихих розмов Маркевичевих поставився надто уважно. Це ж бо була опозиція, що корені великі в Україні мала. А раз Розумовський до серця близько взяв тії лихії слова, то цариця й поготів. На другий день, уранці, тільки-но прокинулася цариця, як перша думка. Перше, про що згадала вона, був Маркевич. Наказала цариця зараз же послати Пошувалова, начальника над тайною канцелярією. Став поштиво перед царицею старий фахівець кнутобійної справи. Почав доповідати. Червоні плями виступили на обличчі цариці. Грізно насупились брови. Рівненько, гладенько текла мова Шувалова. Не стерпіла. Перебила цариця. Крутить, хитрує, привести до застінку, допитувати накріпко підбиттям плітьми, допитати, хто спільник, дізнатися, від кого негожі слова чув, найпаче, кому переказував, і сказати йому, хай знає, доти братимуть на муки, як не признається, доки живий буде.
схилився покірно на знак своєї згоди Шувалов. І того ж дня відбувся допит. Страшний, невблаганний. Свистіли пліті на весь застінок. Не стерпів Шувалов. Кинувся сам до катів, схопив пліть, ударив тричі. Пам'ятався трохи. Напівмертвого однесли до тюрми Маркевича. Тяжко хворого поклали його в окремій хатині. Лежав він, тяжко непритомний, напівбожевільний. Кричав незвичайно і весь здригався в страшних конвульсіях. Ходив до нього лікар, старий уже німець Христофор Геннер. Не одного вже колодника доводилося йому виліковувати, щоб можна було й далі його на тортури брати. Так і тепер лікував він Маркевича. Пускав йому кров, уживав усіх заходів, щоб до пам'яті привести, щоб було кого в тайній канцелярії допитувати. А тим часом, як, борючись із смертю, лежав Маркевич, доносчик дістав нагороду. Його солдат пожалували в сержанти. Минали місяці. Щойно трохи одужав Маркевич, як 19 жовтня знову потягли його на допит. Допитував його сам Шувалов. Знову тяжких мук зазнав бідолашний колодник. Каявся і заявляв, що лихо спало на нього від крайнього безумія і п'янства, і стояв на своєму, що нікому, крім Березинського, лихих слів не говорив. Знову кінчився допит, і знову заюшеного кров'ю оттягли його до тюрми. 22 листопада знову потягли на допит. Не стерпів страшних мук Маркевич. Упав на коліна перед Шуваловим і, плачучи, прохав слізно, щоб не мучили його більше. Віддали в ченці, як прохав уже раніше. Це був останній допит. А далі потяглись місяці чекання. У холодній тюремній ізбі сидів колишній ляйб-гвардії капітан. З ним сиділи його 2 служники. Хоч Маркевич був і злочинець, але ж пан. Тож його кріпаки мусили, не знати за що, разом із паном у тюрмі сидіти, панові своєму служити. Так було в дворянській державі. Тепер, як кінчилося слідство, лікаря до Маркевича не присилали. Тож так-сяк перев'язували йому його рани служники його. Перев'язували чим попало. Сидів і ждав присуду. І тільки 2 березня 1749 року діждався. Цариця Лизавета из высокоматерного своего милосердия наказала Маркевича послати до Соловецького монастиря, де й постригти його у ченці. Так і сталося. Опинився Маркевич на далекій півночі, та не втихомирився й тут. Не навчили його ані тюрма, ані тортури. Поводився він так, що в ньому не токмо что монашеского жития, но и мирского доброго состояния не видно. Лаявся з усіма ченцями. Пив до безкраю, бив вікна, ламав замки, бешкетував до схочу. Скаржився ігумен Геннадій, що такого безчинника тут ще ніколи не бувало. Прохав забрати кудись в інше місце бунтівливого гостя. Прожив Маркевич у монастирі кілька місяців і 19 квітня 1750 року при зібранні всього братства об'явив за собою слово й діло. Мусило монастирське начальство вдатися до тайної канцелярії по наказ, що з Маркевичем робити. Наказали дати йому паперу, хай напише до тайної канцелярії. І ось через кілька часу з Соловецького монастиря на ім'я графа Шувалова надійшов величезний донос. Винуватив Маркевич монастирського скарбника, що той, мовляв, заступаючи ігумена,
не виконав наказа про розшукування указів і пашпортів із титулом Іоанна Антоновича, ба навіть не об'явив його. Найбільше ж винуватив у різних злочинах ченця Олександра. Писав у своєму доносі Маркевич, що одного разу сидів він і вголос читав чеську лікарську книгу. Прийшов у келію Олександр та й каже: «Що це ти єретичну книгу читаєш?» «Ні, кажу, це книга не єретична, а лікарська. Я шукаю в ній ліків на свої хвороби. А що ця книга чесна, то в свідоцтво того є підписання імені його цісарської величності». Та не вплинуло це на ченця. Вилаявся він гидко і пішов геть. Другого разу прийшов він, Олександр, знову до келії і почав лаяти українців недовірками та обливанцями. Вплутався в цю розмову співмешканець Маркевича Степан Смітков та й каже: «Даремне ти, отче Олександре, ганьбиш малоросіян, адже багатьох із них від Бога і від її імператорської величності пожалувано в святіший синод та в генералітет, як от і граф Розумовський». Та розпалився Олександр, почав бігати по келії, лаятися й кричати: «Який він кавалер! Де був на службі? Я б на нього барабан націпив. І за що йому кавалерію дано? Біс йому дав кавалерію». Не стерпів Маркевич. Закричав: «Ой, отче Олександре, отак ти можеш на цьому світі камілавку втратити? Та й в другому віці гріх». Зрозумів тоді чернець, що сказав забагато. Упав у ноги, почав прохати пробачення. Та минуло трохи часу, і знов за своє взявся Олександр. На першому тижні Великого посту сидів Маркевич у своїй келії і почав співати малоросійським напівом «Да ісправиться молитва моя». Увійшов до келії Олександр і почав клясти і тих, хто співає цим напівом, і тих, хто слухає. «Що ти, отче Олександре?» – сказав тоді Маркевич. «І зле, і грішно. Ти ж проклинаєш багатьох архієреїв, та й її імператорська величність, і їх височність завжди слухають не який інший спів, тільки малоросійський. І більше ти так не говори, і не клини так лихими клятвами». Та Олександр вилаявся ще двічі і пішов. Нарешті, на третьому тижні Великого посту, запитав Олександра один із ченців, чи добре співали по-малоросійськи в церкві «Да ісправиться». А він йому у відповідь: «Біси там співають, біси й слухають». Винуватив Маркевич у своєму доносі й архангельську владу, що вона провини чернечі покриває. От такого доноса написав Маркевич. У кінці ж, звертаючись просто до Шувалова, прохав він, щоб постригли його в ченці, щоб раді вельми хворих моїх ніг, паче ж через горб, що висить на спину в піваршина, випустили його з монастирської в'язниці, розкували руки. Писав він, що нічого не хоче, тільки б у келії жити так, як і інші ченці, а не в караульні з солдатами. Почалося слідство. Та доноса свого довести не зміг Маркевич. Надіявся він, певне, через донос вислужити якусь полегкість для себе. Та не пощастило. Ще 9 довгих років просидів він у Соловецькому монастирі, аж доки не настигла його смерть. Необережне побажання. У Полтавському секвестрі навесні 1747 року зібралося чимало таки люду. Були тут і селяни-втікачі, і дезертири-ляндміліціонери, і запорожці-гайдамаки. На варті біля секвестру стояли призначені від полкової канцелярії місцеві козаки. 25 квітня 1747 року в урочистий день святковий цариці Лизавети біля невеличкої кам'яної гарнізонної церкви відбувався урочистий молебень.
зібралося до церкви все військове російське начальство. Полкова старшина, місцеві купці, майже вся місцева російська залога. А тим часом на варті біля секвестру стояв місцевий козак Олекса Задорожній. Сьогодні була його черга вартувати. І, як годилося для свята, та ще такого великого, був вартовий п'яний ще зранку. Отже, не дивно, що між арештантами та вартовим почалася жвава, весела розмова. Невідомо, чи довго б вони розмовляли по-приятельському, як до тюрми долетіли удари дзвона. То на майдані біля церкви проголошував диякон многоліття цариці. Один із арештантів, Іван Дворовенко, зачувши веселі передзвони, промовив вартовому: «Це, певне, дзвонять для здравія государині». І зараз же дістав негайну відповідь вартового: «Так, щоб хутше здохла». Примовк по цьому слові Дворовенко. Закінчився молебень, змінили Задорожнього з варти, і все забулося на якийсь час. Та ненадовго. Між арештантами сидів дезертир Більовського ляндміліційного полку, ротний писар Денис Севрюков. Піймали його у Полтаві на торгу, і ось уже кілька день сидів він у секвестрі, чекаючи дня, коли його з Полтави вирядять до Більовської фортеці. Більовська фортеця – одна з тих численних фортець української лінії, що на її збудування стільки грошей і стільки людських сил поклав фельдмаршал Мініх. Вона була центром ляндміліційних полків. По цих фортецях, так само і Більовській, стояли російські залоги. І найголовніше завдання командирів над цими залогами було виловлювати підозрілих безпашпортних людей, утікачів селян, солдат-дезертирів, а надто не давати проходити в Україну з Запоріжжя гайдамацьким розбишацьким загонам. У кінці квітня під вартою привезли Севрюкова до Більовської фортеці. Знову побачив він остогидлі йому невеличкі вали, обкопані неглибоким ровом, цілу низку похилих хаток, що притулилися біля фортеці, невеличку однобанну кам'яну кріпосну церкву, що стояла за валом, комендантський будинок, будинок страшного для всіх ляндміліціонерів генерал-лейтенанта Філософова. Саме перед цим генералом і довелося стояти через кілька годин Севрюкову. Знав добре Севрюков, що за втечу з полку сувора кара чекає на нього. Знав добре, що шпіцрутинів йому не минути. І ось в останню хвилину на допиті, коли генерал хотів уже наказати вести його на гауптвахту, згадав Севрюков про порятунок і заявив генералові, що він знає великоважні слова. Не міг генерал сам розглядати таку важливу справу, але зараз же дав наказа розшукати Задорожнього, а також Дворовенка. Минуло кілька днів, і до Москви 3 візками везли доносчика, свідка й обвинуваченого. У тайній конторі словам Задорожнього надали великого значення. Допитали доносчика. Розказав він, як ото 25 квітня Задорожній, стоячи на варті, говорив негожі слова про царицю. Допитали свідка Івана Дворовенка, і той цілком ствердив доноса. Заявив тільки Дворовенко, рятуючи себе, що він не доносив сам з простоти. Що ж було робити Задорожньому? Заявив він, що не знає, чи говорив такі слова, чи ні, бо був п'яний надмірно. А в тверезого в нього таких слів на думці не бувало. І з чого йому ті слова говорити, на думку його прийшло, того він не знає. І злоби на її імператорську величність ніякої він не має. Справа була ясна. Через кілька місяців на Красному майдані в Москві відбулася й кара. Били Задорожнього кнутом.
Закінчилася кара, напівмертвого одвезли задорожнього до тюремної ізби і через кілька день вирядили його ще хворого, всього в ранах, до Сибіру, на далеке заслання. Нагорода за правдивий донос. Тихим, мирним, сільським життям жив капітан-поручник Преображенського полку Григорій Тімірязєв. Мав він законну відпустку з полку на рік і перебував у себе в сільці Колонтаєві, відпочиваючи від муштри, намагаючись сяк-так своє господарство налагодити, бо через довгу відсутність господаря все чисто до занепаду прийшло. Життя Тімірязєва нічим не різнилося від звичайнісінького життя тисяч таких же, як і він, середніх дворян. О 12-й годині обід, після обіду сон, поїздки до сусідів в гості, карти, полювання, кари кріпаків – усе чисто так, як скрізь навколо. У жовтні 1743 року до свого сільця Ханіна в Олексинському уїзді приїхав у відпустку солдат Преображенського полку Іван Насонов, ближчий сусіда і знайомий капітан-поручника. 20 жовтня, годині о 3-й опівдні, приїхав Насонов до Тімірязєвих у гості. Тімірязєв, як годилося, спав по обіді. Тож Насонова зустріла його жінка Агаф'я. Сів гість у передній горниці коло столу, вкритого килимом, поставила хазяйка на стіл каравку горілки, риби, огірків солоних, почала припрохувати гостя, частувати. Почав Насонов розказувати хазяйці про різні новини петербурзькі. Адже доводилося йому, солдатові ляйб-гвардійського полку, в Петербурзі чимало по людях бувати. Нараз стояв він на варті біля палаців царициних, своїми очима бачив, спостерігав бурхливе, розкішне життя. Звичайна річ, було йому що розказати. Цікавилася дуже хазяйка новими модами при дворі, всілякими придворними пльотками. Розказав їй Насонов, як недавно був великий баль при дворі, і як цариця наказала всім жінкам бути у чоловічому вбранні, а чоловікам у фіжмах з мушками. Як багато сміявся весь двір, коли серед балю війшов старий князь Голіцин із мушкою на лобі завбільшки з півтарілки. Як мусили старі діди-сенатори витанцьовувати польський минует та всілякі контраданси. Дуже вподобалось хазяйці це оповідання молодого гостя. І, зітхнувши, вона промовила: «І ми бо то двораки були, та ба. Коли принцеса була в ризі, а при ній був мій чоловік, а її чоловіка до неї ще не допускали, то мені сам мій чоловік говорив, що принцеса до любові й волі його дуже була схильна. А чи було що між ними, чи ні, я не знаю». Примітка. Анна Леопольдівна, мати малолітнього царя Івана Антоновича, що його за допомогою гвардії скинула і посадила в фортецю дочка Петра І Лизавета. Там, у Шліссельбурзькій фортеці, він і загинув. Самій же Анні Леопольдівні також довго довелося поневірятися. Запам'ятав Насонов ці слова хазяйчині. Хотів їй щось сказати, та схаменулась вона, почала прохати Насонова нікому про це не говорити. Посиділи ще трохи. Вже не йшла так жваво розмова, як попереду. Та прокинувся хазяїн, вийшов до гостя, ну а далі, як звичайно, наготувала хазяйка вечерю, посідали гісті з хазяїном вечеряти, і не пам'ятав Насонов, як той день закінчився. Прокинувся вже вранці, в себе вдома, на постелі. Минув рік. Із свого сільця приїхав Тімірязєв до Москви, до зятя свого. На Тверській вулиці, в земляному городі, зустрівся знову Тімірязєв з Насоновим. Умовились обидва разом до Петербургу на службу їхати.
Саме на Різдво, 25 грудня, довелося їм по дорозі до Петербурга спинитися в невеличкому селі Стукавні. Спинилися вони в місцевого попа. Добре пообідали, та й випили чимало. По обіді ліг Тімірязів на лавку відпочивати. А Насонов довго ходив по хаті, не спалося щось йому, не хотілося лягати. Підійшов він до лавки, де дрімав Тімірязів, та й каже: «Дивись бо, як Росія з вступу її імператорської величності на всеросійський престол щаслива була. А нині чути, що государиня не здужає, і дивись, які ми нині нещасливі. Що ти там верзеш? Якому в Росії добробуту бути, та й надалі хіба можна чекати, адже пропало бідне російське дворянство. Жалуй тих, що не тільки в цей чин не годилися, але раніше мені в холопи не здалися б. Візьми це одне. Розумовський був сукін син, школяр містечка Козельця, а нині який великий чоловік. А все це не що інше робить, крім того, як одна любов. А що ти думаєш про теперішню государиню? А я все знаю. Знаю, кого вона спершу ще любила. Першого – Аврамку. А хто то такий Аврамка? Аврам Петрович, араб, якого хрестив государ-імператор. А другого любила Антона Мануйловича Дівієра, третього – Їздового, четвертого – Олексу Яковича Шубіна, а п'ятого тепер любить Олексу Григоровича Розумовського. Та це ще й не все. Я знаю, що й кількох дітей вона спородила. Про деяких я знаю, де вони й нині перебувають. Знаю й ту бабку, яка при тих випадках бувала. Захотілося Насонову, чуючи такі слова, ще більше від капітана вивідати. Запитав він Тімірязєва: «Та як це може бути? Де ж вона тоді, коли вагітна була, перебувала? Адже ж тоді була імператриця Анна Іванівна. По мизах їздила. І в Санкт-Петербурзі не була. Та що це? У неї і батенько такий був. Якщо він не жонатий був з імператрицею Катериною, то був превеликий блудодій. А коли одружився, то хоч з жінками на блуд і не наважувався, а однак в содомському блуді був повинен. Адже він через те й в артикулі в 10 розділі легко про блудні діла написав, що й сам він винний був. А за інші, хоч малі провини, то смерть покладено. А імператриця Катерина Олексіївна, я теж все знаю. Адже хоч, правда, вона і любила свого чоловіка, та зате й другого любила, камергера Монса, якому за це й голову відрубано. А її за це государ дуже бив. Та імператриця Анна Іванівна любила Бірона, і за те його регентом зробила. Дивись, що монархи роблять. А як же простому народові не робити? А як заарештували принцесу з її фамілією, то мене до неї призначили для охорони. І ось тоді до мене приїздили Шувалови і обіцяли мені дуже багато. А й по цей день нічого нема. Та й далі не буде. Який же кураж служити, Боже мій! Якщо ж принцеса своїм сином по-старому буде, то я б, звичайно, був кавалер святого Андрія або принаймні святого Олександра. Та й що ж? Якщо Великого князя від хвороби не стане, то, звичайно, треба думати, що принцеса по-старому буде. Отакого наговорив п'яний Тімірязів своєму молодому супутникові. Але коли трохи протверезився, почав прохати: «Ти вже будь ласкавий, цього, що ми з тобою говорили, нікому не розказуй. Навіть батькам своїм, бо як дізнаються, то за це й тобі, і мені голови одрубають». Минуло кілька місяців. Довго думав Насонов, як йому бути. Знав, що за правдивий донос нагороду велику можна дістати. Та знав добре й те, що доносчикові перший кнут. Тож минуло кілька місяців вагання. І тільки у травні 1745 року
Надіслав він на ім'я цариці доношення. Відразу взялася до справи тайна канцелярія. Заарештували насамперед жінку Тімірязєва. Привели її не до тайної канцелярії, а просто додому, до Ушакова. На допиті заявляла Тімірязєва, що нічого вона лихого Насонову не говорила. Закінчився допит, ухвалив Ушаков. Тімірязєву, бо ж вона вагітна, до тюрми не брати, а відпустити її додому. Самого Тімірязєва в цей час дома не було. Він був у відрядженні, у Пскові. Зробив Андрій Іванович Ушаков особисту доповідь цариці, запитуючи, чи брати Тімірязєва із Пскова чи ні. Наказала цариця негайно ж послати по Тімірязєва солдатів і заарештувати. 7 червня опинився вже Тімірязєв у лабетах тайної канцелярії. Тримали його в окремому казематі під пильною вартою, щоб не міг нічого ні з ким говорити. Не встигли привезти його, як уже того дня в присутності обох керівників тайної канцелярії, старого Ушакова і молодшого графа Шувалова, відбувся перший допит. Цариця великої ваги надала словам Тімірязєва. Адже Тімірязєв був ляйб-гвардійський капітан-поручник, офіцер того полку, що, мов яничари в Туреччині, грався російським престолом. Отже, не дивно, що обидва керівники тайної канцелярії дуже пильно, дуже ретельно до справи взялися. На першому допиті, як це робили тисячі заарештованих, заперечував Тімірязєв усю свою провину. Мовляв, тільки того й було, що як їхали вони з Насоновим, то Насонов спитав, хто при дворі камергери перші. А він, Тімірязєв, відповів, що при дворі перші камергери Олекса Григорович Розумовський, Михайло Ларіонович Воронцов та брати Шувалови. А далі Насонов сказав, нині до інженерства і артилерії вчених людей мало, і Мініха вже нема. А він, Тімірязєв, відповів, нині єсть інженер Араб Іван Петрович, государя Петра Великого хресник. Привели тоді до канцелярії Насонова. Звели обох віч-навіч. Боявся глянути в очі Тімірязєву Насонов, але стояв на своєму. Вивели обох із канцелярії. Порадилися між собою страшні керівники страшної установи і ухвалили допитувати Насонова в застінку з пристрастієм. Чи доніс він правду? Чому не доносив кілька місяців? Чи питав Тімірязєва про перших камергерів і зараз же доповістить цариці? Схвалила цариця постанову тайної канцелярії. І 8 червня вперше в житті опинився Насонов у застінку. Поставили його біля диби, почали допитувати. Та обстоював він свій донос. Закінчився допит, одвели Насонова до каземату, а Ушаков негайно того ж дня зробив доповідь цариці. Наказала цариця якнайпильніше допитувати Насонова, дізнаватися правди. 11 червня привели його знову до застінку. Привели й Тимірязєва. Та знову обидва на своєму стояли. Знову один потверджував доноса, а другий заперечував. Підняли Насонова на дибу, дали йому 8 ударів. На своєму стояв Насонов. А біля диби весь час, як карали Насонова, стояв Тимірязєв і рішуче, непохитно заперечував свою провину. Через 4 дні, ще не встигли загоїтися рани в Насонова, знову відбувся другий допит. Уже 12 ударів кнутом скуштував Насонов. Та наслідки були ті ж самі. Через 4 дні, 19 червня, привели і Насонова, і Тимірязєва знову до застінку. Знову, висячи на дибі, під ударами кнута стверджував рішуче свого доноса Насонов. Дали йому 9 ударів і вивели з застінку. Доносчик витримав тортури. Надійшла до Тимірязєва черга. Граф Шувалов
сидячи край столу, заявив Тімірязєву, що зараз, коли Тімірязєв не об'явить істини, то буде взятий на тортури. Почав Тімірязєв заперечувати свою провину. Наказав тоді Шувалов роздягти його і брати на дибу. Тільки здерли кати з Тімірязєва сорочку, як кинувся він до столу і, кланяючись до землі Шувалову, заявив, що він винний. Наказав Шувалов вийти із застінку солдатам і катові, і почав допитувати вже сам. Тепер уже інше розказував Тімірязєв. Говорив, що в них така розмова була з Насоновим. Насонов сказав, які оце у нас у полку офіцери Шубіни, і в них ані чоловічества, ані лиця нема. А він, Тімірязєв, відповів, скільки я Шубіних не знав, вони всю красу, чоловічество своє віддали Олексі Яковичу Шубіну. А чи не той це Шубін, що на засланні був? Той. А за що ж його заслали? І тут, мовляв, Тімірязєв сказав, признався зараз, постраждав він за государиню, бо ж він з государинею, як вона ще була царевною, жив, за що його й нагородили тепер, і відставку дали. Почав допитувати Шувалов, від кого ж чув він це все. Відповідав Тімірязєв, що це він сам усе вигадав, бо бачив і чув про нагороди Шубіна. Признався далі Тімірязєві в тому, що йшла розмова з Насоновим про дітей царицяних і про бабку, що у цариці дітей приймала. І що навіть сам він тую бабку бачив, але що ні з ким про це не говорив. Заперечував він слова Насонова про Арапа. Заперечував, що лаяв Розумовського, а щодо Шубіна, то, мовляв, це знає не тільки він, а всі обер-офіцери Лейб-гвардії. Почав далі допитувати Шувалов про взаємини Тімірязєва і принцеси Анни Леопольдівни. Заявив Тімірязєв, що дійсно таки стояв він на варті біля принцеси, що жодної нагороди за це не одержав, але що жалю ніякого не висловлював і не бажав, щоб принцеса знову повернулась. На перший раз було досить. Через кілька день знову привели Тімірязєва до застінку. Тепер уже він скуштував кнута. Підняли його на дибу, дали 14 ударів. Проте найгостріші, найнебезпечніші слова й далі заперечував він, терплячи страшні муки. Але для тайної канцелярії досить було й часткового визнання. Ухвалила тайна канцелярія, обидва керівники, що за провини належить Тімірязєва покарати на смерть, одрубати голову, конфіскувати майно. Що ж до його жінки, то в своєму донесінні до цариці визнавала тайна канцелярія за можливе через те, що вона вагітна, через те, що в її словах нічого особливого не було, відпустити її і більше про те не допитувати. Заслухала цариця донесіння і кінець кінцем таку кару ухвалила Тімірязєву. Тімірязєва за те, що він, не боячись неминучого суда Божого і не страхаючись за лихі діла вічної муки і не пам'ятаючи своєї присяги і зганьбивши її імператорський великий указ, говорив великоважні, негожі злодійські слова, замість смертної кари бити кнутом нещадно і заслати його до Сибіру вічно. Присуд був виконаний. Від нещадних кнутів кілька місяців пролежав хворий Тімірязєв. Ледве одужав, а далі його, разом із служником його, кріпаком Федором, що мав і на засланні служити своєму панові, не знати за що, разом із паном у так далекому да безхлібному місці мучитися, заслали до далекого Сибіру. Там ще довгі роки жив Тімірязєв, голодуючи, часто рятуючи себе від голодної смерти жебратством. А тим часом його все майно забрано до державної скарбниці, а землі передані за ревностний і правий донос Насонову. Важко з ведмедем боротися. Ніколи так не тривожилися в житті своєму
Пан Григорій Дем'янович Скорупа та його жінка як довгі перші 3 місяці 1747 року. Ще в лютому 1746 року вирядив він середущого свого 24-літнього сина Павла до Петербурга. Мав він там походити скрізь у справах різних, а найбільше у справі про спірні землі близького родича Скорупиного, бунчукового товариша Федора Ширая. А сперечався Ширай за землю не з ким-небудь, а з всемогутнім Олексою Розумовським. Павло Григорович Скорупа добру канцелярську школу відбув, тож великі надії покладав на нього батько. Може, таки знайде якийсь хід потаємний, доб'ється свого. Перші місяці діставав старий Скорупа, хоч і не часто, звістки про сина. А тепер ось, наче врізало. Нема і нема. З самісінького грудня звістки. Минув січень, минув лютий, настав березень, і надійшла звістка. Страшна, незрозуміла. Був старий Скорупа в Стародубі, і там один із старих канцеляристів, пошепки, потай, причинивши двері, поспішаючи, сказав: «Чи ви вже чули те, що пана Павла до тайної канцелярії взято?» Нічого більше не сказав канцелярист. Та й цього було досить. Темнішої ночі, суворий, сердитий, вернув старий додому. Та не сказав нічого жінці. Там уже брехня ще. Устигне наплакатися й потім. Та потаїти не вдалося. Поїхала Скорупиха до міста, до приятельки своєї, погадати на сина. А та, їй і не гадавши, сказала, мов громом ударила. Вернула стара до свого села Кустичів. Не було чоловіка вдома. Та як вернув, то ще з ганку почув тужне голосіння. Зрозумів, що знає вже жінка його таємницю. Поїхав тоді старий до міста порадитися з суддею полковим, добрим таки знавцем законів. Порадив старому суддя підождати ще з місяць, доки надійдуть нові які звістки, а далі й в далеку дорогу вирушати. Сумні потяглися дні для Скоруп. Сусіди, прочувши про арешт сина, почали 10-ю дорогою їхню садибу обминати. А може, після сина й до батька черга дійде? Нащо ж і на себе халепу накликати? Бачили старий і стара, що менше й менше друзів стає, що бояться їхньої хати люди. Так і минали дні в чеканні чогось страшного. Написав старий до Петербурга листа. Прохав одного з давніх приятелів своїх, з яким ще на баталії полтавській познайомився, хоч довідатися про долю синове, не то що клопотатися. Та відповіді не було. Настав квітень. Поклав старий підождати днів із 7, а там послати другого сина, Івана, до Петербурга на підмогу. Проминув тиждень. Увечері 9 квітня сидів старий біля столу. Не спалося останніми місяцями ні йому, ні жінці. Читав читану-перечитану давню козацьку хронічку. Подобалося йому дуже пишне змалювання воєн козацьких. І в уяві 64-літнього діда поставали живі картини і кримських походів, і полтавської баталії, де й самому довелося участь брати. Стара сиділа поруч, слухала. Минула година. Вже не раз щипцями знімала стара нагар із свічок лойових. Уже стомився старий читати, як у дворі почувся якийсь гамір, чиїсь кроки. До ганку під'їхав візок. Вискочили старі на ганок. Може ж, Павлусь приїхав. І остовпіли. З візка вилазив високий у зеленому мундирі капраль, а біля ганку вже стояв солдат із рушницею. Полякалися старі, та в ту ж хвилину побачили, що за капралем із візка вилазить і давно чеканий син. Минули перші хвилини радощів, край столу
мирно сиділи старий, стара і зморені з дороги Павло і капраль із солдатом. Довідалася мати, що вже нікуди Павла не повезуть, тож упадала коло його супутників. Мов у раю почували себе ті з дороги. Повні миски пирогів, холодцю, пісний борщ, ціла низка якихось невідомих страв, кварти горілки, наливок різних. Усе це бадьорило гостей. Задоволений, посміхаючись, червоний від горілки та наливок, сидів на покуті капраль, куштуючи чисто всіх страв, не відмовляючись від жодної чарки. А далі постелили гостям цілі гори пухових подушок. Давно вже спалося так у затишку, в м'якій постелі після доброї вечері капралеві Санкт-Петербурзького гарнізонного Нєвського полку Михайлові Петухову та його помічникові, як сьогодні. Солодкий сон схопив їх у свої обійми і не випускав аж до ранку. А тим часом у горниці мати й батько розпитували Павла. Сказав той, що нічого з Шираївської справи не вийшло, розказав, що сидів ось 3 місяці в тайній канцелярії. Заплакала мати, як зняв Павло сорочку, і побачила вона сині криваві смуги та шрами на тілі любого сина. Сказав, що взято його за негожі слова про Розумовського, а за що саме не хотів казати. І нікому не скажу, бо більше ще лихо буде. Так і не довідалися сьогодні батько та мати, яка ж саме провина синова. Та раді були, що хоч живий-здоровий вернув додому. І за півгодини мертвим сном спав увесь дім. А що ж справді таке сталося з молодим Скорупою, що опинився він у тайній канцелярії? А було так. Як приїхав Скорупа до Петербурга, як попоходив по різних установах, де тільки хоч яка зачіпка була, і побачив, що проти Розумовського боротися важко. Тож надумав він на інший шлях стати, до іншого способу вдатися. 5 грудня 1746 року прийшов він на квартиру Іллі Кселандера, управителя дому графа Олекси Розумовського. Пощастило йому. Застав Кселандера дома. Почав тоді Скорупа прохати, щоб Кселандер допоміг у Шираєвій справі. Обіцяв 100 карбованців, якщо допоможе. Та де ж пак було Кселандерові втручатися в цю справу? Адже мова йшла про спірні землі, що ними Розумовський володів. Тож зрозуміло, що Кселандер, посміхаючись, порадив Скорупі до кабінету або сенату вдатися. Скипів Скорупа. Це ж бо не порада була, а глузування. І, прощаючись Кселандером, сказав: що ж, у нас в Україні є приказка – з сильним тягатися, як з ведмедем боротись. Та буде ще й на нашій вулиці праздник. Грюкнув дверима і пішов. Тільки вискочив розлютований Скорупа на вулицю, як Кселандер відразу листа написав графові. А далі шлях звичайний. 9 грудня Скорупу вже вперше допитували в тайній канцелярії. Даремно намагався він себе виправдати, викрутитись, зовсім інакше свої слова змалювати. Я, мовляв, хотів милости графської здобути, через те й доніс на мене управитель, бо не хоче мене в тій його грайзграфського сіятельства милості бачити. Але 3 служники ствердили Кселандерів донос. Мусив признатися Скорупа, що він дійсно таки приказку про ведмедя говорив, але рішуче заперечив, що говорив, буде, мовляв, і на нашій вулиці праздник. Та тайна канцелярія визнала, що раз він признався, що про ведмедя говорив, то, певна річ, і про праздник теж сказав. 4 лютого 1747 року начальник над канцелярією Шувалов робив доповідь цариці і пропонував далі штраф, який її імператорська величність указати зволить. Та не погодилася цариця. Наказала допитати Скорупу, щоб признався він, з якої думки та наміру говорив ті слова,
що й на нашій вулиці буде праздник. А коли не признається, то взяти на муку. Привели 9 березня Скорупу до тайної канцелярії. Об'явили йому указ царицин, та не признався він у тих словах. Дали тоді йому підписати зізнання, а далі повели в застінок. Тут, у присутності самого Шувалова, допитували його з пристрастієм накріпка. Не признався спершу Скорупа, а далі таки не витримав. Признався, але заявляв, що говорив те з простоти своєї. Знову й тут намагався Скорупа інакше слова свої витлумачити. Я, мовляв, сказав так через те, що коли Ксиландр не доповість графові, то буде й на нашій вулиці праздник, бо я, мовляв, сам знайду нагоду прохати графа. А раніше не признався у цих словах в торопях із забвінням. На цьому слідство закінчилося. З наказу цариці тайна канцелярія ухвалила Скорупу бити плітьми, а після кари відіслати до батька. Відбулася кара. Перед тим, як вирядити, прочитали йому наказ, щоб він ні в якому разі не розголошував та тримав би це в вищому секреті. Отаке сталося з молодим Скорупою у Петербурзі. А тепер, після стількох поневірянь, опинився він вдома. Настав ранок. Зібрався капрал із солдатом назад у дорогу. Нагодувала їх мати Скорупина як слід, дала в дорогу і харчів, і напоїв чимало. Старий Скорупа теж грошей не пожалів, тож дуже був вдоволений з подорожі і капраль, і його помічник. Перед від'їздом узяв капраль від батька Скорупиного таку розписку. 1747 году, апреля 9 дня, сын мой Павел Скорупа, при капрале Санкт-Петербургского гарнизонного Невского полку Михаиле Петухове, прибыл ко мне и через оного же капрала с канцелярией тайной указ ея императорского величества получен мною, в том ему ж капралю от меня сие свидетельство дано. Бунчуковий товариш Григорій Скорупа. Яка ж була дальша доля молодого Скорупи? Уже 18 квітня 1747 року з Стародуба Скорупа прохав тайну канцелярію про дозвіл йому служити, бо він хоче служити, не шкодуючи останньої краплі крови до кінця життя свого, як і предки. Правду кажучи, щодо предків, то дід Скорупи був багатий стародубівський крамар, і ніякої крові своєї проливати йому не доводилося. Але в проханнях не завжди ж істини додержують. Пригода з тайною канцелярією перервала була Скорупину кар'єру. І тільки з березня 1757 року, через 10 років, він стає за стародубівського полкового обозного, а далі починаються його всілякі служби у війську. І 1772 року він уже армії полковник. Цікаво відзначити, що ще 1757 року його вирядив гетьман із спеціальним дорученням до польського кордону, не в черзі, але з бажання власного його ясновельможності як надійний. За 10 років виступ Скорупин проти Олекси Розумовського забувся, і Скорупа жив спокійно, як десятки і сотні інших козацьких старшин, до самої своєї смерті 1779 року. Царицині немовлята. Сумно і безрадісно минало життя старого солдата Іллі Коб'якова. Багато лиха зазнав він на своєму віку, та й на старість не покращало. Вся молодість минула марно на важкій службі, в походах повсякчасних. Не один раз і смерть у вічі заглядала. Не один раз довелося рани тяжкі гоїти. Надійшла старість. Спливли за водою молоді літа, а з ними здоров'я, сила. Немічний. Старий став старий Ілля. Не потрібні такі солдати в війську. Тож пустили Іллю на волю, в отставку.
без родини, без хатини. Не мав куди подітися старий солдат, не мав де голову свою прихилити. Послало його тоді начальство до шпиталю при церкві Володимирської Богородиці у Китай-городі, віку доживати. Сумне було теє життя серед таких же старих, немічних, як і сам. Щоб недаром їв хліб, силувало іноді його церковне начальство дзвонареві допомагати. Не любив цієї роботи старий Коб'яков. Трусилися йому руки, важко було йому бити в дзвони. Важкі, холодні, металічні. Іноді ж ставили його під час служби на варті у церкві. Блимали неясним світлом лямпади, притухали, примеркали свічки перед темними, порохом віків укритими іконами. Побожно молилися парафіяни, а старий солдат стояв, вартував, дивився, щоб якийсь з богомольців побожних чогось не потяг. Так і минали дні, нудні, сірі, напівголодні. Настав Великий піст 1749 року. Залунали дзвони усією Москвою. Темний побожний люд сунув до церков замолювати свої немудрі гріхи. Настали жнива для попівства. Більше стало люду і в тісній церкві. Поставили знову Коб'якова на варту. Стоїть старий солдат, придивляється до богомольців, знайомих яких шукає. Закінчилася служба, час уже йти до шпиталю. Аж підходить до Коб'якова, похитуючись трошки, ієродиякон Ізосім. Почалася повільна розмова. «Сумую я, – каже Ізосім, – що оця церква мала. От коли була цариця в Москві, так обіцяла більшу зробити. Та що? Одмовляє її від цього єретик, ворожбит Олексій Розумовський. Та це ще й не все. У Санкт-Петербурзі нарядив він команду своїх Черкас, їздить та команда містом, і багато руського народу нищить. Багато мертвих тіл до поліції привозили. Дивувалися в поліції, хто так робить. А далі спіймали тих Черкас. Привели до государині. А Розумовського при ній не було. Тож наказала государиня одному бояринові їх допитати. Примітка. Черкасами за тих часів називали в Москві українців. Де й минув сон у Коб'якова. Жадібно слухав він незвичайні речі, а Ізосим далі своє правив. От які були стародавніх російських царів речі та інших держав подарунків в палаці, все те Розумовський вивіз та одіслав своїй матері, а тая все те до Польщі отсилає. І що ж, хоч про це й казали государині, тільки вона нічого йому не зробила. Та він же, Розумовський, наслідника нашого, Великого князя Петра Федоровича, 6 разів до смерти призводив. Наказавши стільки, пішов ієродиякон із церкви, сказавши про те Коб'якову на прощання. Ти ж дивись, мовчи про це, а нікому ні слова. Та добре, буду мовчати. Пішов Ізосім, а Коб'якову слова його мов тягар важкий на думку лягли. Що робити? Треба донос подати. Як? Кому? Треба поради спитати. Пішов Коб'яков до ієромонаха Антонія. Розказав йому про Ізосіма все чисто. Подумав трохи ієромонах, а далі й каже. Та цю мову я від нього, ієродиякона, чув уже. Та він ще не те говорить. Так як же терпіти далі? Треба донести. Та ні. Поб'є його, Ізосіма, Бог, і без нас. І сказавши так, одійшов чернець від солдата. Ніколи було ієромонахові з старим солдатом говорити. Тільки що у вівтарі передали йому цидулку від княжни Марії Михайлівни Одоївської. Швидше кортіло йому її прочитати. Учора був ієромонах на молебні у великій панській садибі Одоївських.
Скінчився молебень, запросили всіх до столу. За стародавнім звичаєм почали з тропарів. Тропарями й закінчили обід. Та не співами ж самими задовольнилися гості. Чимало горілки і простої, і боярської, чимало наливок, чимало вин усіляких стояло на столі. І не гребували ними гості. Десь узялися блазні, огидні карли, і почалися справжні веселощі. Крутилося, стрибало все перед очима ієромонаха. А далі, не знати як, опинився у спальні княжни. Здорова, висока дівчина присунулась близько до нього. Була вона, як і всі в цей день, на підпитку. Откинула коси ближче, ближче, уста біля уст. Звичайна картина – п'яний чернець і дівчина. Та кінець незвичайний. З юнацтва свого не знав чернець жінки. І не пізнав її й зараз. Незадоволено откинулась княжна. Минуло кілька хвилин. Мовчанка. І знову присунулась ближче, притисла до себе несміливого ченця. Пекучі поцілунки, божевільні рухи. Не пам'ятав ієромонах, що було далі. Вернув додому п'яний, упав на ліжко своє і проспав до ранку. А зараз лист. Де ж тут у слова Коб'якова вдумуватися? Увійшов до келії, почав читати. Солодкі, незнані досі слова. Ти мій світ, отець душевний і тілесний, муж і утішитель, а я твоя раба. Сів на ліжко, замислився. Попливли думки до вчорашньої зустрічі. Узяв перо, розіслав папір, полилися нескладні, незграбні слова. Ти моя радість і матушка душа, і дуже дорога моя супруга, і не начає моє веселія й сладость. Уже догоріла свічка, кінчив писати. Ліг спати. І сниться незвичайний сон. Сниться княжна. Сидить край столу. Нема на ній сорочки. Гола. Пашить вогнем. Млосно у вісні панотцеві. А в княжни десь на руках з'явилося немовля. Пригорнула його до себе. Дає йому грудь. Попливли якісь солодкі хвилі, повне провалля. Мить стало огидно слизько. Прокинувся чернець. У келії тихо. Ще не вернув додому диякон. Нема нікого. Кілька хвилин і заснув Антоній кріпким сном до ранку. Минув Великий піст. Пролетіли великодні свята. Трохи забув уже Коб'яков про пригоду з ієродияконом. Аж нагадав йому знову про теє, та ще й як нагадав ієромонах. Був то четвер, після Великодних свят. Побожно, уважно запалював Коб'яков у церкві в лямпадах воскові свічі. Любив старий солдат, як заливало прозоре світло темні кутки малої церкви, як наче оживали похмурі темні постаті на старих іконах. Веселіше ставало безпритульному, темному, весь вік муштрованому солдатові. Тож і сьогодні, як завжди, радо виконував старий немудру роботу. Запалює Коб'яков свічки, а там тим часом увійшов у церкву завжди похмурий Антоній. Глянув на Коб'якова та й каже: «Ти дивись, і зовсім наказував, щоб ти не всі свічки в лямпадах запалював». Обурився старий солдат. «Ну як це ви, батюшко, таке кажете? Ну як же ж можна не всі свічки ставити? Вони ж мирові належать. Усякий їх дає для душі своєї. І як це ви, батюшко, тому ієродияконові таке терпите? Ви ж священники, а він ієродиякон. І у вас у всьому волю взяв. Христос і не це терпів, Ілля. А ми не хочемо того потерпіти. Нам його осуджати гріх. Він уже на цьому світі проклятий. Ось він недавно про всемилостивішу государиню Лизавету Петровну говорив, що вона ніби 4 немовлят спородила. Жахнувся Коб'яков. Ой,
Це зле дуже, панотче, і треба вам про те донести. Та добре. Спитаю я про це такого чоловіка, що знається на цьому. І крім Бога, нікуди не движим. Як він мені присудить, так і буде. На цьому і скінчилась розмова. Одійшла служба, розійшлися всі з церкви, а Коб'яков усе думав, що треба щось робити, щоб і самого якось лихо не спіткало. Думав, і нарешті 18 квітня опинився в домі страшного генерала Олександра Івановича Шувалова, начальника над тайною канцелярією. У тайній канцелярії не так, як скрізь по інших установах. Там тяганини не було. Відразу ж допитав Шувалов старого солдата, і зараз же полетіли з тайної канцелярії посланці по Ізосіма. Минуло кілька годин, і опинився переляканий на смерть Ізосім у тайній канцелярії. Допитував його сам Шувалов. Мусів розказати спершу Ізосім усе життя своє, страшному для всіх начальникові страшної установи. Розказав він, що світське ім'я його Захарій, батько його був солдат, помер років 25 тому. Лишився Ізосім сиротою. Сяк так, навчившися читати-писати, вступив до латинської школи. Років із 24 тому, з наказу синоду, його з іншими школярами перевели до московського шпиталю, у лікарські учні. Пробув там Ізосім усього 4 роки, а далі кинув шпиталь. Утік до Троїцько-Сергіївського монастиря, постригся в ченці, і оце вже років із 10 живе при церкві Володимирської Богородиці. Такий був короткий життєпис Ізосимів. Та не це цікавило Шувалова. Цікавили його негожі слова про царицю і Розумовського. Побачив Ізосім, що брехати нема змоги. Признався відразу в усьому. Говорив, мовляв, Коб'якову і Антонію тії лихії слова. А чув усе від удови посадського Афім'ї, що приходила іноді до нього в гості. Мовляв, розказувала йому Ізосимові та жінка Афім'я, що двічі в Петербурзі була, і сталася біда. Двічі трохи не задавлено стелею наслідника Петра Федоровича. А все те робить родина Розумовського. Одного разу, так, мовляв, розказувала Афім'я, навчив був Розумовський своїх черкас задавити Петра Федоровича сонного в ліжку. Та підслухав це один солдат чи матрос і розказав наслідникові. Той замість себе поклав у ліжку іншого. Тоді прибігли черкаси і задавили того чоловіка. А як ховали його, то Петро Федорович уголос всім говорив: «Це Олекси Григоровича удавленик». Та ще раніше, мовляв, розказувала Афім'я про те, що в Петербурзі спершу жила при Розумовському малоросійська дівка, а потім малоросіянин. Через їхнє чарування цариця стала Великого князя не любити, а тії ворожбити все Олексі Григоровичу кажуть, хто що про нього думає і де що робиться, що вони причарували царицю, що в цариці в убранні зашито волшебное подобно як рибка. Ото й породила цариця від Розумовського 4 немовлят. І все те робиться через чари лихії, бо ж у них в малій Росії багато чарівників. А чула все те я, Афім'я, від якоїсь старої баби Степановни, що теж через чарівництво дивиться в воду і бачить, де що діється, і знає про все. І, мовляв, тая Степановна цього року не допустила ворожбитів, що їхали з малої Росії до Олекси Григоровича, хоч їм назустріч з Москви висилали 40 солдатів. Далі розказував Ізосім про лиху пригоду, що трохи не спіткала його минулого року. Мовляв, навесні ранній того року прийшла до нього Афім'я і розказала, що ось ієромонах з Іконоспаського монастиря Афанасій, нині померлий,
хоче його і Зосима зіпсувати. Кладе під поріг папірці з травами. Хоч і вчився Ізосім по школах, та в силу чарівництва вірив, як і тая Афім'я. Вірив непохитно. Почав шукати в келії і знайшов аж 2 папірці. Подався тоді по пораду до Афім'ї. А що робити з тими папірцями? Як бути? Сказала тоді Афім'я, що стара Степановна їй наказала взяти одного папірця і кинути на москваріці в ополонку і дивитися, що з ним буде. Дав тоді Ізосім одного папірця бабі, пішла та з ним, а як прийшла пізніше до нього, то й розказала. Той папірець довго кругом крутився і на силу потонув. Перехрестився з радощів Ізосім: слава тобі, Боже, що мене від цього помилував. Проминуло кілька день, прийшла знову Афім'я. Принесла в ганчірці якесь коріння і переказала, що це коріння дала Степановна, і наказала носити Ізосімові повсякчасно, щоб ніхто більше його не зіпсував. Такі пригоди свої розказав докладно Ізосім на допиті. Та ще на одне питання треба було дати відповідь. Кому, крім Коб'якова, переказував ті бабські плітки? Відповів Ізосім, що казав ієромонахові Антонію. І той на це сказав: «Не дай Боже всьому тому бути й того чути. Слава Богові, що Господь Бог його височність зберіг». Розказував ще про всі ці нечувані речі і знайомому своєму ієродияконові Нектарію. Закінчився допит, вивели Ізосіма, повели до тюремної ізби. А тим часом притягли до канцелярії ієромонаха Антонія. Була це ще хоч і молода людина, але хвороблива, нервова. Страшна обстанова вплинула на нього. Стояв він, нічого не розуміючи, мов громом прибитий. Та проте мусів відповідати на грізні запитання грізного судді. Спершу вдався був Антоній до того способу, що його й досі дехто визнає за найкращий. Нічого я не знаю, нічого не чув від Ізосіма, нічого не говорив Коб'якову. Привели Коб'якова, та кожен стояв на своєму. Одвели обох до тюремної ізби, посадили окремо. На другий день знову допитували Антонія проти слів Ізосімових. І знову вперто заявляв чернець: «Знати не знаю, відати не відаю. Обмовлено мене». Привели на зведення Ізосіма. І вчорашні сусіди по келії стояли тепер, як вороги, один проти одного, і кожен обстоював своє. Вивели Ізосіма, і тоді почали вмовляти Антонія, щоб признався. Аж тоді не витримав чернець. І по увіщательному спросу вінілся, що й чув від Ізосіма, і що не доносив, і що говорив з Коб'яковим. Додав ще, що хотів у цій справі поговорити з князем Іваном Васильовичем Одоєвським, але ні з ним і ні з ким більше не говорив, і тих негожих слів не розголошував. Швидко розшукали в Москві й ієродиякона Нектарія. Той спершу, як і Антоній, не признавався, що чув від Ізосіма лихії слова. Заявляв, що коли б чув, то доніс би неодмінно, що, мовляв, коли я говорю неправду, підлягаю карі на горло. Але ніщо не допомогло. Мусів таки признатися, що чув від Ізосіма, що Розумовський – проклятий єретик, а не доносив простотою своєю. Почали розшукувати Афім'ю. Послали по неї канцеляриста Афанасьєва. Наказали йому випитати, де живе стара Степановна, першоджерело всіх тих чуток. Знайшов канцелярист Афім'ю. Сказав, що прийшов від Ізосіма і хоче бачити Степановну. Та ніяк не хотіла сказати Афім'я, де живе стара. Далі просив Афанасьєв просьбою, щоб сказала таки, де можна стару відшукати. Обіцяв грошову нагороду. Не говорила нічого знову Афім'я. Почав питати з великим пристрастієм, але й тут не сказала нічого.
Повели тоді Афім'ю до тайної канцелярії на допит. Заявила вона, що знає Ізосіма, ходила до нього білизну прати, але ніколи нічого ані про царицю, ані про Розумовського не говорила. Тільки того й було, розказувала вона, що прийшла я раз до Ізосіма, а він мені й каже: у мене в саду біля келії з'являється скарб. Вибігає чорною кішкою. Так чи не знаєш таку людину, щоб помогла мені той скарб узяти? Я й вигадала тоді, що є така стара Степановна, що все знає. Так і дурила Ізосіма. А він давав мені коли трошки хліба, коли ж трохи грошей. А такої старої Степановни мені знайомої зовсім на світі нема. Привели тоді Ізосіма до канцелярії. Приголомшений страшними подіями, не дуже й здивувався він, побачивши тут стару вдову. І знову недавні приятелі Ізосім і Афім'я стояли тепер перед суворим слідчим, і кожний своє обстоював. Чув усе те від тебе, та не казала нічого. Так і вивели обох із канцелярії. Так минув перший день. У тюремній ізбі сиділи всі дійові особи, з жахом чекаючи ранку, нових допитів. Тільки Коб'якову боятися не було чого, адже донос на Ізосіма потвердився цілковито. Настав ранок, повели Афім'ю в канцелярію. А далі, по багатьох її по справі подозрительствах, наказав Шувалов увести її у застінок. Уперше в житті опинилася бідолашна жінка в тому місці, про яке пошепки геть чисто по всій Росії жахні чутки переказували. Поставили її біля диби. Почався допит. На своєму стояла Афім'я. Важних, злодійственних, негожих слів не говорила. Знати не знаю. Степановни теж ніякої не знаю. Дурила Ізосіма, та й годі. Корінець йому дала, та в тому корінці чар ніяких немає. А дають той корінець дітям от бігунки. Вивели Афім'ю з застінка. Перший етап слідства закінчився. Уже того ж дня, на другий ранок після доносу, поспішив Шувалов доповідь зробити Лизаветі. Не раз доводилося чути такі доповіді цариці, і кожного разу лють невимовна охоплювала її. Здавалося їй в ці хвилини, що десь потай, може й близько, сидять її вороги, ширять поговори, на честь, а може й на життя зазіхають. Хотілося їй до них дістатися. Не ченців якихось та бабів московських, а тих, хто за ними, їхніми спинами ховається. От тих на тортурах, на дибі побачити. Так і сьогодні. Скоро почав тихенько, не поспішаючи, говорити Шувалов, як потемніла якось відразу цариця. Металічні стали очі, в кулаки стислися руки. Сиділа в кріслі, слухала уважно, слова не пропускаючи. Зараз же й наказа дала розстригти всіх ченців, узяти їх на допити накріпко, що скажуть на допитах, зараз же доповісти. Минув день. Відбувся ганебний обряд розстригу. Замість 3 ченців тепер сиділо 3 розстриги. І знали добре всі троє, що тепер страшних тортур, жахного катування доведеться зазнати. 22 квітня почалася найстрашніша дія. Після допитів у застінку вивели всіх, лишили тільки Ізосіма, нині розстригу Захара та Афім'ю. Наблизився кат до Ізосіма. І не пам'ятав спершу, що діялося з ним Ізосім. Очуняв уже на дибі. Просвистів перший удар. Перша кривава смуга лягла на тілі. Потекла кров. Та на своєму стояв Ізосім. Чув усе те від Афім'ї, та й годі. Удар за ударом рвав шкіру. Ревів від болю Ізосім, а внизу біля диби стояла Афім'я. І, мов у напівсні,
перелякана на смерть, повторяла: «Не говорила нічого, хай Бог покарає, не знаю, не говорила». Спустили і Зосима з диби. Прийшла черга тепер до Афім'ї. Пролунав плач по всьому застінку. Та багато сліз бачили ці стіни, і не жіночим сльозам було спинити кару. Наблизився кат із кнутом у руках, оголили спину Афім'ї, і повисла вона на дибі. Не молила вже, не благала, твердила тільки своє, що й раніше. Наблизився кат до диби, замахнувся. Закричала Афім'я, застогнала, почала слізно прохати: «Спустіть мене з диби, я всю правду розкажу». Та відповів їй суворий Шувалов: про що вона всю правду хоче сказати, проте б вона об'явила всю істину на дибі, а доти її не спустять. Знову заплакала Афім'я і знову закричала: «Не винна я ні в чому. Тільки й провиди моєї, що дурила із Зосима корінням та старою». Знову наблизився кат, засвистів кнут, захрипіла, застогнала Афім'я, а Ізосим стояв біля диби, юшила кров із ран, стояв напівпритомний і знов-таки винуватив Афім'ю. Непритомну зняли жінку з диби і витягли разом з Ізосимом із застінку. Блідий, тремтячи, читаючи півголосом молитви, ввійшов до застінку Антоній. Тепер уже Рострига Олекса Зубков. Знову почалася робота для ката. Непритомного винесли Антонія. Ввели Нектарія, тепер Миколу Медведєва. Дали йому 9 ударів і вивели з застінку. Після катування завжди давали відпочинок, щоб рани загоїлися, щоб можна було вдруге як слід катувати. Тож тільки 5 травня потягли знову до застінку із Зосима і Афім'ю. Шувалов найбільше дбав, щоб першоджерело чуток тих виявити. Удруге скуштували обоє тортуру застінку, 20 ударів дістав Ізосим та стояв на своєму. А тим часом у келії Антонія зробила тайна канцелярія трус. Небагато було там речей, але 3 скриньки, дані на схованку, як признався Антоній, від князівни Марії Михайлівни Одоївської, спинили на собі увагу. У тих скриньках знайшли урядовці тайної канцелярії гроші, діамантові різні речі, а найголовніше – листування між князівною та Антонієм, о здоров'я і о любленії і склонне к Амуру. Відразу схопилася тайна канцелярія ще за одну нитку, що вела до кіл ближчих до царського двору, ніж якісь там ченці та вдови купецькі. Узяли на допит Антонія. І той розказав докладно про своє знайомство з князівною. З його слів перед суддями постала звичайна, рідна, знайома їм картина. Велика панська садиба. А в тій садибі нескінченні молебні. Після молебнів бенкети, бійки, сварки. Увесь час у домі товчуться якісь попи, ченці. І серед цього всього задурена постать напівпридуркуватої князівни, що її добре таки експлуатують всілякі отці душевні й тілесні утішителі. Признався Антоній на допиті, що він запросто цілував князівні руки й уста. Але, мовляв, він, Антоній, з тою княжною й з другими ні з ким гріхопадіння й іншої якої єресі не чинив, і від народження свого того не знає. Та тайну канцелярію мало цікавило, чи зберіг Антоній та князівна своє дівоцтво. Її значно більше цікавило, чи не говорив Антоній з князівною на такі слизькі теми, як от про 4 немовлят, про Розумовського тощо. Признався Антоній, що говорив таки про немовлят, як почув про це від Ізосима. І князівна сказала, що треба донести.
Звичайна річ, зараз же в селі Балашові в садибі княгині Одоївської відбувся пильний трус. 26 травня в домі Шувалова мусила князівна стати на допит. Неприємна була то розмова. І страшна. Призналася князівна, що дійсно таки листувалася вона з Антонієм. Але з простоти своєї, признаючи його життя чесного й засвятого мужа, що хоч і були поцілунки, але іншого, ніякого амурного люблення між ними не було. Визнала князівна, що говорив їй Антоній про немовлят. Та ще й те говорив, що, мовляв, Розумовський – людина як людина, і не диковинка, мовляв, яка, що він Черкас, вони й усі, Черкаси, ловливі, меткі занадто. Тепер уже провина і Нектарієва, і Антонієва була очевидна. Перший чув від Ізосіма лихі слова й не доносив, а другий ще й сам поширював тії чутки. Гірша була справа з Ізосімом та Афімією. Невідомо, хто ж таки з них правду каже. Узяли їх і знову на катування. А тим часом з наказу Шувалова затримали кількох купчиків, що носили ченцям харчі. Посадили й їх на деякий час. Так тяглася справа аж до грудня 1749 року. Доносчика Коб'якова і заарештованих із харчами купчиків випустили раніше. І тільки 12 грудня ухвалила тайна канцелярія свій присуд, передавши його на ствердження цариці. Ухвалено було мудру постанову. Мовляв, треба було від Ізосіма та Афімії точно дізнатися, виявити, хто з них винен, від кого ті слова пішли. Для цього слід було б їх узяти ще на тортури. Але по замерзелым и грубым их сердцам, кроме одного кровопролития, истины в том изыскать в них неуповательно. Отже, на думку Шувалова, дальше слідство з тортурами не потрібне. Що ж до кари, то тайна канцелярія хоч і визнавала, що Ізосім та Антоній достойні смертної кари, проте пропонувала покарати всіх підсудних так: учинити їм усім, тобто і Нектарію, жорстоку кару бити кнутом. У Захара, Ізосіма, і Олекси, Антонія, вирізати ніздрі та урізати язика, та й заслати в далекі монастирі, наказавши не випускати їх нікуди, тільки до церкви, та й то під вартою, та держати їх у тяжких монастирських трудах до кончини живота. Афімії попередні тортури зарахувалися як кара, та крім того, її мали заслати теж до якогось далекого монастиря, нікуди не сходно. Що ж до князівни, то тайна канцелярія визнавала, що її слід покарати, але кару дати прохали царицю. Коб'яков за ревностний правий донос дістав грошову нагороду. Такий був присуд. Об'явили присуд підсудним. Відчув Антоній, що тільки чудо його врятувати може, що надходять останні дні життя. Чекав і він, і Ізосім, і Нектарій з жахом дня кари. Наслухалися вони добре, у тюрмі сидячи, як ото кнутом за третім-четвертим разом забивав іноді кат нещасні жертви. Як часто з Майдану привозили просто трупи і ховали спішно в викопаних на швидку солдатами ямах. Не стерпів чекання Антоній. Не подолав його мозок мук надмірних. Одного ранку помітили два сусіди Антонієві, що негаразд щось із ченцем робиться. Та чим допомогти? Як лихові зарадити? Сказали вартовому. Та це був уже старий, досвідчений солдат. Не раз бачив він, які мертвих і божевільних виносять звідси. Тож тепер навіть слова не відповів. Не моє діло, мовляв. А Антонієві ставало гірше й гірше. Зіщулившись, сидів він у кутку,
щільно затуляючи собі вуха. Щохвилини чулися йому кроки, якісь голоси. Це йдуть по мене, це смерть надходить. І в передсмертному відчаї бився головою об кам'яні муровані стіни. І настав ранок. У ранковій напівімлі дрімали старі кремлівські стіни, вежами своїми розрізали напівімлу. Ранковий туман, зійшло сонце. Упало його чудове проміння і на Кремль, і на лобне місце, і на гордість красу московську собор Василя Блаженного. Прогнало сонечко ясне туман ранковий, огорнуло місто своїм промінням, почалося життя. На дерев'яному помості, оточеному юрбою, лежав Антоній. Зв'язані були і руки, і ноги, та здригалося в конвульсіях усе тіло. Крикнув голосно кат, замахнувся кнутом. Божевільний, страшний зойк залунав на весь майдан. А вже після 5-го удару з жахом побачила юрба. Б'є кат по якійсь неживій, скривавленій масі м'яса. Захвилювалася юрба. Наказав офіцер ударити в барабани, щоб не чути було жахного звуку. Кінчилась кара кнутом. Підвели помічники Антонія, поставили на ноги. Не міг стояти. Міцно тримали під руки. Був це вже не чоловік, а справжній привид, напівтруп, де десь далеко ще жевріє іскра життя, та щохвилі загаснути може. І на цьому напівтрупі провадив кат дальшу кару. Силою розтулив зціплені зуби, витяг язика. Блиснуло в руках катових щось біле, металічне. Упав, покотився кінчик язика додолу. Пролилася кров із рота. Витяг кат обережно довгі щипці. Завмерла юрба. Вклав один довгий кінець щипців у ніздрі, а другим, гострим, почав різати. Знову застогнав глухо Антоній. Та був це кінець. Криваву, страшну купу м'яса кинув кат і помічники на візка. Дійшла черга до Ізосіма і Нектарія. Баба Дубиниха і солдат Щеченко. Хоч це й рідко бувало, але між солдатом Бутирського піхотного полку Василем Щеченком, що його з України занесла доля на солдатську службу, та хазяйкою квартири, де він на постої стояв, у дворцовому столі Рапалові, бабою Дубинихою, взаємини були дуже добрі. Часто вечорами любив послухати Щеченко оповідання бабині і про відьом, і про домовиків, і про всілякі сільські пригоди, і про чутки найрізноманітніші. Одного вечора попрохав Щеченко яєшню йому зробити. Волила волю свого любого постояльця баба. Через кілька хвилин поставила на стіл яєшню, солоні огірки, десь дістала горілки, і почалася в хазяйки й постояльця довга інтимна розмова. Гомоніли, а далі до дуже високих тем дійшли. Саме сьогодні через село проїздив Олекса Розумовський. Тож не дивно, що баба звела на нього розмову. Ась де курвий син Розумовський. Привіз якусь бабу Чупрунку, яка кладе півнів. Ось би їй, курві, самій вирізати єстество, як вона з півнями робить. Та Щеченко після горілки був настроєний дуже лагідно і дуже мирно. Та може ж вона і невинна? Може, вона це робить з неволі? Та не втихомирилася баба, далі своєї правити почала. Ех, состарив нас Розумовський. Коли не їде до гостилиць, то курей сот по 5 збирає. І ми їх уже купуємо. Отаке лихо. Оце, Семеновичу, тепер у хаті в мене, крім нас із тобою, нікого нема. Отже, поговоримо. А чи знаєш ти, що цариця від Бога відступила
Живе з Розумовським. Спородила та не одного, а двох. А звідки, Митрофанівно, про це все знаєш? Та як же ж не знати? Адже й мати Розумовського ворожбитка. Оце, як цариця їхала з Гостилицької мизи через Висоцьку до Царського. І з того Висоцького вийшли дівки й баби її зустрічати. То лакеї всіх били й одганяли. А як же приїхала вона в Царське та ввійшла в палац, то й сказала: «Ох, я вчаділа! Дайте мені грубника, що покої палив. Я його накажу на смерть покарати». Знайшли грубника, привели, а він і каже: «Ні, матінко государиня, то, звичайно, не вчаділа». Вивели грубника, а вона зараз же й породила. Та де це ти, Митрофанівно, чула? Звідки знаєш? Та як же ж не знати? Адже й досі один хлопець живе в царському селі, в Блинниці, а другий помер. А той, що живий, увесь у неї. А вона називає його хресним сином. І багато тій Блинниці грошей дає. Нічого не сказав на те солдат, і з'їв яєшню, і пішов спати. Багато понарозказувала своєму постояльцеві баба Дубиниха, не знаючи, що хоч і не скоро, та відгукнуться її оповідання на її ж спині. Проминуло кілька місяців. У корчмі зібралося чимало солдатства. Окремо від інших сиділи двоє – Щеченко та Іван Дурандін. Випили вони вже чимало. Міцна горілка й пиво розв'язали язики, і серед страшного гамору, всіляких вигуків і лайок почав розказувати Щеченко своєму новому приятелеві пригоду, що ніби недавно сталася з ним. Оце стояв я недавно в Ранієнбомі біля палацу на варті та бачив у розчинене вікно таку чудосію. Біля вікна вкупі стояли цариця й Розумовський. Раптом із Розумовського спали штани. А цариця йому й каже: «Йди сюди, я тобі штани підв'яжу». Повела його в інші покої і підв'язала. Та ще й те, я тобі скажу, відступила вона від Бога. І не стало в неї про нас піклування. Та чого ти? Ми ж усім задоволені. Що ти знаєш? Адже ж у Розумовського і мати відьма. Може, вона й причарувала царицю. Що ти мені казатимеш? Я вже не тепер служу. Я ось уже 5-го царя на службі пережив. А все мені отставки нема. Хоч і п'яний був Дурандін, та зрозумів, що слова Щеченкові до лиха довести можуть. Тож він зараз же звівся на ноги і, не ховаючи погрози, сказав: «Слухай-но, діду, не відмовляйся від тих слів, що ти мені оце тільки що сказав». Та не злякався Щевченко. «Ну, що ж, як хочеш? Адже тобі, доносчикові, 2 вистрілки буде, а мені тільки 1. І язикові перший кінець». Почалася далі справжня лайка. І недавні приятелі розійшлися ворогами. Та слова Щеченкові, що доносчикові язикові перший кінець, все-таки справили враження на Дурандіна. І він до деякої пори мовчав. Минав час. Часто зустрічався в полку Дурандін із Щеченком. Та ніяких нових розмов негожих між ними не було. Може б, так справа і закінчилась. Та надумав тоді раз Дурандін поглузувати з Щеченка. «Знаєш, Щеченко, – каже, – мідні 2-копієчники по 2 копійки в народі вже не будуть ходити». Як на те, зібралося отих 2-копієчників у Щеченка чимало. Подумав він, що і правда таки все може статися. Пішов до каптенармуса Орлова розпитати. Зачувши таке питання, розсердився вельми каптенармус на Щеченка і на Дурандіна. Покликав зараз же Дурандіна. «Ти що це, дурню, розпотякуєш?» Скуштував Дурандін каптенармусової палиці. Побитий, розлютований, прийшов Дурандін до себе на квартиру. Там був другий солдат, Семен Галаскін.
З пересердя забув обережність Дурандін і розказав Галаскіну, яка пригода з ним тільки що сталася. Розказав, як побив його каптен Армус, та й додав: «Он який Щеченко! Жарту не стерпів, а я знаю за ним і велике діло, та й то мовчу, і в донос не вступаю». Зацікавився Галаскін. «А яке ж таке діло?» «Та таке, що минулого 1750 року, як були ми з Щеченком на одній квартирі, то Щеченко називав царицю Б. Казав, що живе вона з Олексою Розумовським і 2 дітей від нього породила. А чи були свідки?» «Так, і хазяїн те чув, і солдати». «Це добре», – сказав Галаскін. «Тільки те зле, що ти ніде про те на того Щеченка не доносив. Та, я цієї справи даром все одно не пущу. Я її колись підніму». Так закінчилася розмова. Тепер уже таємницю Щеченкову знав не тільки він, а й ціла низка інших солдатів. Дійшла справа до старого солдата, Нечипора Мусатова, що вже 30-й рік відбував важку службу. А той зараз же доніс своєму підпоручникові. А далі опинилися в тайній канцелярії і Мусатов, і Галаскін, і Дурандін, і Щеченко. Почалися нескінченні допити. Через те, що Щеченко зараз же признав свою провину, доносчика Мусатова випустили з тайної канцелярії, зате розшукали і привезли стару Дубиниху. І сміх, і горе. Спершу, як звичайно, заперечувала вона свою провину, говорила, що нічого не знає, плела з переляку казна що, а далі призналася, що була таки розмова з Щеченком, і що всі ті негожі слова чула вона від селянки Меркулової Алгінії, як сиділа з нею та ще з 4 жінками на призбі біля хати. Як Алгінія, то й Алгінія. Тайна канцелярія, як треба, то й не 1 десяток заарештовувала. Відразу до села Висоцького послані були солдати. Наробили вони в селі переполоху, немов орда, яка наскочила. Привезли солдати 5 наляканих добестями жінок. 26 травня 1751 року допитали всіх їх, кожну окремо. Не чули нічого й не бачили. Нічого не знаємо. Така була одностайна відповідь. 28 травня, знову в присутності Шувалова, відбувся допит. Учорашні приятельки, баба Дубиниха й Алгін'я, стояли одна перед одною, мов люті скажені вороги. Та не змогла Дубиниха довести провини своєї колишньої приятельки. І 7 червня всіх 5 жінок, прочитавши їм указа, щоб ніде, нікому, нічого під страхом смертної кари не розголошували, випустили на волю тайна канцелярія. А далі надійшов і присуд. Суворий, немилостивий. Головного винуватця Щеченка спіткала люта кара. Ухвалила тайна канцелярія бити його кнутом і, вирізавши ніздрі, послати до Охотського острога вічно. Дубиниху теж не минуло милосердя тайної канцелярії. Ухвалила тайна канцелярія і її бити кнутом і заслати навіки до Сибіру. Та й решті учасників перепало. Солдатові Дурандіну за те, що він довго не доносив та деякі слова розголошував, чого було йому робити зовсім не належало, таку кару призначено – бити кнутом і послати його в нерегулярну службу до Оренбурга. Покарали й солдата Галаскіна за те, що довго не доносив і розголошував про негожі слова. Взяла тільки до уваги тайна канцелярія, що, по суті, через Галаскіна справа вийшла на світ. Отже, від кнута його звільнили, а ухвалили бити плетьми і записати до сибірського гарнізону вічно. Мусатову ж за його правий і незамедлительний донос віддячили, постановивши дати чин сержанта і звільнити від військової служби за його власним бажанням. Хазяїн і квартирант.
2 березня 1752 року опівдні в одному з численних кабаків петербурзьких зібралася весела компанія. Коло столів на лавах сиділо кілька дрібненьких урядовців, кілька майстрів, кілька осіб взагалі невідомо якої професії, якого віку і якого стану. Хоч було ще й рано, проте в кабаку стояв уже величезний гамір. Де-не-де до бігів доходило. Дехто намагався й пісень утинати. Та на сторожі ладу стояв височений, завжди похмурий, завжди напівп'яний хазяїн. Біля невеличкого столика під стінкою на лаві, напіврозлігшись, сиділи 2 друзів. Підканцелярист портової митниці Іван Філіпов та підмайстер інструментального діла Академії наук Пилип Тюрютін. Сиділи друзі вже години зо 2. Зібралися вже й додому йти, як до кабака ввійшов 3-й їхній приятель, копіїст головної поліцмайстерської канцелярії Петро Мещеряков. Був він сьогодні надзвичайно задоволений. Устиг за ранок щось із 10 прохань неписьменним пітерським міщанкам написати, тож у кишені в нього кілька зайвих 5-копієчників опинилося. Побачивши приятелів, дуже зрадів Мещеряков. Присів до них і зараз же почалася нова жвава розмова. Усе було наче гаразд, як постійно. Та через кілька хвилин із грюкотом розчинилися двері і не війшов, а влетів у кабак вельми п'яний, знайомий Мещерякова, канцелярист тієї ж головної поліцмайстерської канцелярії розшукної експедиції Олекса Григорієв. Мов у якомусь напівсні, ледве розуміючи, де він і що він робить, присів Григорієв до приятелів своїх. Подали ще горілки. Випили всі, випив і Григорієв. Та вже перші 3 чарки зовсім сп'янили йому голову і, не пам'ятаючи і не знаючи, що він робить, одним ударом кулака розбив п'яний канцелярист дерев'яний стіл, а далі кинувся і почав скидати посуд із сусідніх столів. Зараз же в кабаку закипіло, мов у котлі. З диким криком кинулися одвідувачі на Григорєва. А він, хоч і п'яний, бачачи неминучу люту бійку, відбіг за прилавок і звідти закричав на весь кабак: «Слово й діло! Беріть купця Пічугіна, я знаю за ним государеве діло!» У розтіч кинулися п'яні і напівп'яні одвідувачі з корчми, тікаючи від страшного слова. А хазяїн швиденько метнувся в сусідню кімнату і через 3 хвилини вилетів Григорєв на вулицю, збитий важкими кулаками сторожів, що їх покликав хазяїн на підмогу. А вийшли з кабака і 3 приятелі. Хоч і випили вони добре, та григорівське слово й діло протверезило їх. Що робити? Адже сидів він з нами. Якщо дійде до чого, доведеться нам батогів скуштувати. Довго радилися приятелі, та кінець кінцем на тому стало йти до тайної канцелярії і заявити про пригоду. Через 1-2 розшукали вже послані з тайної канцелярії солдати і Григорєва. Приятелі зробили своє діло. На допиті в тайній канцелярії всі вони одноголосно розказали про пригоду в кабаку. Тож їх подержали кілька годин, доки закінчився перший допит Григорєва, і випустили. Заявив Григорєв, який устиг, сидячи в казематі щось із 2-3 години, трохи протверзитися, що дійсно знає він слово й діло, і розказав, у чому справа. «Знаю я слово й діло за хазяїном своїм, купцем Пічугіним. А була справа вчора. По обіді вже, надвечір. Пішли ми з ним удвох трошки пройтися. І ось по дорозі, коли я сказав: ох, і роботи в нас тепер багато, багато розшуків. І от я думаю, що в нашого великого князя Петра Федоровича і досі дітей нема, а коли б Бог дарував йому дитину, то б, певне, для такої радості багатьох винних людей в їхніх провинах простили б. А Пічугін на те, не знати з чого, відповів: та й як дітям бути в його височества? Адже прилітає до двору відьма, Олекса Григоровича Розумовського мати, і тих дітей у його височності викрадає.
І вже вона украла 4 немовлят. Ну, а далі пішли ми з Пічугіним у кабак, випили вина та й вернулися додому. Думав я ще вчора донести, та не доносив з простоти своєї. Сьогодні ж закричав слово і діло в кабаку, бо п'яний був дуже, а коли б не п'яний, то сам би собою прийшов сюди й доніс. Таке розказував напівп'яний канцелярист, часто спиняючись, плутаючи слова, замовкаючи на хвилину. Побачив начальник над канцелярією граф Шувалов, що сьогодні щось путящого від Григор'єва добитися важко. Наказав оттягти його до каземату і привезти завтра вранці на допит. І дійсно, вранці 3 березня відбувся перший допит. І тут спитали його, як звичайно, чи дійсно таки він чув ті слова від Пічугіна. Чи, може, то тільки наклеп. Подумав трохи Григор'єв і почав прохати, щоб простили його і помилували. Заявив, що він від Пічугіна нічого не чув. А з чого йому ті слова на думку спали, того він і сам не знає. Бо ж він 2 числа цього марта був у меланколії, в якій що виробляв, не пам'ятає. Закінчився допит, вивели Григор'єва. На другий день відбувся другий допит. І тут знову Григор'єв почав говорити, що дійсно таки чув негожі слова про матір Розумовського від Пічугіна. Тим часом розшукали й самого Пічугіна. Не знав, не відав той ніякої біди. Трохи стурбувало його те, що ось уже другий день нема квартиранта дома. Та це була не первина, бо ж Григор'єв, як померла його перша жінка, почав пиячити страшно і часто цілими днями і ночами не бував дома. Та коли невеличку хатинку на петербурзькій стороні оточили солдати, коли сердитий суворий капраль не дав навіть із жінкою попрощатися, зрозумів Пічугін, що справа якась небезпечна, і якось серцем відчув, що тут його п'яничка-квартирант до чогось таки здався. На допиті Пічугін признався, що дійсно таки пив він вино і пиво з Григор'євим у кабаку, але ніяких лихих слів йому не говорив, тільки і всього. Одвели Пічугіна до каземату. Справа була не дуже важлива, якраз набігли важливіші справи, тож аж 3 тижні просиділи купець і Григор'єв, доки повели їх знов на допит. Звели їх віч-навіч, та тепер уже твердо обстоював Григор'єв свого доноса. Даремне клявся купець, запевняв Шувалова, що ніколи ні з ким ніяких лихих слів не говорив. Не вірив начальник над тайною канцелярією так просто словам. Вирішив налякати купця. Вивели Григор'єва з канцелярії, а Шувалов почав умовляти купця, що коли він дійсно такі слова говорив, то щоб, не допускаючи себе до істязання, признався. Перелякався на смерть купець, почувши, як солодкорічиво розмальовував Шувалов, як ото його, Івана Пічугіна, братиме кат на дибу, як водитиме залізними розпеченими кліщами по тілу, як забиватимуть йому голки під нігті. Перелякався на смерть. Затремтіли коліна. Слова не міг сказати. Упав навколішки перед Шуваловим і, цілуючи порохом укриті чоботи грізного судді, прохав, щоб дали йому одуматися, бо зараз він неспроможний і слова вимовити. Вивели купця з тайної канцелярії. І знову потяглись тепер уже цілі тижні чекання, а там нові допити, та не признавався купець. Григорій вже на допитах плутав, суперечив сам собі, з усього видко було, що свого доноса довести він не може. Тож 25 липня випустили купця на волю. Бігцем, підтюпцем прибіг він до себе додому. Зараз же збіглися всі родичі. Звідкись прийшов, наче нюхом передчуваючи поживу, якийсь ієромонах. Найняв зараз же хазяїн відправити молебень з подякою за те, що вирятувався він із страшних лабет тайної канцелярії. По молебні перейшли, як годиться, до їжі. Добрий обід наготувала хазяйка, і після довгого сидіння в тюрмі здавалося купцеві, що ніколи ще в житті не були такі смачні поставлені на стіл страви.
пироги з морквою, гриби, рибні щі, як сьогодні. Чарка по чарці, кварта горілки за квартою зникали непомітно, безслідно. Розжеврілися обличчя в присутніх, розвеселилося все товариство, а після обіду нова розвага чекала на всіх гостей і хазяїна. Коли випускали його з канцелярії, сказав йому вартовий солдат, що сьогодні, о 3 годині опівдні, на Майдані, біля будинку 12 колегій, каратимуть його колишнього квартиранта, теперішнього лютого ворога. Настала для Пічугіна блаженна хвилина. Рівно о 3 годині на Майдан привезли візком Григор'єва. Звели його на дерев'яний поміст, прочитав урядовець указа, а далі наблизились кати до Григор'єва. Зняли з нього сорочку, сів один кат на голову Григор'єва, а другий на ноги. І далі удар за ударом посипався на оголене тіло колишнього канцеляриста головної поліцмайстерської канцелярії. Заморилася рука в ката. Звелися на ноги ті, що сиділи на Григор'єві, а він, лежачи, кричав: «Винен, каюсь, винен». Так треба було робити. Під час кари мусив злочинець привселюдно, доки сили ставало, каятися в своєму злочині. Після невеличкої перерви знову наблизилися кати до Григор'єва. Знову засвистіли пліті в повітрі. І в такт ударом, хитаючи головою, з блаженною посмішкою стояв купець, оточений своїми родичами і знайомими. Навіть гордість обіймала його в цей час. Адже то за нього привселюдно на Майдані, де карають важливих злочинців, тепер карають його колишнього квартиранта, що насмілився жахливий наклеп зробити на неповинного хазяїна. І того ж вечора, коли після тяжкої кари лежав у шпиталі, борючись із смертю Григор'єв, у домі купця Івана Пічугіна відбувався справжній бенкет. І хазяїн, і гості смакували, з насолодою згадували кожну найменшу дрібницю сьогоднішньої кари. Такий був один із найщасливіших днів у житті купця Івана Пічугіна. Донос на жінку. З далекого Ізюму, невеличкого полкового міста на Слобоженщині, занесла доля сина попа Ізюмської церкви Саву спершу до міста Харкова, до місцевої латинської школи, а далі повела далеко-далеко. У тій школі, за звичаєм тогочасним, назвали Саву професори Левицьким. Так це прізвище й пристало до нього на все життя. 1735 року опинився Левицький у капелі київського митрополита Рафаїла Заборовського, а далі вже шлях привів його й до придворної капели. Поспівав там кілька років Левицький, а далі за худобою голоса прогнали його з капели, і мусив він здобувати собі на прожиття всілякими службами. Переїхав він до Москви і жив тут по різних панських садибах за музиканта. Тут таки в Москві й одружився він. Узяв собі кріпачку пана Михайла Ізмайлова, Тетяну, і далі вже вдвох подружжя Левицьких мандрувало з міста до міста. Доводилося жити і в Москві, і у Петербурзі, найматися за музику до різних вельмож та двораків, але музика годувала Левицького дуже зле. Вирішив він змінити свій фах і 1750 року найнявся до астраханського купця Федора Коб'якова за повіреного. Коб'яков, побувши трохи в Москві, поїхав до Астрахані, а Левицького лишив на деякий час у Москві про справи Коб'якова по різних установах клопотатися. Вирішив тоді Левицький і жінку свою відпустити до Астрахані. Звичайна річ, як годиться, поїхала Тетяна Кузьминішна Левицька з своїми московськими приятельками прощатися. Цілий день їздила по гостях,
Вернула ввечері трохи п'яненька і почала розказувати чоловікові, де була і що чула. Була вона сьогодні у своєї знайомої, жінки директора китайського каравану Явдохи Лібретовської. Це була давня її приятелька і така ж, як вона, кріпачка того ж таки Ізмайлова. Однаково в них доля була. Обидві вони з кріпачок на волю вийшли, і тільки Лібретовській пощастило більше, як Левицький. Завжди трохи заздрила жінка якогось невдахи музики своїй приятельці, а та, відчуваючи це, ніколи не минала нагоди перед Левицькою трохи своїм життям попишатися. Прийняла вона гостю у великій вітальні, чудово прикрашені розмаїтими килимами, шовковими тканинами, дрібними слонової кості статуетками. Тож тепер була мода на все китайське. Навіть у митрополита на Фелоні роззявляли пащі страшні дракони. В спокусу й сумнів уводили благочестивих московських купчиків. А що ж було говорити про директора китайського каравану? Та через його руки не одна сотня всіляких найкоштовніших речей, видурених, коплених за безцінь у Китаї, проходила. Сиділи приятельки біля столу, наказала Лібретовська принести чаю і рому, навчилася від чоловіка, старого давнього п'яниці. Сиділи, як то годиться, перебуваючи одна одну, всілякі новини переказували. Кого хвалили, кого судили, а кого так просто й лаяли. Знаєш, Тетяно, переїжджаю я оце зовсім із Москви. Завтра вже чоловік виїздить, забере з собою майно наше все, а я трохи поживу ще в Москві, в зятів своїх, а там і сама подамся. Куди? Під Китай. Поживемо років зо 3, та й назад вернемо. Десь під Москвою маєток купимо. Заживу я справді поміщицею. Заздро стало Левицькій, що її приятелька з кріпачки та в поміщиці пнеться. Почала розказувати, як то добре жилося їм в останнього вельможі, де чоловік за першого музику був. Мовляв, там у того вельможі і цариця часто буває. Та Лібретовську хіба цим здивуєш? Ой, що там цариця? Хіба я не знаю. Як ото їздила до Києва, то всі кажуть, любилася вона амурно, та з ким би ти думала? З переяславським архієреєм Арсенієм. Ось про цю розмову, лежачи вночі обіч чоловіка, і розказала Левицька. Перелякався чоловік. Слухай-но, жінко, нікому про це не говори, бо буде і тобі, і їй. На другий день виїхала Левицька до Астрахані, а чоловік лишився в Москві. Були б забулися, пилом припали її слова. Та спіткала несподівана пригода Левицького. Скучно було йому без жінки, почав пиячити, до чужих жінок залицятися, по всіляких кабаках, вольних питейних домах ходити. 13 серпня пішов він у гості до свого знайомого, теж українця Івана Краківського. Сиділи, гомоніли, згадували давні свої пригоди, школи, суворих учителів. Чимало й анекдотів розказав Левицький, особливо про суворого бундючного митрополита Рафаїла. Зібрався вже Левицький йти додому, коли в передпокої спинив його якийсь челядник і каже: «Наказала тобі Ганна, дівка дому вдови генерала Соймонова, сьогодні ввечері прийти до неї». Зрадів Левицький, діставши таке запрошення. Ця дівка була дуже добре знайома Левицькому, надто після від'їзду жінки. Настав вечір. Прокрадаючись навшпиньках, пройшов був Левицький через передпокої панського дому. Та на нещастя його вже близько від кімнати, де мав зустріти Ганну, наскочили на нього соймоновські лакеї. І опинився Левицький у руках лютих ворогів. Давно вже підглядали, давно вже стежили вони за ним, а сьогодні таки й спіймали. Почалася люта бійка. Били Левицького досхочу і кулаками, і ногами, і канчуками, а далі зв'язали руки й ноги і посадили під варту. Просидів Левицький тривожну ніч. Настав ранок. Стара удова генеральша вирішила, що їй
слабій, беззахисній жінці не вдасться як слід покарати злочинця. Наказала вона повести Левицького до племінника свого, Філософова. Хай уже він там як слід із Левицьким розправиться. Потягли Левицького, витягли його на вулицю і зв'язаного, скривавленого повели Москвою. Як прочув Левицький, куди його ведуть, перелякався на смерть, бо чув не раз від Ганни, що племінник генеральши – людина нечуваної люті, та ще й до того на Ганну не раз оком накидав. Ведуть Левицького зв'язаного, скривавленого, втекти нікуди. Рятунку немає. Знає, що в руках Філософова опинитися значить люті муки сприйняти, страшних тортур та знущання зазнати. І ось в останню хвилину, як уже доводили його до двору Філософова, раптом і згадав Левицький про жінчині слова і закричав на всю вулицю: «Слово і діло!» У розтіч кинулися соймоновські люди. Нікому ж не хотілося в тайній канцелярії за свідка виступати, а до Левицького підбігло двоє солдатів і потягли його до тайної канцелярії. Там заявив Левицький донос на свою жінку. Розказав про ті її лихі слова, і цього було досить. Відразу пішла в хід уся складна машина тайної канцелярії. До далекої Астрахані полетів кур'єр гвардії Капраль розшукувати жінку Левицького. А тим часом по Москві шукали й Лібретовську. Наказала тайна канцелярія спершу домашній арешт встановити над Лібретовською, та знайти її було важко, бо, як виявилося, не було в неї вже в Москві постійного притулку, а жила вона по зятях своїх. Як на те сталося, посварилася вона під цей час з обома зятями своїми і жила за Москвою рікою, поблизу Калузьких воріт, у домі знайомого свого. Звідти її привезли і тримали, як годилося, з жінкою значного урядовця на окремій квартирі під вартою. Привезли згодом і жінку Левицького, і почалися допити. Жінка Левицького розказала все, як чоловік її в доносі говорив, а Лібретовська спершу провини своєї не визнавала, заявляла, що ніколи нічого Левицькій не говорила. Далі намагалася Лібретовська на інших провину свою скинути, та все даремно. Зведення віч-навіч примусили її признатися. Час минав. Минали місяці, і тільки в липні 1751 року, майже через рік після нещасливої пригоди з Левицьким, що примусили його доноса на свою жінку подати, розв'язала тайна канцелярія справу. Ухвалила вона, що, мовляв, Левицькому треба було б кару плітьмі учиніти за те, що довго не доносив. Але через те, що його донос на жінку правдивий був, а також паче для многолітнього її імператорської величності здравія, випустити і його, і жінку на волю. Лібретовський же ухвалено учинити кару бити плетьми, і щоб надалі вона від таких і тому подібних продерзостей імела воздержання, послати її в далекий від Москви монастир, де бути їй до кончини живота її неісходно. Так нещасливо закінчилась донжуанська пригода немолодого вже музики. Дізналася, звичайна річ, жінка, з якої це нагоди чоловікові її заманулося слово і діло кричати, дізналася і тепер уже нікуди, ані на крок не відпускала його, завжди колола очі, раз у раз глузувала. Невтомний доносчик. Улітку 1762 року до Петербурга з далекого невеличкого сотенного міста Кобиляк приїхав отаман Кобиляцький Федір Криса. Колись років 7 тому зробив він був доноса і тепер вирішив знову дістати якусь нагороду. Подав він прохання, що ось, мовляв, колись його в розсужденні і важливого і справедливого доноса ухвалила тайна канцелярія нагородити і призначити в Україні на службу, давши обер-офіцерський чин. Але я,
Як приїхав в Україну, писав Криса, цієї нагороди ні від кого не дістав. Генеральний писар Андрій Безбородко заявив, що в Україні обер- або унтер-офіцерських чинів нема, та й нема взагалі вільних місць. Дуже розгнівався так само і гетьман, а члени Генеральної військової канцелярії весь час нахвалюються, що вони колись мене в свої руки попадуть. Лишився я, мовляв, без усякого пропитання, мусив ходити в походи і кінець кінцем мусив отаманувати в Кобиляках, невеличкому сотенному місті Полтавського полку. Отже, Криса прохав нагородити його чином обер-офіцерським і призначити за полкового суддю до Сумського Слобожанського полку. Це донесіння розглянув Сенат і ухвалив 9 серпня наказати Крисі, щоб він надалі жодних даремних прохань не подавав. Бо ж виявилося, що його, Крису, за той його донос, як грішми, так і чином отаманським нагороджено. Не втім, я був битий, Криса. Хотів за один донос 2 рази нагороду дістати. А тим часом, коли ото прохання Крисине лежало по різних інстанціях, надумався він новий донос подати, і 1762 року, 12 липня, прийшовши до генерал-прокурора Глєбова, добившись до нього, подав йому на ім'я Царицине нове донесіння. У тому донесінні Криса заявляв, що, мовляв, серед народу всілякі чутки про царицю ширяться. І ось, мовляв, щоб припинити ці чутки, дуже корисно було б відновити тайну канцелярію, що її нині скасовано. Узяли Крису на допит до тайної канцелярії. Даремно жалкував Криса, що скасовано тайну канцелярію, бо ж у тайної експедиції ті ж самі способи допитувати, і майже ті ж самі особи, що і в тайній канцелярії сиділи. Змінилася тільки назва, та ж не в назві справа. Почали допитувати Крису. Але його оповідання занадто вже на брехні скидалися, і нічого певного в них не було. Розказав він, що як ішов раз вулицею, то чув, як, мовляв, 2 якісь невідомі, схожі на купців, розмовляли потихеньку і говорили так: «Ось у нас був государ, і нам стало краще, а тепер добра нічого сподіватися». Далі розказав Криса, що це днів 10 тому один його знайомий з України, що так само, як і він, ходить у Сенаті за ділом, покликав його додому на обід і під час розмови називав Теплова фармазоном. Примітка. Теплов – відомий діяч катерининських часів. За Лизавети він був один із перших радників гетьмана Розумовського. Так само розказав він про підозрілу розмову на квартирі в українця Петра Губчиця. Губчиць спитав: «Чи бачив ти небіжчика государя?» «Бачив». «Та чи справді таки бачив і чи близько був від нього?» «Так, справді. Стояв близько. Справді таки бачив, що лежав государ». Годі. А чи не хто інший бува?» «Та як же то можна зробити, щоб це був не він?» Багато ще плутав Криса на допиті. До пересердя довів сенатора Бутурліна, що допитував його. Переконався той, що в Крисиних словах нічого важливого нема, а все цілковиті вигадки. Наказав вивести Крису з тайної експедиції і одвести його в кріпость, де й тримати його під пильною вартою. На другий день, 13 липня, Бутурлін особисто доповідав цариці. І цариця Катерина наказала, що хоч Крисі за його зухвальство слід сувору кару призначити, але вона із одного свого матернього милосердя прощає його зухвальство. Але при тому наказала потвердити Крисі, щоб він більше таких безпідставних доносів не робив і ложних мислей не мав, а особливо, щоб не розголошував того, про що допитували його в тайній експедиції. Така була ухвала царицина. Просидів Криса під пильною вартою аж до 22 липня. Нікуди його не випускали, годували його так, як взагалі по тюрмах тогочасних, давали тільки хліб і воду.
Навіть слова ні з ким не можна було промовити, бо вартовим суворо наказано було, щоб з цим арештантом вони жодних розмов не мали. Випустили Крису на волю. Оселився він в Олександро-Нєвському монастирі. Завів тут собі знайомство з ченцями, щось із тиждень прожив спокійно. А далі знову новий донос подав. У цьому новому доносі Криса не пожалів свого нового приятеля, 78-літнього ченця Нєвського монастиря Діонісія. Писав Криса в доносі своєму про такі речі. 2 серпня вранці о 6 годині в Нєвському монастирі в Хлібній зібралася невеличка компанія. Старий чернець Діонісій, він, Криса, та ще один українець Андрій, що теж жив у Нєвському монастирі. Запитав Діонісій у Криси: «Як тепер ваш гетьман?» А він йому й відповів: «У сенаті перший сенатор». А Андрій до цього додав: «Гетьман та Орлов всемилостивішу государиню від смерті врятували. Вони їй ще ж раніше говорили, щоб вона на престол вступила. Тільки цариця того не бажала. Коли ж прийшло всемилостивішій государині або смерть, або на заслання, отоді й прийняла престол». Тільки промовив це Андрій, як старий чернець, схилившись до Криси, потихеньку сказав: «Та тепер уже щось інше говорять». «А що ж таке інше?» «Та говорять про того, що в кріпості Шлюшенбурзькій». «А хто ж там у кріпості?» «Та той, що як він ще маленький був, то йому присягали. Антонович». «Так його ж і не чути було? Він десь далеко був?» «Ні, його давно привезено в Шлюшин, і такий виріс великий, дорідний». «Так а що ж про нього говорять?» «Та те й говорять, що ніби хотять його по-старому зробить». «А що ж це за причина?» «Борони Боже, цьому ж не можна статися. А Бог знає. Він же наслідник. І коли б не ця цариця вступила, то більш нікому, крім нього. Та й тепер ніде діти його. Щось вони з ним думають, що комендант Шлюшенбурзький став завжди каретою їздити до палацу чи куди. І ось він, Криса, мовляв, сказав: коли так справді, то зле робиться». І зараз ось і доніс про всю ту розмову. Ну, звичайна річ, Крису зараз же заарештували, і того ж дня до тайної експедиції привели й Діонісія. Старий чернець зараз же признався в своїх словах і розказав, що на думку йому спало таке розказати з тієї причини, що коли одного разу цар Петро III проїздив повз Нєвський монастир на Шліссельбург, то приходили до Хлібні якісь люди і розказували, що цар їздив у Шліссельбург і випустив звідти Мініха, а на його місце посадив Івана Антоновича. І той Іван Антонович виріс уже великий та здоровий. Далі розказав Діонісій, що тиждень тому прийшли до Хлібні люди коменданта Шліссельбурзького, і він їх спитав про Івана Антоновича, а ті відповіли, що не знають про це. Мовляв, знає їхній пан. Та й порадили Діонісію, що про це говорити не треба. Діонісій це справді таки розказував Крисі, але говорив потихеньку і з простоти. Що було робити старим дідом-ченцем? Брати на дибу, на тортури не було потреби, та й від першого удару кнута нічого б не лишилось від діда. Отже, генерал-прокурор Олександр Іванович Глебов зробив доповідь цариці та наказала перевести Діонісія на життя до Олександро-Свірського монастиря і взяти з нього підписку, що він про те, що його питали і що він свідчив, до кончини живота свого не буде розголошувати. Так закінчився новий донос Крисин. Було це 7 серпня, а через 2 дні дістав Криса з Сенату відповідь, що його прохання про нагороду за колишній донос не вволено. Треба було вертати додому. Вертати з порожніми руками, зазнавши стільки поневірянь і стільки невдач.
Соромно було Крисі тепер дома в Кобиляках і в очі своїм приятелям глянути. Бо ж хвалився він, що верне додому не інакше, як полковим суддею, а там, може, й полковником. І от надумався Криса, як тільки випустили його, не вертати додому поки що, а шукати собі щастя в іншому місці. Перескочив Криса через кордон і втік до Польщі. Але і там не втихомирився він. Надія якось вийти в люди через доноси не кидала його. І вже з Польщі надіслав він знову таки на ім'я Царицине новий донос. Розповідав він там, що, мовляв, за кордоном у Польщі дуже зле говорять про царицю. Розказує також, що цар Петро живий і, мовляв, навіть надіслав цариці гостинця, хустку і табакерку. Писав, що запорожці хотять зрадити Росію і пристати до Туреччини, що скрізь за кордоном ширяться найрізноманітніші чутки про Росію. Знову довелося генерал-прокуророві робити доповіді цариці. Але та наказала слідство не провадити, бо ж доносчика в Росії нема. Та не витерпів Криса. Не зміг висидіти за кордоном. Знову він з'явився в Москві. І 22 грудня 1763 року Катерина дала такий указ московському градоначальникові графові Салтикову. А імператор щосили схопив одного солдата обома руками за ремінці амуніції, сіпнув у бік і поправив на місці. Мов укопана стала вся лава на мить і зараз же рушила далі. А імператор, гнівно посміхаючись, одійшов від переляканого полку. Вернулись знову додому погарці і знову почалися розмови. Забули погарці, що це ж їм не десь на хуторі магістратському під Погаром, а в Павловську, де сам цар перебуває. Усі солдати невдоволені, що імператор такий лютий. Усі лають його, не криючись. Погомоніли, та й знов забули. Минув день. І знову втретє зустріли погарці імператора. Верхи баским конем їхав Павло вулицею. Спинились погарці, поскидали шапки, ждали, поки цар проїде. І раптом кінь, на якому сидів імператор, наскочив на якийсь черепок і спіткнувся. Почервонів від гніву імператор, почав кричати: «Зараз же прибрати, негайно! Як сміли таке на вулицях заводити!» Гучна лайка оживила завмерлу вулицю. Мов з-під землі виринуло кілька поліцаїв, почали швиденько замітати. 2-3 хвилини і стало чисто. Ударив коня імператор і блискавкою пролетів повз погарців, що з переляку попадали навколішки. «Ой, бодай йому, який страшний, мов хмара!» Знову нарікали на імператора ввечері депутати. Так минали дні. Пішли нарешті прохачі дізнаватися, що з їхнім проханням сталося. Статсекретар Нелединський Мелецький через поліцію об'явив їм, що цар прийняв їхнє прохання, розглянув його, наказав вернути, але ніякого рішення не воспоследовало. Сумні, роздратовані прийшли прохачі додому. Тут у себе вдома дали язикам волю. А це так, та хай його трясця візьме. Правда, що суворий та й несправедливий. Нашого правдивого прохання не задовольнив. А що ж тепер скажемо панам магістратові? Скажуть, бісові діти і того не зуміли зробити. Цареві прохання подати. Ото й погано, що цареві. Коли б магістратові якому, то й підмазати можна. А царя ж не підкупиш. Сказав, мов відрізав. І поскаржитися нікому. Лаялися, та й вирішили негайно додому на Чернігівщину рушати. Та тут ще одна пригода сталася. Косминін, прийшовши прощатися, почав прохати від нагороди. А що ж я даром вас стільки поповодив? Стільки часу згаяв? Та у відповідь дістав тільки круту дулю та кілька лайок.
То дурень, хто й живе в цьому клятому вирі, щоб йому провалитися з усіма. Тільки й почув от погарців Косминін. Розлютований, вискочив Донець із кімнати. Чекайте, хохли, 300 вам чортів. І дочекались. Поїхали погарцю додому, а Донець подався до тайної експедиції при сенаті з доносу. Мовляв, погарські купці такі й такі говорили хульные і непристойні речі про його величність. Їдуть погарці, лиха не знаючи, а за ними вслід летить кур'єр із командою солдатів та доносчиком. Генерал-прокурор князь Куракін наказав кур'єрові: як тільки доженете їх, зараз же, взявши всіх під арешт і посадивши в візки, вертайте до Петербурга. І зробіть це все без усякої огласки, щоб про це ніхто не знав, і цієї вашої інструкції не бачив. Так і сталося. Нагнав кур'єр погарців, заарештував їх і, посадивши кожного в окремий візок, повіз на Петербург. Дуже перелякалися погарці, надто як побачили серед солдатів свого недавнього приятеля Косминіна. Привезли їх до тайної експедиції, взяли на допит. І що ж? Відразу призналися в усьому. Як же ви насмілилися, мужики ви такі, розмовляти про особу його імператорської величності столь вольно і необуздано? Впали на коліна погарці, запевнялись слізьми, що говорили не для якого лихого розголошення, а токмо між собою з єдиної простоти. Допитав їх Куракін і зробив доповідь цареві. А тим часом погарці, налякані на смерть, сиділи в тюремній ізбі, чекали страшного присуду. Та під щасливу для них хвилину підійшов Куракін з доповіддю, тож присуд був несподівано легкий. Наказав Павло погарцев, сделав надлежащее нравоучение, чтоб впредь в разговорах своих были они воздержания и суждения свои имели в надлежащих пределах, он их отпустить. Мов на світ удруге народилися, почувши цей присуд, погарські депутати. І зараз же, не гаючи й хвилини, виїхали з негостинного міста. Тепер уже байдуже було їм про громадські справи. Кожен радий був, що з такої халепи врятувався, що з пазурів страшного Павла на волю вийшов. Не цар, а кат. Довгий тяжкий шлях пройшов селянин Пилип Білокоз. Усе своє життя з парубоцьких літ довелося йому мандрувати з місця на місце, шукаючи порятунку від панщини. Та скрізь, куди не приходив, скрізь було те саме. Кріпацька неволя, утиски панських посіпак, панщина, надмірні податки. Тож кінець кінцем зламало життя завзяття Білокозове, і пристав він жити в село Доброволля Павлоградського повіту. Тут таки й одружився він, мав уже 4 дітей. Та жив бідно, як і все своє життя. В убогій хатині часто не ставало ні хліба, ні соли. Плакали голодні діти, нарікала на своє життя злиденна жінка, а тут ще мусів і на пана робити. Улітку 1797 року вигнали всіх на панщину, на панський хутір поблизу села. До селян дійшла чутка, що ось кілька місяців тому померла стара цариця Катерина, дворянська цариця, що за своє життя десятки тисяч кріпаків панам у неволю віддала, що роздала ось тут, недалеко від Павлоградщини, та й на самій Павлоградщині, тисячі десятин дворянам, царським прислужникам, навіки вічні у володіння. Чутками стоустими доходило й до доброволля, як ото цілими десятками тисяч десятин і тисячами кріпаків нагороджувала стара цариця своїх численних коханців. Отже, на звістку про смерть цариці, про те, що після неї став син її Павло, що ненавидів свою матір,
відгукнулося селянство цілою низкою заколотів, цілою низкою бурхливих виступів. Думали, що коли померла стара цариця, то легше стане селянству. Надмірна панщина, утиски дворянські до відчаю призводили селянство скрізь по всій Росії. І тепер, коли став новий цар, хотіло вірити селянству, що якось краще буде, легше стане жити. Та не всі, звичайна річ, покладали надію на царську ласку. Навіть у ті далекі, давні часи серед темного селянства траплялися люди, які розуміли добре, що який не є цар, а це є перший дворянин. І дворянської влади він не скасує. Отож, коли зійшлися на панщину добровольські селяни, почалася між ними під час роботи розмова. Коло самого хутора тягся досить величенький лісок. Не одного селянина тяжко карали, штрафували управителі панські, зловивши в лісі. Навіть по гриби піти або хмизу назбирати на паливо не мали права селяни. Ото й сьогодні хтось почав розмову про ліси, про те, як отут, на Павлоградщині, бракує дерева зовсім, нема з чого навіть клуню якусь будувати. Білокоз, людина бувала, розказав, які ото величезні ліси бачив він у Литвинів на Білорусі. Та його оповідання тільки роздратували слухачів, і хтось один із гурту несміливо висловив свої мрії. Коли б ото панські володіння відібрали на царя, то багато було б з цього лісу бідним людям деревини на хати. Та відразу гостро перебив його мову молодий ще селянин Винниченко. Ви, та хіба це можлива річ, щоб таке сталося? Ви думаєте, що цей цар вам велике добро? Це не государ, а кат. Десь зблизька показався управитель. Стихли розмови, почалася робота. Запали слова Винниченкові Білокозові в душу. Порушили вони його спокій. І надумався тоді темний, знедолений селянин піти до попа, поради спитати, розказати йому про слова Винниченкові. Звісна річ, від попа справа опинилася відразу в Павлограді, в Павлоградському нижньому земському суді. Почалися нескінченні допити. Кляли свою долю і Білокоз, і Винниченко. Білокозові від сорому не хотілося й на село з'являтися, як випустили його після допитів з Павлограда. Адже там, у тому селі, майже щодня доводилося йому бачити ще молоду жінку Винниченкову та троє малих дітей. А самого Винниченка тим часом за його негожі слова про царя після відповідної важкої кари везли до Нєрчинська на каторжну роботу. Не стало спокою в Білокоза. Все життя йому було отруєне, і до самої своєї смерти ніколи не міг він забути тих хвилин, коли стояв він на допиті віч-навіч із Винниченком. І говорив йому, ледве насмілюючись очі звести. Та ти ж казав, це ж усі чули. Пам'ятав на все своє життя злобний погляд Винниченків. Пам'ятав і страшні оповідання про те, як під час кари шматками виривав кнут м'ясо, як ледве живого на візка поклали Винниченка і відвезли до шпиталю. Доводилося йому не раз чути і просто прокльони від жінки Винниченкової. Все своє життя носив на собі тягар страшного сорому, доносчик з неволі. Та приклад Білокоза, його правдивий донос на Винниченка, підбадьорили деяких людців у тому ж селі. Селянин того ж села Доброволля, Трохим Торянин та дячок Святодухівської церкви Кирило Михайловський подали й собі доноса на управителя маєтку купця Немирова. Скаржився Торянин, що одного разу прийшов до нього в хату управитель і почав лаяти. «Що ти не працюєш ні на себе, ні на поміщика, ледащо? Ти надієшся на те, що тепер государ є
і тим повинностям на пана не рачителен. А він, торянин, мовляв, відповів Немирову так. Якщо, пане, справді государ є, помилуйте панщиною. Нащо тобі? Нема його. Знай поміщика, що ти його кріпак, закричав щосили, виходячи з хати Немиров, і додав до того непристойну лайку. Ось про тії негожі слова і доносив кріпак на свого управителя. Дячок же Михайловський до цього доносу додав і свого. Мовляв, одного разу управитель зайняв дячкові телята. Послав дячок спершу служницю прохати, щоб випустив той, отдав теля. Прогнав управитель служницю. Послав дячок тоді жінку. Прогнав управитель і жінку. Пішов сам. Але управитель, побачивши дячка, не дав йому й слова промовити. Ударив його зараз по шиї так, що дячок вилетів у присінок. Трохи упам'ятавшись, почав дячок говорити управителеві: «За що мене б'єш? Коли я винен, відсилай куди хочеш, до суду. Про це ж є іменний його імператорської величності указ. А Немирів на те, який тобі чорт такий указ дав?» Думали дячок з торянином і Немирова на ту дорожку справити, що нею Винниченко пішов. Та підібрав Немиров свідків як слід. Не змогли довести свого доноса обидва доносчики. І наслідки були для них несподівані. Ухвалив суд покарати обох на тілі і заслати до Іркутського на поселення. Присуд пішов на затвердження, на конфірмацію до царя. 18 грудня 1801 року затвердив цар Павло такий присуд: покарати обох кнутом і випустити на волю. Так, замість Немирова поплатилися своїми спинами обидва доносчики. І все життя їм не було потім проходу. Глузували з них скрізь, сміялися, що дуже велику нагороду дістали від царя за донос. І дійсно, тієї нагороди забути не могли обоє. Вже років через 15 по тому досить було провести дячкові долоною по тілі, як вимальовувалися сліди, червоні плями від колишньої страшної кари. І з люттю згадував дячок ту хвилину, як наважився донос подати. Скільки в царя Павла дітей? Старий і суворий був майор Іван Переверзів, а в його невеличкому сільці Троїцькому, Обоянського повіту на Курщині, чисто все живе тремтіло, як бачило десь поблизу високу худу постать свого лютого пана. Славився пан на весь уїзд своєю люттю, своїм завзяттям. Тож не дивно, що коли взимку заїхав до батька в гості син Назар, визнав за краще молодий пан лишити батькові в науку свого кріпака Захара Сургакова. Бо ж Сургаков, на думку панську, злий приклад давав іншим дворакам Переверзєва. Від самого дитинства і аж до 33 років не знав Сургаков жодного доброго дня. Все його життя було важким поневірянням по панських передпокоях, на панській службі. Не один раз і карали люто Сургакова. Не один раз після тяжких кар різками лежав він тижнями десь у стайні на соломі, гоячи свої рани. Та кари постійні, лайки, бійки й погрози тільки загартували вперту натуру Сургакова. Увесь час мріяв він про те, щоб зібрати гурт таких же, як і він, знедолених, скривджених двораків, і з ними разом помандрувати кудись геть далеко від пана, чи на Кубань, чи до Новоросії, чи й сам не знав він куди, аби тільки не було там панської влади. Ото такого неслух'яного, непокірного кріпака лишив Назар Іванович Переверзєв своєму батькові. Та лайки старого Переверзєва і бійки тільки більше розпекли Сургакова. І одного вечора
один із панських підлиз доніс старому панові, що Сургаков підбиває кріпаків тікати на південь. Розпалився дуже старий майор. Наказав притягти Сургакова. Довго з наказу поміщикового знущалися челядники із зв'язаного по руках і ногах нещасливого дворака. А далі наказав пан узяти його на цеп і тримати на цепу вночі, удень же під доглядом посіпак панських пускати на роботу. Так минуло тижнів 3. Наказав старий пан привезти одного ранку Сургакова. На ганкові, розвалившись у кріслі, сидів старий майор, чекаючи на непокірного кріпака. Привели до ганку Сургакова. Вклонився він низько панові, а той, уважно оглянувши з голови до ніг кріпака, запитав: «Що ж, і далі бунтувати будеш, чи вже порозумнішав?» Схилив ще нижче голову Сургаков і нічого не промовив. «Так слухай-но, останній раз тебе милую, а будеш ще до бунтів підбивати? На все життя на цеп візьму. Запорю, замучу». Спустили з цепу Сургакова. Наче трохи тихший став він. Мовчазний, суворий. Минуло кілька тижнів. І знову один із панських посіпак доніс, що в хаті, де живе Сургаков, збирається челядь. Якісь розмови провадить, а про що – довідатися не можна, бо дуже таємно провадять справу. Наказав пан притягти одного з кріпаків, що бував у Сургакова вночі. Привели панські посіпаки бідолагу. Сів пан на ганку, запалив люльку, а внизу коло ганку простягли панські кати кріпака. І почалася кара. Це був звичай у старого Івана Степановича Переверзєва. Карати кріпака доти різками, доки встигне 1 або 2 люльки викурити. Стогнучи, плачучи, признався кріпак, що зібрався їх цілий гурт на чолі з Сургаковим ближчої середи до перекопу податись, волі собі шукати. Розлютувався пан, розсердився до безкраю. Наказав знову схопити Сургакова, знову покарати його різками і посадити на цеп. Тепер уже ні вдень, ні вночі не спускали бунтівливого кріпака з цепу. Приносили йому їсти на день півфунта хліба черствого та кухоль води. Так минуло 7 день. Одного разу прийшов пан подивитися на неслух'яного свого раба. Може ж таки його суворі кари втихомирили? Може, з вовка тихеньку овечку зробили? Та як тільки ввійшов пан до хатини, де прикутий до печі на цепу сидів Сургаков, як не дав той промовити панові слова, закричав на всю хатину: «Що ви мене держите тут? Я знаю важливе государеве діло!» Розсердився дуже пан, але нічого не лишилося більше, як скутого в кайдани відіслати неслух'яного кріпака до обоянського земського справника. 7 квітня 1797 року допитали вперше Сургакова, і розказав він важливу справу, що її хотів тепер вивести на світ. Було це ще навесні цього року, саме тоді, як ото вперше спустили з цепу Сургакова. 16 березня, після служби в церкві, прийшов до Сургакова в гості отставний козак Павло Федорович Панченко. Був це старий дід, 80 років. Не було в нього ні хатини, ні родини. Жив він у шпиталі при церкві. Любив старий дід погомоніти про се, про те. Через це й вештався по гостях, шукаючи вдячних і невдячних слухачів. Так було і сьогодні. І ось під час не досить жвавої розмови спало на думку Сургакову запитати в діда: «А скільки в царя Павла дітей є?» Тут дід на це відповів не по-старечому: «А чорт їх знає. Їх до чортової матері розплодилось, як чортів». Допитали Сургакова, і того ж дня заарештувала влада й Панченка. Та на допиті Панченко заявляв, що на запитання Сургакова відповів так:
чорт їх знає. А більше нічого. Ніяких лихих слів не говорив. Через відповідні інстанції дійшла справа до царя Павла. Наказав цар провадити слідство секретно на місці і закінчити його з крайньою поспішністю. Перша інстанція, що провадила слідство, був Обоянський повітовий суд. Узявся суд до справи дуже пильно, бо ж про суворість і жорстокість царя Павла добре знали, геть чисто по всій Росії. Узяли на допити 2 селян, що були при тих словах Панченкових. Обидва свідки заявляли, що чули такі слова лихі, але не доносили по простолюдству. З переляку на допитах дуже плутали обидва свідки. І кінець кінцем Обоянський повітовий суд ухвалив і Панченка, і свідків покарати кнутом і заслати вічно на каторжну роботу, вирізавши попереду ніздрі і поставивши на щоках і лобі відповідні штемпельні знаки. Присуд і вся справа пішла на затвердження до першого департаменту Курської палати суду і розправи. Знову в Курську почались допити, зведення віч-навіч, і кінець кінцем справа дійшла на розгляд самого Павла. Знову таки мусили і свідки, і доносчик, і обвинувачений під вартою мандрувати до Петербурга, де вже восени в тайній експедиції відбулася ціла низка допитів. Як і слід було чекати, опинилися на засланні і свідки, і обвинувачений. Що ж до доносчика, то уряд запропонував поміщикові, молодому Переверзєву, віддати його в солдати. Той погодився на таку пропозицію і опинився бунтівливий кріпак у тогочасній Павлівській армії з її страшенною муштрою, повсякчасними бійками, шпіцрутинами, фухтелями і таке інше. Опинився ще в гіршій ситуації, ніж був доти. З кріпака перетворився в солдата. Незабаром помер Павло І. Задавили його власні ж двірські офіцери за згодою сина його Олександра, що став тепер за царя. Почали вертати з заслання з Сибіру осіб винних у лихих словах проти задавленого царя. Та змогли вернути тільки одного із свідків Познякова, а вже ні старого Панченка, ні другого свідка знайти не змогли. Загинули вони десь безвісти на засланні. Про автора. Народився Микола Васильович Горбань 8 грудня 1899 року у селі Микільському Константиноградського повіту на Полтавщині, в сім'ї земського учителя. Закінчив Харківський університет, тоді Інститут народної освіти. У 1921-1924 роках навчався в аспірантурі на кафедрі історії України. З 1925 до 1930 року був науковим співробітником цього ж університету. На початку 30-х років працював у Харківському інституті української культури і якийсь час в Українському науково-дослідному інституті сходознавства. Займався науковою працею, читав студентам курси історії України, історіографії, палеографії, історичної географії України. Заарештований у 1931 році, Горбань був висланий спочатку до Алма-Ати 1932-1934 роки, а з 1935-го в Сибір, Тобольськ і Омськ. З лютого 1960 року жив у Ташкенті, викладав латинську мову в Казахському державному медінституті, був науковим співробітником Казахського центрального архіву, Тобольського і Омського історичних архівів, учителем середніх шкіл Омська, викладачем кафедри історії СРСР Омського педінституту. У 1946 році захистив кандидатську дисертацію «Волнение крестьян духовных вотчин Тобольской єпархії в XVIII веке», яка надрукована
в учених записках Омського педінституту. Випуск 4, Омськ, 1949 рік, сторінки 75-195. З 1960 року Горбань завідував кафедрою мов Ташкентського медінституту. Викладав латинську. Реабілітований Верховним судом Казахської РСР 1960 року. У 20-х роках, живучи у Харкові, Горбань надрукував близько 100 наукових праць із джерелознавства, історії козацтва та визвольних рухів України 17-го, початку 19 століть. Серед них кілька уваг до питання про автора історії русов 1922 рік, нариси з української історіографії, частина 1, новий список літопису «Краткое описание Малороссии» 1923 рік, Гайдамаччина 1923 рік, новий документ про Турбаївську катастрофу 1925 рік, записки о Малой Росії Шафонського 1926 рік, лист Петра Мировича до батька Мазепинця 1927 рік, археографічні праці академіка Багалія 1927 рік, два листи лейденського студента-українця 1763 року 1928 рік, Глухівські сутички 1750 року 1928 рік, одна з легенд про Гаркушу 1928 рік, суд і кари над гайдамаками в Гетьманщині 1931 рік та інші. Він написав змістовні передмови до історичних повістей Ординцева «Запорожці в Сарагосі» 1929 рік, Марка Вовчка «Маруся» 1929 рік, Катрі Гриневичевої «Шоломи в сонці» 1929 рік. Рецензував історичні праці Каманіна, Крип'якевича, Модзалевського, Яворницького, Щурата, Божка, Романовського та інших. Друкувався у виданнях Всеукраїнської академії наук і журналі «Червоний шлях». Помер Микола Васильович Горбань 19 квітня 1973 року в Ташкенті. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.